Доброго вечора, з вами Лимон, і це другий стрімчик виживання у релізі Seven Days to Die. Я повернувся до реліза, да, бо в мене альфа, там яка вже версія, не пам'ятаю, крашнулась. Я думаю, якщо ви переглядали це, то в курсі. І буду я гамати вже не сам, з Андрюхою, з Сергієм. По приводу Сергія, можливо, він буде, це ще не точно. Тому приємного перегляду. Маю надію, що ми ж почнемо все спочатку виходить. От так от. Прийдеться все заново почати, бо був реліз уже 1.1, а був 1.0. Доброго вечора, я повернувся. Полезно. Бесполезно тоже. Я оце тепер думаю, Тоже, ну, бесполезно. який мір вибирати нам. Сейчас давай. Ты практически не похож на нас. Просто любой дом. Давай, зроби. Набери мені нам за місяць. Як зробиш, тоді і кажи, що до мене час вийде. Це ще й звук виключений. Нет. Не работает. Не працюет. Котыняк. Не работает. Сіночко, пісять капать. Ты к наушникам не подключалась, не? Не. Пісять какать пойду. На пидоре, писать какать. Піде він пісять какать. Ну що, створюю Голова. новий світ. Голова без мозгов. Ти обновився Ні. вже? Голова без мозгов. Нет. Голова без мозгов. Він пойде пісять какать. Не пойде він писать. Оце ви теми, звісно, на стрім вкидуєте. Ой, больно. Сама же его откормила. Я, сука, він костлявий. Ким костлявый, він жирный. Він костлявий, блядь. Він жирный. Він костлявий. Он тяжелый просто, жирный, круглый. Він своїми костлявими, сука, Як набалакаєшся по-домашньому, потім скажеш. Точніше напишеш. Що у нас тут? 20% вже. Загрузка модулей, що не зрозумів. Це мені ще не відомо, що там в релізі. Може підготовку міра. О, уже можна з'явитися в цьому світі.
Так, и что у нас тут? Что по FPS? Блять, відчутність, конечно, тютю. Надо відновлювати налаштування. Тільки я не пам'ятаю, яку я собі ставив тоді. Я не матюсь, я сложно, блядь, голова не знаю. На работе как будто матюкалась. Да. А тебя поднять проще. Ну там матюкай. Значить, я не миску родила. Він сам миску взяв. Катя, Костик, покажи вашого кицика. Ти вашого кицика ще не бачу. Щас. Хто йому миску роздав? Він сам принес сюди миску, заховав її, а тут вирішив откопати носки. Блять, Це фотка. що плюс? Він тебе пиздить буде цією мискою. Апельсин. Ти глянь на ці очі. А? Ти глянь на ці очі. Де ти очі? Що за очі? Нема очей. Нема очей. Я воно відправив тобі в этот. ТГ. А, ты так скинул. Это неинтересно, я думал, я так бы показал. Він тобі угалю А чего уголек? Костика спитає, чи буде. Тому що він чорний. Будем же вырос, блядь, вымахал, падла. Все, уже мир созданный. Наш мир тоже нас заебывает. Мысочник. Псина. Монстр, сука. Ну что, рыжий гангстер. Якось тільки у мене ще обновляється. Там полоска почти доїхала, бачу, но ще обновляється. Я тебе скажу, кстати, мир создала очень быстро. Но тільки знаєш, що трабл в тому, що на тих картах, яких уже создавався мир, у 7 не дає создавати. Можем под шаманом там карту. Якось настроить, там біом. А то хіба, ну, да. Но я вже шаманить не буду, вже создав. Я просто хотел, может, чтобы было поменьше мажориса, побольше пустошь, там больше всего ресурсов. Та ну, все хай по стандарту буде, що підкручувати. Я там тільки підкрутив то, що этот рюкзак буде падати, а не все. Что буде падать? Рюкзак. Что буде падать? Рюкзак. Что за рюкзак? За... Типа, если сдох? Да. А, и все? Да. Ну, это вроде и было. И этот... Время дня 1,5 часа реальных. Так, 1,5 часа. Ну, опять-таки, коли ще пробував айдропи зробити кожен день. Но вони потім засипають цю карту. Не, потім- каждый день нахуй не надо, потому что ложить его потом никуда. И вот раз в 3 дня по умолчанию стоит, и хай буде. Потім ще підкручував опит зомбі, що 300%. А Дуже то, быстро то... Прокачку Я вбиває. так и не люблю подкручивать, не. Потом что еще подкручу. Ну, там, короче, такое. Робишь, типа, изобилие ресурсов, вся хуйня, оно потом так быстро прокачивается, что аж неинтересно. Грубо раз в неделю потом доходишь до вашего прогресса, что вы тут с Лёхой ебашите. Не с Лехой, а с Серым. Ну, с серым, что вы ебашили. Грубо говоря, прогресс за неделю добивается. Даже Тоді, меньше. ну, не цікаво нихуя. Ну, я ще кажу, що не цікаво. Типа, прокачиваешься дуже быстро, типа, мало куча. Но все равно мне больше всего понравились перки, это вот добыча. Перки на добычу. Но я все равно их решаю. Мгм. Пока, А блин, там, когда я играл- выкупишь все эти перки. Я даже
Потому что когда я играл, я даже не крафтил ни одного предмета, всех находил. Остальные все предметы понаходил. Угу. Ну, не знаю, как я там графой настроил на работоспособность, но на быстродействие FPS, но грузы все равно на ментол. Грузило точнее раньше. Может, вони щось потягнули, не знаю. Хто знає. Можливо, більш оптимізовано стало, хоча перший реліз, який був, то 1.0, я б так не сказав. Чего? Не, я наоборот, что там полазил, не в Альфе, я когда с тобой играл, 430 FPS было, 405 FPS. А что-то потом в 1.0 версии полазил, кнопку Так ти ж со мною. Блін, Андрюха, ти ж со мною був старий, на Альфі ще. Ну, на Альфе у меня наоборот FPS 30-35 был еле-еле. А в замесах вообще да. Ну, може і 60. так, просто може по-другому воно відчувається. Незначно, я б сказав. Надо подумать, мы будем базу строить. Свою базу или лучше это? Или Ні, лучше свою якусь лучше свою. в хате строить не варик? Ні. А, и мы на тоже сохранение сдохло. Та в усіх воно Да. здохло. У меня нема продолжить игру, мы только новая игра. Така ж сама хуйня. А как тут зайти? Типа, через друзей? Я должен пригласти її кинуть. Ага, только ты мене з друзів дадів, типа, так що шукай. І трафоні. Ага, як я тебе знайду. Ага, я не знаю, тебе навіть. Ти мені код скинь. Сейчас помню, де цей код. Друзья. Ти... Це ще код. Вообще не помню, де цей код стройки. А через шифтах ты цей код ніяк не найдешь? Надо именно сворачивать игру. Именно в Steam ищи. Там, де друзья вкладка. І добавить друга слева буде. Ты нажал добавить друг. А, ваш код дружбы 249 Оце його мені скинь. 30 541. Я поки на машину запригну. Скидувати тобі поки не можу, бо в мене нема на компі. Ти щас скажи. Скажи. Щас. 249. Подожди. Угу. 30 Угу. 541. Угу. Есть там еще ссылка, но тебе тоже нет, не скину. У мене на компі на телегні нема, на вайбера, нахера. Скачувати. Прийняв чи що? А? І... Не бачу тебе. Ще 3 гіга скачати осталось. Угу. Почти всю ігру скачать осталось. Але де це піздець, блядь, 14 гігов нахуй, я В ваху. смислі 14 гігов? Ти Не вгораєш? знаю, в мене оновлення 10, короче, і 13 ось. Щас. Вон GTA вже 120 гігов щось весить. Я он докачав всього 3,5. Так у тебе ж вона була установлена, а у мене альфа-версія була. Потім я до 1.0 обновив, короче. І це тепер ти написав 1.1 і ще 3 гіга до установки. Ну, 3 гіга до установлювати таке. То не так багато. Стоп, а як воно працює? Я друга прийняв, а Так, щось тебе друзі. Щас. То треба було Так переобновити чуєш, дохуя ви раз. почали 1.1, це типа, блядь, тепер опять все з нуля? Я тебе гарчу. У нас і так вся ігра з нуля. А чо, а там же ж ти ж казав тоді, я тут... А ми ж з тобою слетели сохранки. бункер строїв. Слетели А. сохранки. Я ж то удаляв, а Короче, як психанув. надо занимать якийсь дом, короче, його баррикадировать і все. Да не. З нуля. Я за Строить це стройку. дуже довго. Я за стройку. Я теж за стройку. Та ми швидко построїмо. Просто тепер ігра вже не буде в реліз виходити, думаю, тепер вже буде сохранення Воно буде постоянно. переноситься просто. Та з Може, кожним разом, з кожним обновою їхньої, так це буде пізда.
Та не буде такої ну, хуйні. Да, скажем. Я надіюсь. Якщо А і буде, то я Воно їбав буде исчезать і обновлятися. будуть баги. Ну я Такі, в принципі, обновляться постійно. Ні, Серий, ти не поняв. Я зайшов в 1.0, не було міра. Поняв? Мгм. Ну, це гра, типа, Ладно, хай обновляється серіал, додивлюсь поки. Ми тебе ждемо. Мне кажется, что цей Костик, мы с тобой когда в Альфу играли, Альфа ж типа тоже обновлялся, сервера не скидывал. Да, да. Там, где нормально. Да. Апельсин, ну заебал. Опа, чепуха ходить тут. Это, конечно, застройку, только я не знаю, что робить с котлованом. Его так долго копать, Нічого страшного. да без бура це його дать можно. А там ще потом камень начнется, надо киркой долбать, ёбаный. Бо я з топором копав у цей гробу, цей рухати, я чуть не повісився, блядь, з горя. Мабуть, дня 3 убив, чи 4 дня убив, це все дело. Я теж ті квести торговця виповнив, щоб велосипед побыстрее. Это да. 4 воды. И водоочистник, чтобы или купить, или чтобы получить его. Да, без квестів. понимаєш? Тож я чисто питався викупити саму ігру, а тепер я вже прошарений в цьому. Поэтому вообще все ізі буде. Не, можно просто по квестам бабок нарубать, типа, квесты укупить. Да, да, Ну и да. там плюс журналы, прокачаться можно с помощью квестов. Ну, короче, либо с Це, помощью це квестов... все так, решаємо, так, но все... Ні, я имею в виду, що і квести треба виповняти. День квести, день стройка, день квести, день стройка. То А наступ... що, можна? Дивися, наступить період, просто що стройка буде довго время займати. Кинув на производство, наприклад, ту саму в бетонну мішалку закинув продукцію і поздуєш далі лутати город. Да нет, до бетонной мешалки еще не скоро делать будет. Я Не, просто ну- кажу, Кузниця та сама. квесты можно совмещать точно с лутанием. Когда мы будем вот идти полутать город, тоді можно брать параллельно квесты. Параллельно квесты выполнять. Будем цей, що лут обновляется после, типа, зачистил хату, потом включил квесты, лут обновился. Будем такое делать? Да. Ну вот, потом что еще? Ну, а стройка это стройка, типа. Кто добывает ресурсы, кто-то строит, короче, там уже разберешься. Ну, день через день я предлагаю. День стройка с первого дня. Первый день стройка, второй день лутания, и потом пошли так стройка. У нас как раз на 7-й день мы отстроились. Тільки нам би нас вияснити, передня де стройка. іменно нам хату устроїть. От що. Или торговца, чтобы недалеко бегать, завещать. Если Ну, покупать. Якщо так, то да. Я Ну, либо пока здесь в городе. час Типа, заспавнився если- этот. От надо недалеко, щоб від города було просто. Ну в Давай самому, тоді- в самому городі нет, не надо, потому що там зелені эти будуть, вони нас заїбашать быстро. І хату всю рознесуть. Ну, либо ближе к городу, либо ближе к торговцу, я хуй его. Бо чисто, як мы с тобой первый день, то первый раз в лесе ебашили, там неудобно было, далеко а в бегать нас- из города. Ну, дивись, то перші ігри були. Ми он з Серега як последні були, так у нас і город недалеко, і торгаш. То вообще, то вообще халява, если так. Було Да, по и так. в город надо ходить лутаться, и к торгашу тоже бегать надо, квесты выбирать. То с великом потом уже проще будет, а без велика тяжко воно буде. Надо поначалу, когда еще нема стамины, и хавчика мало, и еды, и воды мало, у тебя стамины постоянно нету. Я он сейчас по Щас. квестам первичным иду, и уже сразу лутаюсь. И давай, наверное, Костик, сразу, как вы то сделали, сразу поставим ящики и подпишем их, и будем складывать. Не, сортировать. сразу так не получится, потому что надо сначала эти ящики открыть. А ящики, они ж сразу доступны. Чтоб подписывать, нет. И А чтоб вроде яшку подпис- зажимаешь, и чтоб подписывать, то надо гвозди щемать. Не, я вроде на одиночке только что играл, недавно буквально. Просто подписываешь, даже деревянные ящики можно подписывать. Может, я забыл просто. Не, можно Не исключено. подписывать. Самые первые ящики. Там они, да, потом качаются в железные ящики, там еще в сейфы качаются. А можно подписывать, вроде, если не ошибаюсь. Их можно закрывать, на пароли там ставить первый ящик. А вот первый ящик Короче, поставить разбираемся. деревянный. И можно Я сейчас подписывать. до торгаша пиздую. Ты Это загрузився просто чи не ще? убегать, бо мені потом ще до вас пилять надо буде мені, а потом ще Сереги до тебе пилять. Вже появится снова. Я до торгаша пиздую. Це точно. А там, насколько це далеко, я не в курсах.
Вам все одно прийти до мене піддячить. Ну, не знаю. О, Кстати, а- помню, в одиночке я самую плотную локацию зачищал. Там чи 6 было черепков, чи 7 даже. Ебать, на все зомби вот эти радиоактивные, которые зеленые, ебать, там я Понимаю. Яков. Не, мне же в этой игре нравится, что можно кирпичами обложить. Потому что тут такие места страшные бывают. вони- Нельзя залететь, вылез из стены. Вони Можна этот. Партии намочить. Ага, я понял, що ти маєш на увазі. Я спочатку не понял, а потом понял. Нет, это мне еще самое, когда мы с тобой только играть начали, мне это еще подшутило. Что зомби могут такой с двери вылезти, або з якогось кактика. О, серий вже в ігру заходить. Первый момент, когда я мочил в партии, И коли чё, мы с тобой я- на военных проектах были, и мы с тобой Алло. открываем эти ящик, Алло, алло. и на спину находится пачка зомбарей в военной форме. Тогда я, короче, намочил партии там, блядь. И мы с тобой тогда еще сдохли, там, помнишь, первый О, раз? подожди, зараз будемо гуляти, серий, ти не розказуєш, що в нас там за веселухи були. Як ми на А чому воєнну тобі базу не- прийшли. А, та я їбав в рот ту воєнну базу, блядь. Сам Що, будеш ну, Там знати. ще й міни вокруг були. От Мы военную іменно, базу блядь. строили. Так прикинь, Серега, это первый опыт. Два пиздюка еще зеленых завалимся. Бачим сундук. Ура, сундук! Открываем сундук, и нам в спину 6 типов лазит в форме военной. А, В спину було, Юха, чого було. тебе так хірово чутно? Кого? Андрюху І ми так- хірово чутно. Ну, в мене він громче зроблений. Я сейчас просто через мобильный. На, серий, накрути собі этот громкость просто на ньому. Готовы появиться в мире? Готов ли я? Готов Ну ли? проглашай. Готовили я? Готовий. Создание игрока. Да, ну, Да, у нас так давай. багато не було. Угу. О. Андрюха вже тут. Щас ти приголос групу кину. Не, Костик, пушка 56 FPS, 60 FPS, вообще стабильно, без фризов. Оптимизация, обожаю тут 1.0 У апдейт, мене потому что... 42 FPS. Ну, я тут в городі просто. Я просто до этого было 30, а як переключився на 60, то чуть, блядь, не кончил 50 радости. Он так плотно все, так плавно, точнее, так приятно глазу. Ладно, Костик, добавь эту группу, чи як воно, що ми, типа, бачимо друг друга на карте. Я тобі вже приголос кинув. Как это делается. А если бы я помнил, как это И. сделать, то группу добавить. И что, плюсик, типа, нажать? Да. Ти вже Так, є. показывай. Кстати, Серый, я нашел той станок, з якого можна лутати эти стальні слитки. Тільки чим? Ти їх лутати зараз будеш. Ну, это уже другий нюанс. Ото. Ебать, ты далеко. 4 км мантулить, пиздец. Тут город чи рядом. Ебать, я появился. А как-то эта игра может как-то так, ну, типа, шел Поближе, типу. Ну я не їбу. Еба. 4 км туши. Чепишку. Жопа. Рекомендую не нагружатися поки що. А то я А вже тут и так нагрузився. тоже долго. Ей, могучий случай. Сейчас такой Серега появляется в километре от Костика, а я буду матюкаться. Отпусти. Не пизди. Тайчик, он хочет пиццать, походу. Апельсин пипи хочет. Я уже. Зай. Апельсин пипи хочет. Двигатель, кстати, нашел. Уже. Нафига он нам Не, пока еще нужен. не будем Буде, делать. буде нужен. В будущем. Не Ну, сегодня. пускай уже. Апельсин нажми. пипи. Сейчас это. Пироги менше йти. А де взагалі? Мене теж не показує, скільки йти. 1,9. А, один. А, Мені ще пів км Блін. тут до торгаша пиздувати. привет. Так непривычно, Костя, я На, просто на. когда ебошил один, там повыкручивал, типа, чтобы деревья с 2 ударов, мать, валились, короче. Тут сейчас так неудобно, долго все пилять. Чи так просто, поняв, Серий? А, Я с каменным топором, конечно, деревья с трех тычек валил. Это по подивись, навыкручивал. сука, живий, блядь, підарас. Настройки ігри всі ті самі, що ми з тобою Серий гуляли. Усі ігри. Ні, Ні, у мене типа. спросили.
Не, имею в виду А. не управление, а самого мира. Сложно. Ну, сложность типа стандартная. Все правильно. Все правильно. Це я читак ебучий. Читачила. М. Ты сделать. Ну, чтобы мне сейчас собаки не попадалось по Вот, пути. кстати, деревянный складской ящик делается из 10 дерева, и он уже подписывается. Только что я поставил. Ну, если так, тоді зробиш ящики, я вже тоді організую, якщо надо. Не, я просто предлагаю с самого начала сортировать, чтобы потом... Окей, потом окей. Тільки ж будете самі розважувати, що як треба. Я не буду за кожним бігати, ото як за сірим було поначалу. Поки не Ні, приучив. Патроны отдельно, хавчик отдельно, ресурсы отдельно, все отдельно. Ну, в таком случае нам надо 4 на 5, это 20 ящиков. Хто буде смітить, того буде пити. Уже 2 кума нашел. Піста, у мене перегруз тут. Йобаний в 4 рот. кілометри просто. А Серега ближе появився, Серега Да. 2 кілометри. Хай швидше помагати буде мені. Заебись, а мені сюди вас пиздить. Півчаса, блядь. Не буду я помагати. З чого ти рішив, що я буду Ах помагати? ти. О, ще один движок знайшов, кстати. Єбать нам везе. То попробуй Може, ще Серега Нахуй. вициганити ті движки, а тепер один на одному. Тільки став Може, этот, Серега блядь, быстрее. аккумулятор, подрубайся, бензином заправляй, и уже все, и буде у нас это забор нахуй электрический. Кстати, хто буде стрілком? Костик или Серега? Чи похуй хто? А ми і то качали. Ми оба качались. Поэтому якось по классам, типа, один стреляет, второй тяжелой броне О, бегает. кстати, я стволы нашел. Jim Gun. У нас тут рядом это оружейный магаз. Ну як рядом. 300 метров от торгаша. Да, нагрузили вони, конечно, ігру пожорстче. Этот. Нет, а мне нравится новая игра. Все такое более новое, такое красивое. Ну, Я прикольно. походу в Помнишь, оружейний заходить не буду, бо тут 3 черепка я не вивезу перегруженим. походу, там А ты по жизни торгаш. Алкаш, торгаш. Торгаш, алкаш. То ж ти так кричиш страшно. А яка там у нас інвентарь відкрила? А там. А що, мені треба скривати, що я торгаша? Або Б. Б. Торгаш, торгаш, Хоча алкаш. Б Не це поїхав. персонажа відкрива. Що не вийти? Де сюди ходити? Буду, захочу, буду по дебілям сидіти. Так, я нашов пацики торговця, но це, походу... 4 Це вже черепа. є старий. Ти достіження якесь получив, походу. А ми все. Я не знаю хто. Костик, може хоча б в сторону Сереги побіжи, хоч менше бігати. Я до торгаша пішов. Тут недалеко від города якраз. Хата у нас буде, Зінка, ругатися буду. наверно. А, я просто вспомнил, в чем прикол. Типа, есть такая фигня, ж, типа, этап игры. И оно ж, типа, зомби усиляет. Думаю, что ж так зомби быстро сдыхают? А оно ж сейчас зомби слабые, бо этап игры только начали. Сейчас зомби с пару тычек ложатся. Ех, А потом же хуй замутишь. Угу. заїбали ви. Так, вот такие шансы, сейчас замочу кабана. Ти уверен, що Полежал. ти його осилиш? Да я что же, сомневаюсь, мне рук поналомает. Поналомает, что это? Він тебе Ломаний просто нагода. чпокає і все. І ти весь лут проїбеш. А тут я не проебу, я его заберу потом. Та, щоб ти пиздячить хуй знає откуда, в тебе ж кровать не стоїть. Не, там кнопку нажимаешь, появится рядом с рюкзаком. И А, ну появляется хіба що. Не, вот так-то не проебаешь. Просто кажется, сдохнуть лишний раз. От кабанчика. Я тут Так, у а чи я- торгаша этот, лутаюся поки що. Я торгаша нашел. О, У мене так, рек... так подожди. Ти кажеш, що торгаша знайшов, став метку на торгаша. Зачем? Щоб ми потім в будущем, якщо якісь товари нам треба буде, поїхали і вияснять. Заїбали. Ты хочешь так? Я только не помню, как метка ставится. Они сейчас по миссиям попиздить с ним. Лопату забрать. Зараз я вас знайду. Спочатку. Так, Серегу бачу. Тебе бачу. А, так уже вроде бы показує, що торгаш рядом. Так, сохранить точку Ні. маршрута. Та ну, сука. Здох. О, курочка, Кирочка. Кирочка.
Сейчас помню, как луком пользоваться. Ты луком не пользовался 100 лет. Коротше, возле тебе метку поставив. Я тебе луком не забыл, как пользоваться, как там упреждение брать уже. Я курочку забыть не смог. Не смог курочку запиздить, сука. Курочка. Вона якась, блин, только что по городу просто видно, что какой-то разнообразный такой зомби-мир, там такое разрушение, там такая хата, там другая хата, но дома разнообразные, всякие случаи дороги разнообразные. Блин. Якась СВД-ка вот именно реалистичный выживач сделал, что ты реально как ощущаешь себя в зомби-мире, а не погружаешься. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я уже Давай кукурузный попасть- хлеб могу Давай. создавать. 3,6 км до Костика, ебаный. Серега, може стрибаєшся хоч? Так, да, вам бажано здибатися і тоді вже вместе і їбашить до мене. Бо ви в одному направленні будете йти. Съебывается, вроде, я вроде съебывается. Блин, как же долго опыт набивается. Просто, если, Костик, выкручиваешь опыт за зомби на максимум, там с 3 зомби у тебя уровень получается. Так а смисл? Не знаю, в чем смысл. Но у тебя, короче, там уровень 40 десь за... Не, 10 получается, что такое, короче, очень быстро. Ну, і Тебе ми так 40 уровень, швидше просто прокачаємося, у нас не буде цікавості гри. У нас должен баланс бути. І то, і другое. Щоб Я ми прям понимаю. не жили в этому заїбса, а виживали нахуй. Is there something you need? You think Типа там you're в very натуре smart, забегаешь don't you? в самую сложную Here's your локацию с pay, голой жопой, Einstein. раскидываешь зомбаков. Да, а в натуре неинтересно. Це що, саме опасний чоловік в мірі? Да, опаснейший. Іду наркотики. Давай. Иди, торгуй. Якщо що, знайдеш на Congratulations. первомайці. Here's your reward. Єбать, пивка бах. Забирать не буду. You Іду again? наркоту What? толкати. You got Забирать a не good буду. motherfucker? Смотри, I'm already overstocked on those. Ти, блядь, ти ж барига самий главний. Тебя я кролика из тебя проебал. Тебя в жопу из тебя Try to pull a кролика fast проебал. one. The shelves are full, so I ain't buying any more Ты of в жопу those. кролика. Ладно, пусть. В жопу больно, да? Я кролика проебал. Пиздец. Так, це сюди. Я уже 14 этих железных слитков надыбал. О, первый урон. С посвящением меня. Я уже первое колесо от мотоцикла нашел. Ching. Thanks, buddy. Та то до пізди, що ти знайшов. О, город. Чи город? Блин, не зомбаки мешают за распределячником. Що ти Есть там такая делал? хуйня. Там шерсті, мене це Мені розповідає. кажеться, или оптимізацію вони хуже зробили. Да че хуже, Пока- я не знаю. пока что не тут понимаю. хуже. Нагружать Ну, більше надо стало, работать. ППС більше просів. Серый, просто чуть-чуть настройки уменьши. Так уменше, я вже куди ще уменьшати. У мене, нам- не знаю, як і була та, то 1-0. Так і тут. У меня лучше наоборот стало. В плане. Это... Катя, хлопцы, вы когда бачили такую здоровую военную базу, прям с шлагбаумами, с блокпостами, блокпост такой. Возможно. Со спизды получим. Ебать, зомбі, ебаний, куди мене поперло? Ні, давай. Блин. А вы были в такой локации, где элеваторы такие с зерном, которые высыпали? Я сейчас на панике, нам главное друг до друга дойти. Ты Блядь, платишь, потому что не я ворог. вже п'ятерих зомбарей от'їбашив. Опа. Десь змія шипить. Ти чо, курва? Я вроде 4 отъебашил. Кстати, скільки я не йшов, О, зомбаком... буде Ой, зміючка не попадалась. Сейчас Книжку буду знайшов. Книжка. с посвящением. Надо Серегу погнать, О. бо Серега будет за зомбаком. Хвастается. Ты У его мене є А ні, на одна мене ідея. просто нападали часто.
Де Та хату? не оправдуйся, то оправдуйся, там, хвастається. Пацани, їбать, стільний там зомбаков вбиває витрим. Чуш, мать, чуш. Єба. На мене напали опять. Сука, іди нахуй. Диви, блядь. Раньше была такая локация, такой здоровый торговый центр, такой капитал. Чесно, Андрюха, не помню. Возможно, Може, подобавляли. возможно. Но Есть парковка, типа эпицентр, только двухэтажный, здоровый. могу и подобавлять. Та ми Не місяця те саме. півтора назад грали. А то й 2. Хіба повтора? А что называется? Ну, у мене було написано, що я крайній раз 3 серпня заходив. Ніхуя время быстро летить. Ага. Так, шестой зомбак, копилочку. Да, плаза, типа. Вам вот недалеко это осталось. Надо Андрюху доганять, бо він вийобується, бачиш, що 6 зомбака вбив. вот. А, это заправка. Ого, тут такая заправка есть. Нихера себе здорово. Ебать, тут О, фур такой. ремонтний набор знайшов. Отлично. Пригодится. Тільки ремонтувати на поки нема що. Сука. Опа. Не сип сильно рано. Серега, хватит на зомбаков отправлять нам дистанционно. Я вижу полицейского, вижу толстяка. А, мотель. Я понимаю, что мы не пизда, конечно. Що ж тут так орёт, блядь? Руки тешутся им навалять. А, Байкер всё. в натуре? Ебать. Тобі пізда. Серега, накаркался, блядь, пиздец. Байкер и полицейский. Ні, пізда це коли жовтоглазий, ото пізда. А, А, обично. повір, на начальних уровнях йому байкер це, блядь, жопа. Він, блядь, крепкий, піздець. А полицейский, который харкается сзади, ничего, не Та смущает. ні, то нормально. Хочешь Ой, сказать, ты полицейского наебал? Єбать, вас багато, що сука! то у мене зомбаки почали окружати. Хочешь Ага, сказать, штук 8 на мене Кстати, напало скажу, одновременно. нові зомбаки появились. О, поліцейська машина. ебать, они за мной идут, ёбаный в рот, пацаны, надо текать. Походу, сейчас я вам полицейского проведу и байкера. И жирный там ще, ёб твою мать, надо по тапкам. Надо хоч Надо костяний нож создати, щоб було чим відбиватися. Надо Костя лук твій нож создав. Вот на первых этапах, наверное, лук самое лучшее оружие, будет самое эффективное, чтобы не сближаться в ближнем бою. Та ні, он А серий с ножиком хуярил нормально. Ножиком? Да. Так кажуть, не копье сильный. Ні, ну це я за коп'є топлю, а так серий з ножиком я в принципі понимаю його, потому що ножиком виносливості менше тратиться і урон побольше. Бо він же ж гострий, типа, із-за цього. Серега заебал, у меня же скоро второй уровень будет. Натравишь на зомбаков. Це в мене скоро вторий уровень буде, поки ви там шаритесь. Так як тебе бігом, мене О, просто спасибо. зомбаки вицепляють. Ой, не Серега пий воду, блядь, все, диарея началась, попив води случайно. наколдовал там щось Серега. А Параші що диарея? попив. Она вроде не такая, типа, страшная. О, железна Так, стріла, дивіться. боєприпаси. Порядок. Хорошо. Диарея это- вроде ж не страшная. Пер'я собирайте, пригодиться нам на перші дні. А все тут збирається. Я все собираю, все, Ви, що бачу. ви головне донесіть це все, а то, що собирається все, то вже друга історія. Нам, Блядь, нам би зараз там- это, повиповнять квести у торгаша шопить і фільтр купить. Або Чуєш, ти улучшення Костя- на шапку, або Ну, я не знаю, як за Андрюху, за мене можеш не переживати, бо в мене бистрі ноги пизди не получить. Ніхуя, Андрюха теж вже 2 неділі отиграв в Соляному своїм серією. Ну, конечно, там понавикручував. Ти чого гніда? О, Окей. сука. Я понавикручував. 300% був урон блоком, 300% урон зомбі, 300%, короче, опыта больше дает. Так я маслал сам. Чисто Хто ще раз- нахуй сюди, блядь? Машина чиста була. Рипать у мене тут гори. Гори, гори. Знаєш, то почти до Сереги. Надо топор создати, їбать. О, а я Почти не до понял, Сереги. а схуяли у мене второго уровня топор. знайшов, навіть. А ти його зновиш? Ні, создав ось тільки що, і камінна лопата другого уровня. Не поняв. Серега, Я бачиш? теж не там А, де- може книжки Я- прочитав. Так ні, там книжок не було, там тільки в мене. Я одну книжку знайшов і я можу создати броню другого уровня і все. О, пацаны, я походу понял, где мы будем жить. Біля огромного города с антенной. Ты ж там шаришься, да, в чем? Серега, ти ж бачиш антенну? Чи не Ні, бачиш? я должен бачу перед бачити. собою сосну, яку я довбу. Сука. Звучить, Ну, якщо конечно. будемо далеко торгаш, то в цьому, біля цього города можна жити. Тут здоровенний город. Ну, буде що полутати. Інтерфейс трошки поміняли.
Та вроде такі, які був. Этот, коли ти присідаєш, шкала видимості була жовта, а зараз зелена. Та ні, у мене жовта. І трошки мутніє тепер. Моя зелена. А, зеленая, да, по мере тебя палят, она желтая. Пока тебя не палят, она зеленая. А, такого не було, було стабільно. Я Ладно, опять все. нашел. Кого? Ой, блядь! Адреналін. Давай біля вишки здибаємося і будемо далі вже вдвоєм прориватися. А, так я вже перегружений, пізда. О, я ще фіолетові таблетки знайшов. О, то, Хорошо. то що треба. Город, ой, ё-моё. Так, а ну-ка, по новым локациям. Что у нас тут есть? По новым локациям. Ползущие зоны. Так, фермы были. А вы когда лутали шахту? Такая, типа, настройка деревянная, там внизу шахта. Радио, вышка. Катя, а если зробить базу на вышке, типа, там такие, она с забором окружена железным, что сломаем? Я он уже копаю бункер. Я помню, мы последний раз с Серегой обсуждали, чтобы нам чтобы делать бункер вокруг, короче, делать ямы, и чтобы зомбаки, типа, падали в эти ямы. Ями це пізда. Я копав ями, я сірви копав, я, блядь, проклинав, да і бога і чорта. Так довго. Це дали по лопату з модифікації, щоб більше Ну, було. железно. О, 10 стальних слідків знайшов. Я 14, тільки железных. А ты стальных именно? Да, Ми іменно будемо стальних. здибуватися Сильно. і шукати для Ну подвоха. да, сліток сталі. Будемо Це здибуватися. дивіться, ну чого вас так багато? Ну сука. Я їбав вас рот. Андрюха и Серега почти нашлись. Я біля нього бігаю, кажу, десь будемо здибуватися, він бігає хоч. Та я... О, жирний, сука. Тебе ще не хватало мені, блядь. Давай, короче, а ти далеко, Костик, від города строїшся, щоб ми тут не бігали. Не, я строюсь недалеко от города, нам якраз тут недалеко буде. Так, що я можу создати по-бистрому? О, Ну, торгашавки в городі нема. ніхуя собі. Ні, Я торгашави... дробовик можу создати. Вообще бомба. Я щось не понял. Серега, що так? я чи що? Та, бля, Серега, ти там дом не можеш один залутати нещасний, А блядь. мене зомбі напали, я відбиваюся від них. Що Одним ви тут черепком не кіпіш можеш наводите? залутати шахту, що? Їбать, Так, пиздец. що ще создати? А лук? Подожди. Серега срався на одному этом, на одном черепку срався. Ебучий. З тебе хуйово виживальщик буде. Ну, блядь, тоді не буду грати, хулі тут зробиш. Лук, о, Там простейший. бабёня по будке, чуваков в капюшоне по будке, все. Только не могу выносить. А чё баба ускорилась? Костик, ты там что накрутил? Что они бегать могут? Чи шо? А я не помню. Ебучий. Ну только что баба побежала. Ты, блядь, так не Ну, балуйся, Костик. не, может уже у того. Необычная. Ну, Опа! Назы, слиток железа, бабки, патрончики. що ти риш? Мы со спины уебали. Що здох? Стоп, Костик, нововведение, смотри, есть, короче, зомби, у них, короче, бьешь им по руке, и у них рука, помнишь, как в этом, в Dead Daylight. Island зомби, нет, не Daylight, а Dead Island зомби ломаешь руку в мертвом острове, и у них так рука телепается с физикой, с физической, А, это на припоминаю. сухожилие. Тут такое же самое добавили, короче, есть зомби, у которых Е- оторваны е- руки, тупо на сухожилие. Если не ошибаюсь, то Серый знает, что за Dead Island. Ну, я гуляв перву часть. Короче, просто добавили новых зомби с новой такой поврежденной рукой, на них так висит, типа физично телепается, оторванная. Якось так. короче. Понял. Все, тепер можна виживати, дробовик є. Костик, зомби бегают днем, типа не все, конечно, но некоторые. Не всі, не всі. Я, кстати, замітив, що траєкторія польоту стріли помінялася, или то я давно не грав. То А, в ну релізі, Серый, то в релізі така хуйня. Пиздец, Ні, Серега, ну, я вона по-другому почала летіти. Не, мы с тобой, помнишь, как это отстраивали на первой версии, там тоже приходили зомбачки, и ты как раз тоже ты сам сказал, можешь даже стрим передивитися. Як же, блядь, страшно, це пиздец. Серега был в хаті. І залутав я зомбака, оставил, блядь, що я заліз чуть не обосрався. Ні, я в хати не ходив. Ебучий случай, я ж, блядь, портки намочил. Портки теперь менять надо. Так, 102 журнальчика, чек. Ви журнальчики сразу читайте. Я Нічого їх читаю. нести зараз. Блин, я думал, тут Серега уже побывал. Тут
тут не бывал, походу, нихуя. А может, Я бывал. кажу, я від зомбі сьобався. Да я всех перемочил, тех зомби, что там съебываться. Так, а дай проверю, что по бочке ударю, что взорвется. Ні-ні-ні, не перевіряй. Там в обнове просто было написано, что есть даже взрывоопасные бочки, которые... Андрюха, ти лучше знаєш, що попробуй? Попробуй вскрити поліцейську машину. Сука. Ах ти ж Серега. Это ваши клетки нужны, типа, там. Ні, Так, так во-первых, ты от там меня можна съебашься. її розбити. Во-первых, ты от меня съебашься. А во-вторых, ты от меня Ну, съебашься. я до Кості йду. Мы ж дыбаться хотели. А, так Ай. куйозно. Я бегу, смотрю, эти метры отдаляются, думаю, это няка. Бо вдвоем же и батька пиздить проще. И зомбаку пиздить Сука, тоже. ну і каже, конечно. Так, Так, що давай, тут у ну, нас? скоро вторую просто. Двох батька пиздить проще, і батьку проще пиздить двох. Кстати, Так, и дальше... Андрюха, а не були ж раніше оці дерев'яні скотські ящики, якщо що, це в релізі вже зробили так. Раніше А ну сундуки були. тормози, дай я роздивлюсь. Да, я шмотки Чуєш, сделаю. Костя, а з нами тут непогана така блондиночка тепер буде. А, уже блондиночка. Він обично за тілкою Да. гуляє. Я за китаянку вообще-то гулял, тут китаянка получше. Я тобі скажу, Костя, що ми будемо розмножатися, походу. Да, мир не проходил. Сьогодні я, завтра ти, сьогодні я, завтра ти. Кстати, я можу бетонний блок создавати. Мені бетон дайте, я создам. Із бул... О! Короче, у нас буде хата сразу каменна. Ты нафига дроп тратишь? Дробаша уже въебал. Ну надо тебе було спасти ж. А ти Ем. бачиш, який я гарний? Тобі нікого не напоминає? Мій персонаж. В натуре, ебус, Death Stranding, как там актера зовут? З чувака з фільму, а то Мачете, знаєш, чувак був. Короче, он актером для Death Stranding тоже играл. Все, я Да, в понял. зомбарях знімався, це такий, блядь. Всё, я понял. А как открыть, типа, меню персонажа, типа, где шмотки? Б. показываются? Ну, Д? я на їх поставив. Б? Б. А, все, я понял, что эти брони легкая. Все, Катя, ты типа специально, Серега, не сделал типа капюшон из листьев, чи что, типа фейс Да, половин, нахуя він мені, він уєбанський. чтобы была маска такая серьезная, блядь. Та, нахуй Чувак. вона всралась, блядь. Ходиш, сука, як ободриш який-то, блядь. Ладно, попиздили до Костика, бо мы же, блядь, не можем як с Костиком час, блядь, стыбаться. Сколько, блядь, что гуляет. Так, что ты чую, хуйню якусь, А он ззаді тебе, ззаді тебе. А, Сюди, ты хуй, не- сюди. Он мне показалось, или он за живот взялся, когда его Серега в живот уебал? За яйця, походу. Він чи здається, чи за живот взялся, когда его, типа, Серега тоже, типа, Блядь, пырнул. що стріл у мене малувато, ну-ка. На перо посадил. А мы на перья, давайте перья скину. Сейчас левая скину стрел. Я просто не умею пользоваться этой херней. Іди сюди, ти, блядь. Чамара, нахуй. Дубиной не пользуешься. Я молотком і ножом. Чи Не, топором? молоток оставь. Нет, подожди, молоток же будет модифицировать хату, не ломай. Да, Та ні, я да. топором. Ладно, попиздили до Костика, бо Костик там скоро, блядь, Щас, замок дай придет. стріли создам собі. Костик там скоро Пентагон без нас построит. Прыгнем, Сука. блядь. Ваша, Водовизор, блядь, ловушки. ваша Прийдемо задача надо буде та колья не рубати. Оце що йде. Прийдемо, там уже білий дом. Так, Ні, я ну, там їбався, белый дом, я он займався. на как флаг Мені уже хватило в прошлый раз. Скільки нервів потратив, блядь, предыдущий раз. Серый, нахуй. мы сейчас отстраиваем хату. Ебать, 4 зирки, ёбаный в рот. Ауч. О, так це ж воєнна база, пішли залутаємо. Ты что, Ви прикол? безсмертні чи що? Ви і так он єлі несете щось. Нас зґвалтували там, чи що? Нас там зґвалтують. Та нормально, не очкуй, ти чо. Нормально, що ти лаштарова, тут не очкуй. На фонд бере. Да ну нахуй, не рискуйте. Не очкуй. Ого! Я на міні підривався, Ти долбойоб. а я її навіть не побачив. А як міна виглядить, хоча б подивитися надо. А ти Як так підійди, кастрюля. подивися. Да. А я вижу міни, да. Стоп, а із замоков на них приманить, вони А взорвуть. ми з Серегою на одній воєнній базі так і делали. Там Та були нема сьогодні бігуни бігуна. і вони бам-бам. У мене тоді Як там FPS можна просідав розміряв? піздець, конечно. А можна якось міну, типа, роздифузити з помощью Ні, стріли там ні. стріли? Ногой, ногой, смело. Тільки хотів сказати. Одноразова акція. Давай, Сіган, давай, Підійди, коротше, як у футболі, уїби по міні, поняв, роздифузиться вона мигом.
Ось іди, дивись, бачиш її? Та я побачив їх, я вже все побачив. Роздифузить стрілою, он десь. Стоїш отак, я так, опа! Так, пум! Блядь, Ти мимо. ніхуя. Що ти пум? Так, опа, так, пум, блядь. Ніхуя. А так, пум! Та сука. Та ти попади по ним, чи ж попасти не Я можеш? чую, він зараз це з 5 метрів або з метра буде стрілою їбашить. Класна міна. А ну їх в жопу, короче, все, пішли, блядь. Не надо ходити. Там Костик Пентагон уже отстраивает, уже бункер построил. Уже... О! Я Попал. увидела. А чё, типа, не разлетелись там блоки, еще какая-то хуйня? Ой. О, Серега, походу, Серега нашел себе увлечение, мины подрывать. Серый, остав на будущее. Там надо буде ще этих їбашить. Зомбаков. Кстати, у блоков по 300 хп, может сломать их на базу продать. Чи не будем? Чи не будем? З них тільки Давай, давай, мусор давай, буде. О, будем базу маслать? Ебучий, блядь, бессмертный пацан. Он по 300 хп вот тут блоком. О, точно. Только что ты один той же бый. Да нахуя ты, блядь, сука. Мы с тобой разные блоки пиздим. А Не. ты блок пиздишь? Ты вот эти центральные пиздишь. Ну да, там де цей, блядь. Так ми з тобою його вдвох б'ємо. Нижній тепер. А табличка якого хера в воздухе висит? Ладно, может... А табличка вона на вірьовочках. Тупо, блядь, взломщики, А бандиты. з них, бандиты, наверное, блок. гвозді будуть хвататися, да? А, херовки табличку тоже ломать надо. Придумали, блядь, пиздец. Так, только аккуратненько. Может их на минику подрывать. А мешки Та ще йобані надо. мішки, сука. А надо вот этот блок было пиздить. Это что я пиздил, він без мешки, без нихуя. Давай у тебя запиздим сейчас блок. Чисто, блядь, запиздим его. Запиздим его, эти блоки. Нахуй, йди. Подожди. Не трогай. Хай йде сюди. Серега, на военный сюда, иди сюда. Мани його сюди. Іди до мене, кажу. Давай на военных лучше оставим, ну его нахуй. Ты ж, блядь, бомжи, мешать запиздим. Давай лучше на военных. Если военные повылазят, мы военных. О, я Щас зайшов. Як ти зашел? Присядь. Серега читер, він сквозь блоки проходить, чи ти скачав? Ой-ой-ой-ой-ой. Иди сюда, родная. А ты- Блядь. Сейчас ты не пиздишь. А ну, не зачем? Сейчас я їх, подожди, сейчас я їх на міну. Не, Тихо. подожди, На міну. на мину, только сам не подорвись. Так, О, це так, ти, блядь, я іспугався, пиздец. так, пусть Киць. Давай сюда. Маленька Так, моя. ну, давай, Не давай. не підходь, тебе щас в'їбе. А ви Давай, родной, давай. Опа! Ще один. Сдох? А вояка сдох? Чи ні? Да. А що, не видно? Давай так запиздим. Только ж він інфіцирує. Аккуратно. Я йому руку одрізав. Все, красавчик. Так, давай только аккуратненько. Опа, стріли. Аккуратненько. Ці палатки Єбать. ніхуя інтересного. Бля, мы дебилы, вот тут вход был, дивись. Попыт. В натурі? Долбали. Да, вон, дивись, выход на базу, наружу. Іди покакай. Сейчас, подожди. Все. Делай. Блядь, це та сама база, на якій ми з Костю тоді, блядь, пиздец грібали. Давай, подожди, из-под тяжка ебаный мне, чтоб X3 урон был. Щас, погодь. Не-не-не, сейчас я ебану ебитый, а потом, может, сдохну, ну похуй. Псина! Та ну нахуй. Убыл! Ебать! Тут псина! А, бей, птицу! Птица сзади, Типи убыл птицу. не почали гуляти, а вже пиздяться. Нет, там через... Можно по лестнице поднимемся, будем с лестницы их сбывать, честно, пиздить. Че на мины ты их хочешь? Серега, входу жопа. Жопа, Сереги, бля! Ні, я їх зараз на міни виведу, вони дохуя такі крепкі. Да мы сами крепкие, пизда. Мы крепкие. Давай крепкие. сюда, плюху, на в'їбало. Роздуплись чуть-чуть, блядь, ти, сука, воєнний или хто, блядь? Бабу десь чую, чи ні? Не-не-не, давай, сюда. Ебать! Запрыгнул, сука, пидорас! На, Що ж ти нахуй. так кричиш? Пиздец. Ну, я оторвал. Так, ти давай. Это момент, когда ты неделю ждал. Я неделю твои задротства этого ждал. И я работал как скотина, ёбана, блядь. Рада.
Да. Так. Киць. Я- На нахуй. Не, подошел. Кстати, Костя, тут добавили отрив руки і ноги, походу. Раніше цього ж не було. Да, цього не було раніше. У них он руки і ноги розлетілись, поняв? И Отлично. кишки вывалили что-то. Короче, да, Це, да. звісно, епічненько було. Це, звісно, їм плюс в їхню карму. Да теперь Dying Light только выживание. Та ні, Dying Light піші буде. Да. Тут даже, блядь, ну, воно даже рядом не стояло, Seven Day. Да ну, СВД Не. выживал, такой экшен, типа, по паркуру. Так що теж виживання. Разні Паркур жанри. виживання так само. Ой, Там блядь, не виживання, там такі, типу, ну, більше сюжет, екшен, типу. ну там попізже, там зомбарей мочить поінтересніше, блядь. А, це колючок. Що, бустануться на мені хочеш? Попробуй. А як я только що подпрыгнул? Подожди, подсадочку надо сделать. А у нас вроді з Серегою така тема була, що я по Серегі пройшовся. Так, а ну-ка, создать стріли. Коли ми лутали хату. Серега, запрыгни на меня и на оці контейнери, якраз запрыгнеш, там може мейн лут. Ну, Бо там- Тут есть. Люти? Ніхуя. Не, мы давай туда не пойдем, бо там мені кажется... Алло? Алло. О, Може якраз... залагали чутко. Отут прыгай на мене і залізеш. Ні, отут. А ось може, тут 200 этих, блядь. 200 хп. А! Стоять! Я Что записала мы только. чуем? Подожди. Строительный блок. Ну, а якийсь нахуй на строительний блок, ми тут нічого не построїмо. Да подожди. Що ти Подожди. зробиш? Ну, пане Ігор. Ну, є блок з косарем хп. Саме Дивись. таке. Раз. Що ти робиш? Що ти робиш, блядь, читер єбучий? Читер єбучий, блядь, читер тут. Опа! Ай, блядь, поломал блок. Ты ж не забывай, тут физика присутствует. Я думаю, як в Майнкрафті. Єбать! Яй нахуй! О! Спасите! Єбучий случай! Помогите! Мені пизда! Сука, залізли Костик, куди там не треба. который этот мутант, понял? Его! Пизда, нам. Пизда, Серега. Отого, якого мишці нормально видно. Нихуя! Не, мутант! Такой, который то рыгает вокруг себя, понял? Ай, сделай Ну, мэтивый. Качок понял. такой здоровый. Ебать, мы залишли. Андрюха, въебуем, потому что Залізли мы с якийсь тобой пиздец, он Сереги перевели. почти до вираз піздонув. Да я вовремя Ебать! съебал. А он на меня Я попёр. ще загружений. Он де, А он де біжить. Давай, Якщо не родной, помиляюсь, сюда, я сюда. вже... Так, на другому рівні. А хули ты такой умный, долбоёб, блядь? Він не побіжить на цю хуйню, там ще мутант. Так, що Ага, нас я тут? сейчас сдохну. Все, я сдох. Ну, слава богу, я не там сдох. Не на базі. Блядь, ебучий случай. І мутанти. Я за походу подорву мутанта. Чуєш, він мені між ног там щось гризе. Головне, щоб не подивився. Бо у мене там така мужчинська валина, блядь. А на мины он не хочет подорваться на минах. Я походу умру героем. Тобі пізда, за тобою побігли тільки що двоє. Умру Я героем. Умру героем. Сука, Да наступить ну ви на нахуй. цю хуйню. Наступить ви на цю хуйню. Фух, наступили, ёб твою мать. Везунчик. Тільки одному похую. Не сдох, ты шо, сука? Ты шо? Бессмертный, ты шо? Он бессмертный, походу. Yeah, бой. А як тут Я повишення, пережил. Ёб повишення твою уровня, як тут на цей? Этот, ну, Левый. помнишь этот чувачка в шапочке студента? Серега, нам походу пизда. Давай ти мани на себе, бо я ж то... Все, сдох нахуй. А ти куди в космос улетів? Єбать, там собаки! Пиздец. Біжи, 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 родной, біжи, пожалуйста. Нельзя, апельсин. Не можна. Ебать мы полезли, конечно. Костик, оце ебать ми екшон устроили. О, я хоч адреналіна в'їбав. Не так успіли хоч народитися, уже такі екшон по їбалу получають. Так, Я собрать адреналіна надо. в'їбав і піздую, що не в себе, блядь, з перегрузом. Давай, давай, давай. Давай на Костика проведем, щоб вони Костику піздюлей. Так, а я ж оце біжу до Кості Ви ще. йобнулись. Ебать!
Прикинь, За мною толпа собак і за мною толпа воєнних біжить. Мгм. Не добіжиш. Да. Та я адреналін їбаю, він у мене йому похуй вообще. Ай, не бейте мене, не бейте, бля. Я такой... Андрюха, прости. Ну його нахуй, я їбать, походу ще раз уб'ю. Пізда. Ви їбанутий побіг в твою сторону, зомбак побіг. Він мене не замітив, побіг. Блять, подожди, ні, замітив. Іди за мною, іди нахуй. Іди нахуй, блядь, Собака біжить. я по девочкам. У мене зараження, переломи, блядь. То я здох второй раз. Да, если не два раза. Ебать, мы с тобой, конечно, исследовать. Ебать, тут так курка нахуй побігла быстрее, блядь, чем я раза в 3 нахуй. Бачив ти, блядь, це не ти похудів. Да, хотел бы быть курить. Кстати, цвет камня поміняли. Зробили такий цвет, як медь. Сука, вони возле мого рюкзака тусуються, блядь. Ебаный баба. Ой, иди нахуй, блядь, бежит за мной, прикинь. Пидорас. Я по девочкам, я ему сказал, сука, а ему похуй, прикинь. Короче, я, походу, третий раз сейчас сдохну. Ёбаный в рот. Сука, беги, давай, беги, Форест. А, у меня 8 вещей перегружено, думаю, я не могу убежать. У меня 8 шагов перегружено. Ох, ніхуя, я тільки що з'їбався на 4-й повишенні. Дай только раз, походу, сдох. Ёб твою мать. О, салюти. Течение, до побачення. Походу, мені. Я ж третій раз здох, третій раз. А, я третій раз здохнув. Опять кровотечение. О, я ще 2 ремонтних набори знайшов. Може 3. Бля, пиздец, Серега, пиздец. Третій раз, сука, бля. Я не Прости. Цього дебіла запиздить красноглазого, бо він мене вбиває. Чуєш, я сейчас з адреналіном біжу быстрее, блядь, чим на велосипеді нахуй їжджу. Помогите запиздить Технология, цього. як надо было нам раньше делать. Помогите вещи забрать. А, я понял, Серега 400 метров висібати. Та за мною тут зомбак біжить якийсь їбанутий. А я под адреналіном піздую. Понял? Красноглазый охраняет мне рюкзак. Это я вещи забрать, понял? Пиздец. Я вроде оторвався, но я не знаю. Ёбаный пиздец. Блядь, пизда, он красноглазый, что мне с ним делать? Он тупо мои вещи охраняет. Красноглазый? Да, хлопцы, ваши предложения, что робити? Підійти, стати на колені, зробити йому А це- чмак-чмак. Нет, нормально. Може відпусти, я не знаю. Пожовтіть глазки, Нет. да? Исследователи, Серега, нас могут тебе попер в цю жопу. Нахера нам цю сраку? А ти сам предложив, я їбу. Я вам казав, нахуй оттуда. Хто послухав? Сам исследователя включил, попиздил. Ах, пиздец. Я не знаю, как мне вещи забирать. Там военный стоит красноглазый. Чуєш, я можу создати фугас із розтяжки. А, із жестянки, із жестянки. Фугас із жестянки. А Тут і можно забыть велосипед, растяжку тут і с фугасом? велосипед поміняли, тут велосипед другий, ти Ми поняв? поміняли велик. Не, велик такие Блядь, а ти остался. зайди в чертежі, ніхуя, тут, а, блядь, он всяких модифікацій на нього навішали зверху. І я, Ага. кстати, можу создати його, мені даже не треба читати, ніхуя. Катю, Серега, а можно забыть эту фугас из растяжки? А то, блядь, із жестянки там написано, я не так прочитав. А, ой, точнее, можно забыть растяжку из фугаса. Фугас із жестянки? Жестянку из фугаса, ладно. Ага, реально Я велик помінявся. А, ти Ну, можеш його то- создати, кстати? То, ну, щоб Так, изготовить, походу, ще- нужно ресурси. Да. Ну, у мене, типа, я думав, мені читати треба було. Пацаны, помогите, помогите! Мабуть, пацаны, поміняли на це. Пиздец, сука, пиздец. Мені інтересно, який там мопед. Мапы, вроде точно. А, там добавили какой-то модификации, и на вот эту вертушку тоже модификации там. А, дрон же теперь есть, который за тобой летает, может тебе лечить, и патроны Дрон придумали, а что там ще придумали? Интересно. Из техники. Да, мотоцикл теж трохи другий став. То може этот, картинку поміняли. Да не, Да, вроде вряд все модельки тоже. У велика теперь такая моделька более реальная, там эти ручки и все.
дальше, воно по-другому все це. Ебать, короче, выносливость просто І высасывается. міні-байк. І міні-байк поміняли. Подкиньте Да. выносливости, а? Стамины Ну пожалуйста. так, кстати, пожарна машина, а я раніше їх не наблюдав. Кстати, Костик, питання, ти тут базу строишь или просто бігаєш? Я пока что закапываюсь. То есть мы тут будем здесь недалеко жить, правильно? Мы будем внизу жить. Не, типа размещение базы, я в этом. Тут все буде. Ебать, ты уже настроив тут. Да, Так, тільки ти там- не спускайся сильно, не спускайся. Я отсюда вилізти не можу просто так. Так давайте и прокопаем. Не, давай ты вылезешь. Я этот вылезу. А чем мы не копать? Мы не копать ничем. Ебаный. Оп, Так, а будем какую-то настройку делать или не Да, будем? Или что? вылез. По поводу надстройки, не знаю. Возможно, ми поставимо тут по краям эти колони і башенку зробимо, щоб ми подималися і їбашили. А як поиск работает? А кровать? Огромная кровать, а что мы обычно не можем? Та поки виповняю свої первічні квести. Угу. Бля, тут я не могу кровать найти. Спальник. А, спальник. Мішок, Кровать. мішок, яка кровать. Спальник называется, не мешок. Мешок это между ног, два мешка высох. Мешка где-то. ладно. Спальний мішок. Спальник, блядь. Диви, дохуя базари. Ты там закрой сейчас, чтобы не выебывался. Ладно, толчок, Серега, будет тут и срать, потому что яма. Ах ти сука. Ты толчок домашний зробив, будем тут грати. Блять, похоже. Ладно, а що робити з ящиком? Куди їх зараз ставити? От в том-то дело, что можно сейчас создай ящик, постав пока что возле входа, вот тут на камень. И туда Давай, все може, скидываем. Можно вилочку, хай пока временно под ящики буде. Тут временно ящики поставить. Та їх поламають нахуй, і що потім, ми будемо без вещей. Пока что це що і делаю, елки-палки. Ну, давай пока я якусь будочку небольшую построю и поставлю там ящик. Давай это Ящик. из строительных блоков, без всяких там, без фанатизма. Ну, хотя бы деревянную давай будет. Пробуем настроить. Або давай закапываться, якось прокапываться внутри. Там Давай, кирка, давай закапываться, надо пробивать будет по камням этот. А у кого кирка? Сука. Кирки нема пока що ні в кого. Кам'яний топор, от цей кирка. Ебать, каменным топором ты что ёпта? А що робить? Я он же ж викопав вже цю хуйню. Не ламай! Эти. Ступеньки. Я ж камень ломаю. У цей коні 1500 хп, у камня 500. Я сейчас камень ломаю. Так, Серега, пойду за поклонник, я опыт получаю. Серега, жутя, нахуя? Ну так, Нахуя? ніхуя себе. Хай рядом з нами Могу, я тусується. практикую. О, минеральная вода, нихуя себе. Носи сюди. Я сейчас выпью. Шучу. Так вот, ты только подожди, оп, А что мені з усталостью делать, кстати? Катя, Пока Костя, що нахуя. не буде воно тут діло, всі лопати. Дивися, Андрюха, Камінь. що нам надо? Нам зараз оце вокруг лестниці 3 блока вниз. Іменно крестик зробити. Пробить. Ну, щоб Щоб було я вперед. чисто квадратиком этот заложив вокруг нас. Щоб ми коли спускалися, у нас кроме камней нічого видно не було. А потом, Ну, уже ж будемо розширятися чуть-чуть ниже. І так, ну розширятися. дивіться, я можу блоки атакувати, не хватає далі. Оп. Чи ж ти в Спускайся. курсі, що ми можемо умивальник создати? Не знаю. А чого я сижу? О, все, так, подожди. Байкерские сапоги. О, я Тут же могу самодельную бомбу создать. Только надо это. Супер тяжелая броня, есть средняя броня, есть легкая броня. Типа там всякая там, У мене типа поки що байкерская, стаміна походу, чуть-чуть. есть там средняя броня, типа ОМОНовская всякая, и легкая там всякие типа. Тут же прокачивать теперь можно тоже среднюю броню, тяжелую, типа, чтобы пользоваться. Ну, я цю Ой. механіку поки що не повністю изучив. Так, подожди, а куда копать вообще? Оно ж, блядь, ну якось, блядь, по кривому. Давай в одну якусь сторону херачить. Я не понимаю, куда копать сейчас. Копати треба в 3 сторони. Оце де я зараз стою. Потім Под тобой? отута Или не под і тобой? під тобою.
А як його вирівняти, щоб воно ровно все було? А зараз все буде. А, давай з тобою вдвоєм один блок пиздиш, щоб Да. быстрее. Ти лівий блок пиздиш. Ти не той б'єш. А який я пиздиш? Правіє. Все, стоп. Той, що от прям передо мною. Ну, 200 хп у нього. Да-да-да, 212. да. Так, а ти... Я якусь модифікацію знайшов восприятие. При Раз, установке в два, головной три. пороте усиленный Раз, два, искусственный интеллект Дивись. контактной линзы улучшают. Заходишь в вещи, ну, свои вещи, которые ты нажимаешь модифицировать, просто перетягиваешь вещи Я уже прочитал. и ебошишь. Так, Так, а что Вниз, вниз под лестницей. То називається, короче, искусственный интеллект. Воно типа помагає лучше прицілюватися і ще щось якусь хуйню. А якщо в лук такий вставить, а? Не-не-не, тут типа написано, что при установке в головной убор эти усиленные искусственный интеллект, контактные линзы улучшают прицел и наведение. А, я понял, це не для оружия, а для голови. А що це? Що копати? В смысле, що копати? Який блок пизд? Оцей то, що під лестницей. У которого хп 20? Уже менше. Да, і Чи тут, не давай, блок? давай дальше туди вниз. Да, що 200 хп блок оцей? Ні, той, що під лестницей, вниз йди. Ну, 150 хп у нього, 120 хп. Це вже з бокової ламаєш. Так, Стоп. а який тип оцей вам? Около 400 хп, 450? Давай. Блін, Серега, а можеш ящики поставити, бо в мене перегруз, зараз перегруз Дай. остаються пів. Сейчас може і до Це таке ящиків саме доберемося. У мене 17 перегруженостей. Андрюха, давай оцей ще. Напротив лестниці. Чи ні? Та 300 що? хп? Да. Ой. Ты по хп кажи, бо я по центру, по бокам, я не вижу, вон це не Майнкрафт. Все глаза, один блок. Сплошной. А тепер остановись. Стоп. Так, раз, два, три. Ля хто припиздив, Не ламай. ліпай своїми. Так, а куди ми тут ящик поставили? Короче, а тепер два блока вниз, чи три. Іменно під лестницю чисто. Да, бажано ящик поставить, бо у мене, кстати ж, немає ніхуя. Ви поки що ящики А не які ставте, блоки бо вони будуть? просто толку не буде з них. Ну, у мене міста немає. А який блок пиздить? Якого 300 хп? 250? Чи ні? Да, куди я 125, провалився? 125. 125. Нема. 130, 117. тобою. Підйом. Так, а який тепер? Оцей? Так, сломали. Стоп. Тепер, Це ми ще глубоко закопались с тобой, ебу. подожди. Я создаю булыжники. Ты хочешь лестницу прокачать? И лестницу тоже поставлю. Парні, вже ночь. Ничего страшного. А, ну, твои металлические слитки, я их проебал на лестницу. Поставте десь якийсь що? ящик, щоб я скинув ресурси і пішов лутатися. Андрюха, ты Так, се... Опа, Ой-ой-ой-ой-ой-ой. нам походу ща пизда буде. Так, давайте закрываться и все нормально. Давай, Серега, опять туши. Че не туши хуйню? Пацаны, я верю в вас. Ну, пиздишь. Уже запиздил? Не запиздил. Ты ж типа ночью не все бегать начинают, правильно? Да, Ага. Опа, жирненький. Костик, пошли жирдяев. Вот. сейчас выхожу. Тут. Я хочу, що в рукопашку захуярю, а ну йди сюди. Эй, толстый, тут. А, жовтоглазий, їба! Так, ночь же шалю. Так, жовтоглазий. Ночі вони не жовті. Ой, блядь. Та жовті вони всі, блядь, Серый, сука, ночі ёбані. вони всі жовті. Ніхуя, тільки що до мене підбігав зомбі, він не жовтоглазий. Потому що це була не ночь ще. В смислі, так він підбіг. Що за пиздец? Патрони економить надо. Пизда мені. А що ми запиздим? Ми булінгом Бля. займаємося. Жердяй нахуй, сука, жирний нахуй. Що Жердяй. Все, да. Експерти. Так, щось він ригає. Та я ригнув. Ніхуя ти даєш.
Давайте О, туда вот дивись, этот- цей не жовтоглазий. Спорим? Ну, обычный. О, Костик, теж я за що. Да? бабу он с обычными глазами. Базар Всё. 0 то є. Я за прокачаю что-нибудь. Давай, мабуть, Костик, добычу прокачай, бо вона мені стоїть довго. Я буде. вже її прокачав. Я, мабуть, теж прокачаю добычу, Якраз бо ми як так... левел апнув, так і прокачав. У мене зараз Так, я крafтяться левел булыжники. Больше урона и больше инструменты, но переработки на 10% больше урона. Расход выносливости для силовых атак, А добычи. де ресурси? На яку кнопку вони? Який іменно ресурс? А, все, та я вже знайшов. Як це? А, да, добыча в силе, да? А, да, все видел в силе. Долбатель. А я везучого іскателя прокачав. Все, я прокачал. Собирайте больше ресурсов из руды. И чтоб копать быстрее. Расхититель, Женських сердець. барахла, Ви що там робите? прокачуємося. Я прокачал добычу, чтобы быстрее копать. Шляп. О, трошки быстрее процесс пошел. Ладно, я пока сделаю выемку, поставлю 2 ящика, вы сейчас поскину. Ящики А лучше потім вішать заходить. на булыжники. Подождись, Андрюха, не спіши. Я тут сейчас кравчу булыжники, щоб потім одним залпом їх. Ты и так и каждый год ставишь его. Этот. Я там под лестницу углубився. Ребята. О, подожди, Костик, я знаю, куда можно поставить ящики сейчас. Сейчас все будет. Значит, мы и так каждый год селку ставим. Назови хотя бы 1 год, когда мы ее не ставим. О, желізна лестниця. Це Андрюха Наше місто? постарався. Костя, ти як наркоман на мене зараз так стоїш з-під лова, дивишся. Ти в себе бачив. Где мы не можем елку поставить? Лучше нет. Андрюха, он подивись на Костю, як він наблюдає. Спустись і просто глянь на його очі, він як нарік. Ты свой взгляд видел? Вы чё люк не закрыли? Блин, лифтеры вы сраные, сейчас запарю потом То все- на фикс. То все Серега. А, Пачки понятно. лифтеры, пиздец. Так, тут не бегает, я буду ящик тут ставить. Вот, ящики. Серый, отойди оттуда. Випустіть на вулицю. Там, Випустіть там мене. это, на улице зомбак. Та похуй, я розберусь. Я не хочу. Все, ці лестница строки. есть. Все, выходь. Лифтеры, Разбирайся. блядь. Не, только на 1 день, потом я буду тоже с тобой бить. Я 1 помогаю Костику, 1 тебе буду с тобой потом бегать утром. Вот чисто стройки тоже скучно, не люблю, я больше полутаю. Там, Я б построївся, якщо вернуть все назад. О, змія. то змея так шипить, чи що? Ти чо, чамара, нахуй? Так, Костик, я, наверное, поставлю блоки, ты их потом прокачаешь, добренько. Мы Не знаем. надо, не надо. Куда ты ставишь? Ну чё ты туда пробиваешь? Андрюха! А заебись, сейчас все будет нормально. Андрюха, не надо туда пробивать. Ну чего не надо? Я, Как раз тут поставим блоки, и все будет заебись. я туда не планировал блоки ставить зовсім. Здесь будет комната под землей, которая у вас была в старом выживании. Комната Я в помню, нас буде тут, Андрюха, я ж його якраз на уровень комнати і спустив в яму. Ох ти голова, конечно. Щоб менше ресурсів втратити на стінки. Я ж якраз до уровня комнати і добив. Все, тепер отсюда уровень уже комнати є. Тепер виравнюємо це все. Как глубоко уровень комнаты? А? Тепер розширяємося. Щоб камінь був, хоча б слой камня якийсь. Щоб, якщо пробиватися, вони будуть внутрі. Да, зомбаки по цеберу не могут копать. Чуешь, Серега, вы же там переживали ночью? Они по цебе копают зомбаки? чи ні? Конечно. Вони ламають, не копають. Ну ламают, копают. Ну, короче. Не, Котик сказал, что будет строиться и съебался. Вот, блядь, скотина. Так я сейчас булыжные блоки буду делать, алло. Куда я съебался? Съебался. И тут сильно не балакай Понимаешь? багато. Ну, по одному блоку вместе долбали, бы так быстрее. Блоки пизды. Давай их прокопаемся, а потом типа могу блоки. Тільки не углубляться, а розширяться надо. Ну, давай расширимся вместе, чтобы быстрее. Серега Ма- там пиздик ось. Стаміна в мене тютю. Поэтому я так і не сильно і стукаю. У мене пить чувак хоче, піздець. А ти не один. Так. Мене пить чувак хоче, піздець. Ма- Давай, расширимся. Вместе, чтобы быстрее. Серега там пиздик ось. Стаміна в мене тютю. Поэтому я так і не сильно і стукаю.
Ну, у мене мінеральна вода є, але я її не хочу тратити. А чого я не можу блок добити? 44 хп, вот добив. Не, у мене как 2 бутилки води, можу дати мені. Ну Є давай. наші. А тобі все 2, бо у мене. У мене 5 грязний. Ну я теж 5 грязний, але у нас фільтра нема, щоб її пити спокійно. Так от, бо як весь вибор здохне, Що, можна випити і можна покакати. ну, покакаем, якраз яма подходить. Да. Какать. Так, і що ти який блок тут не бачу? Боковий. Он так неохотно идет. Давайте уже 300 хп у него добьем. Там аж воно стук, потом 5 минут жде. Сейчас вообще сломалось. Жду пока блок докрафтится булыжник. Кстати, що можна з камня зробити? На касетка. Я с камня делаю булыжники. Глины и камня булыжника. И камень также в кузницу спаливается. Не, то я знаю, что потом железо сделают. То есть глины и ситка. Ситки железо сейчас такое делается. Это я знаю. Но именно сейчас... Сейчас камня булы... Вот знал бы я раньше про такую механику, что можно из булыжников хату устроить. Я бы наебал себе раньше мозги еще в альфа-версии по поводу деревянной хаты, а потом уже этой. Ну так же експа більше це прокачується. Ну так да, но все одно. Ты, Костик, Можна не быстрее так. дивись, я до тебе, типа, грубо говоря, бежал сутки, и давай тоді сейчас, короче, я с тобой другие сутки покопаю, а потом на третьи сутки, если будешь ждать. Ти думаєш, я не хочу тусуватися этот? Кстати, Костик, ты тут переградив, я за тебе дерево лестницу поезжу. На лестницу. Бля. Так, а що? Покачав її. Ладно, а що бить? Оцей бить, цей блок, давай тоді. Короче, установив я цю херню на головний убор, будемо перевіряти, якщо що. Якой именно? Не, все То, було... що я вам помниш? По поводу это усиленного Прицеливания. наведения. Ага. Серега, немає трошки бажання нам допомогти і хату построїти? Та ні, я їбав. Ах ти Це ж. не пісень, а жить хто в ній буде, ти ж очара, хто в ній буде жити в цій хаті? Не, Все, Костик, бери. він хоче это колья порубати. Ні, Будеш ні, ні. обкатати, ресурсами будеш. Нам же ж всім надо работать, серий. Ну, блядь, я просто не факт, що я з вами далі гратиму. Я може зараз оце один раз поіграю і більше не буду. Ти диви, Не будеш, який. щоб вони так прокачалися. Ти вийшов, ти. Ти там так промаслали. Тут не будеш грати. Просто в мене теряє інтерес ігра з того моменту, як я, блядь, як ми з Кості там уже достроїлись до нев'єбеного піздіця, і тут все пошло по новій з-за того їбаного реліза. Якось вона інтерес просто потеряла. Не знаю, там не так... Мені просто, це знаєш, все по новій строїться, все так нудно, все так напряжно, це, блядь, все так довго. Якось не знаю, воно, блядь, прям Не для буду мене. совмещать стройку и добычу. Мгм. Це все одно дуже скучно і дуже довго. Аби можна було сохранки перенести в цю версію, було б хорошо. А ну вони ж цього не придумали, долбойоби, блядь, і зробили по-своєму. Щоб ми все Вот, один раз за жизнь, так скажем. Больше не буде ніяких не релізів, нічого вже не буде. Та, блядь, так уже не інтересно, чуєш. Стой, дальше. Це в верхній хіба що. Блок твой Костик, вот тут сломать. Эй, блядь, ты сломал блок. Серьезно, что Костик ломает, с блоки не понятно. Ладно. Я ж під лестницею блоки ламав. Так, а что ты знаешь? Блядь, топор ломается. А можно опять, может, прокачать? Надо А читать, теперь щоб прокачать. Да я понял, инструменты и всю фигню. Стой, все, харе. Расширяемся в сторону от лестницы, Андрюха. Цей блок не надо быть. Туда. А надо тоді построить ящики, щоб Серега тягав них. Так я ж оце ж блоки создав, только що сейчас буду ставити. А я вже перегружений, прям пізда нахуй. 16 перегруженості.
Так, а в яку сторону розширяться? От лестницы. Напротив лестницы. Ну давай. Это давай. Конечно, вот какие так. Жажда, испытывайте жажду. Лежу сырое мясо, пью галимую воду, дрыстаю, як не в себя. Но дальше строимся, дрыстаем, дальше строимся. Дрыщем. Сырыми и в этом же месте строимся. Сырыми строимся. Если что, Костик, у меня 2000 камней. Куда его девать, я не знаю. Пока что. Ты чё факел убрал? Сейчас поставлю. 2000 камня нам ще пригодится. Це сейчас у нас камня, ого. А потом у нас тютю. Ты хочешь, чтобы типа два блока была высота и все? Не, буде нам хоча б 5 блоків чи 3. Для начала хотя бы 3. Даже потом. Ну, мы так заебаемся 5 блоков копать еще. Пиздец. Хотя бы 2 сейчас для начала, чтобы ходить. Блять, мені нужна земля. Сука, ці стріли йобані. Я сбыву сразу и погнал, ага, Костя? А як ви ж? Які експа не падає за це? Так, это что так по хавчику у вас, хлопці, бо в мене хавчики Могу хавчик дати. Вроді би. бажано, бо в мене оранжевим хавчик. Ну, у мене 20 сирого, блядь. 20 сирого м'яса. На. Я ж сирое м'ясо і хаваю. І тик, ладно. І 2 старих сендвіча со срамом. З гімном, коротше. Сэндвич обосрал? Ты не Да, обосрал? да, да. Срал. Сэндвич сосрал. Срался сэндвич. Так, ну ще коли Костик пару блоків, можна буде десь щось ставити. Да, вже можна ящики, в принципі, ставити. Снега пизди Хоча потихеньку погоди. нагадував. Дивись, щоб нам ящик поставити, давай сюди в бок. І проб'ємося. Сюда? Да. Давай. Раз, два. А ну, нам бы хотя бы на 4 блока углубиться. В ту сторону. Или в ту сторону? Да. А потом в обратную так само будем делать. Но сначала в ту сторону, чтобы я хотя бы на стенку ящики поставил пару штук. Та хоч щось хоч кудись поставити. Ну, на той скидувати. Так, все? Це один блок чи Це один із 4. Ні, Давайте той не трогай. Вглубь. Це ми 2 блока чи 3, Да, чи це 2? ми пока два Мені блока. пізда. делаем. Чого? Що, Серега тут? На мене напали. Тільки Дай не... пизди. Ще. А Серега десь там, походу, город лутав. 100 метрів. Так, це 3 блока чи сколько? Це другий. Давайте верхний сломаем. Бо воно так треугольничком. Це, щоб воно ровно. Давай. Ну, пиздуй. А, Пиздуй пушки. а где написано фразочка «В душе без меня»? Чё, я не хватит? Сказочки. Так, тепер нижній Костик сломать, тут нижній треугольник. Что у тебя под ногами? Та той хай пока, то ми ще успіємо зробити. Нам би зараз Я це блок ще. не достаю, ты что ты бьешь, а не достаю. Я отойду. Моя стаміна тютю. Надо срочно сюда наперед. Хватит, глупо помнить. Де там Серега? Та тут я. Ти двохетажний дом лупаєш чи який? Та я їбу. Ну ти ж бачиш, Я що вже ти, здох. ти не бачиш, що ти лупаєш. Ну я вже зато їсти не хочу, пити не хочу. Помагай Ставлю. сюди. Так, а що бить, Костя? Який блок бить? Дальше. Що далі? Куди далі? Де хуй сос, блядь. На нахуй. Я верхній б'ю, ти нижній б'єш. Ну давай. Тільки Я в лишній мене Костя. здихалка быстро.
Це типа під ящики чи не під ящики? Ти спочатку. Це під ящики буде. Стоп. Сейчас посчитаем. На, пошли. Раз, два, три, четыре. Так, А, стоп. ти ящик сделаю. Два, три. 2 ящика зроблю, щас їх по. Та, Серега, ящики я поставив, бо я в натурі заїбався. Та тут ось я стінку поставив під ящик, елки-палки. Ящик, а як де їх поставив? Бачите? А, все, сейчас тоді поможу тобі, все, давай. Давай. Блядь. А чого я б'ю стінку верхню 1500 хп? Блядь, серйозно? Ах ти ж. Так, давай сейчас Андрюха, ти в КС-ку не граєш? Ні, в мене вот бан. Що? У нього пожизненний бан. А чо так? Другу колись дав пограти, він читав. Так, блядь, создай другий аккаунт. Ні, ну, не люблю. Я тоді ще колись гуляв, а зараз... Тащили б в трьох. На Или дно. проеб. Так это ящики. Много обещаний. Щас все буде. Давай, якось таке доламаю, давай, я поставлю ящик. Дайте добий камінь знизу. Так, в мене стабільний більше, давай, тікай сюди, я доб'ю. Я поставлю Да не ящик. той. А якой? Там уже стоїть факел, алло. Поставь стінку. Іду ставить. Ящики готові? У мене один ящик є. У мене 2 ящика, зараз я їх поставлю. От, трохи. І дивись, зажимаєш F, Грайтесь. редактировать, допустим, там ресурс. Оп, ресурсы. Я понял. Оружие. Блядь. Ладно, я поки все скидаю, там розберемося. Потом. Так, спихуйте ресурси. Я поки буду збоку бити, щоб ми могли підходити к цим ящикам, там по-людськи. Кстати, вони добавили разнообразие звука. Звука це в якому. Ну, типа, ти скидуєш ресурси і там железяки дзеленчать, там вода, там. Да, є таке. Да? Про це я тобі Серий казав ще як тільки реліз вийшов. Я цього не пам'ятаю. Коли це було, блядь? Давай почнемо з того. Так, я спальники буду вниз перетягувати чи ні? Да, но тільки надо сначала для них место сделать. Причем Да. нормально. Опа. А так хотя буде потім звуку ти послухати, що ти типа щось перетягуєш якісь ящики. Що? Так он сам візьме, попробуй. Так, я навалю звука. Просто Так. забери все назад в інвентар, там несколько вещей назад їх спихуй потім на шифту. Да, пластик там, допустим. Нихуя себе, принадлежности для изготовления брони, даже такая хуйня тут есть. Да, металл звучит, кожа так, мясо так чвакает. Прикольно. Сука, Да, мясо да, так да. чвакає. Про первый секс рассказывая. Да-да-да, я Шучу, Ну, шучу. который мясо чвакает. Sorry. На Ну ладно, ми сейчас з Костей вийдемо, якщо що, дамо тобі уєдиниці з м'яса. Не надовго. Настолько. Ні, ну бля, чуєш, дівчат немає. А, подожди. Так ти ж одна дівчина, йди сюди. Зараз ми люк закриємо. Чему начвакаем тут? Та-да. Це якраз симпатична блондиночка така. Я вас Нічого там так. наедине, вы там развлекаетесь, голубки, я вас не трогаю. Я буду наблюдать. А ты, Ну, Серег, взагалі ми по дівчатам. масляний. Ну ладно. Серег, пішли хату якусь масляну. Та, блядь, сейчас ночь, я б їбав би туди йти. Да, давайте уже утром попиздуем туда. Ми ж трошки подзаїбали. Те-ре-ре-ре-ре-ре. Так, а що мені надо? О, А, когда наступает утро, по-моему? Ну, через 3 часа тут якраз буде утро. Ну, давай 3 часа покопаем, просто мы на стамине тоже тут. А, ми з Будемо- Серим як робили. Ночь наступає, ми копаємося. Днем ми по городу шаримося. А Так же, после без Серий? стамины
Господи, А я не пам'ятаю, коли це було вже, блядь. Ти Хуя. ж, блядь, так розказує, будто це було 500 лет назад. Ну, блядь, я тобі казав, що в мене проблеми з пам'яттю, я не пам'ятаю цього. Сам же ж Так, недавно там- казав, що ми тут 2 місяці назад гуляли. Так в мене, коли встановлювало цей 7-дейку, показувало, коли я останній раз заходив в Steam. Третя Катя, серія. ви там в Альбіон не гуляєте? Що? Ви там в Альбіон? Ти з Льохою в Альбіон гуляв чи з Серегою? Я в Альбіон гуляв з тобою і Іваном, колегою. А, колега. Да. Это не було. Ви там якісь підписку там покупали? Скинуться там? Да, було. Там подумаєш, що чепуха денег отбив і все. Но ми її отмахували, конечно. То чисто там в клан ресурси закидувались. Острова куплялися. Острова там? Да. Жестко. А я не помню, ты в собирательство играл или в... Да, собирательство. Я ПВП не устраивал. А ты все ветки или якусь там одну хлопок, там металка? Я пытался всі одновременно качать. Пацани, кому надо, он можете хлопнуть півка для ривка. Півко то Давай. для рукопашного бою, пускай для тебе буде заряд. Я Так поки воно ж, блядь, наоборот, п'янить. і О, сирого. зараз стоять почти. Це жизнь, п'ємо мутну воду, закусуємо сирим м'ясом, це ж тут. Срем як не в себе, блядь. Хто там ригає? Я на артист. вулиці стою і чую звуки таке. Когось. Я воду п'ю. І мутну А, воду п'ю. І сире м'ясо жду. знаєш, як ото кажуть, типа, коли там п'єш или їси, типа, там кажеш спасибо, ти кажуть на здоров'я, а ти так кажеш спасибо, а ти кажуть, дивись, не здохни. От такої води, блядь. Так, а що Костік зробив? Хоч ти потім з хати вилізеш. А ти лестницю постав і вилізеш. А через яких 3 часа? Тут через півчаса буде утро. Ну да, в принципі. То я привик, що этот. Про торгаша. Костя якусь дирку проламав. не пам'ятаю, що За то, щоб у нас уровень був із 5 ячеек, а не з 3. Так, блять, ёбаний в рот, де у нас дерево? А за деревом дерево. Скінчився десь так. Лестниця. Я кажу, коли є поїзд. А у нас кофе есть? Чо? Кофе Сейчас, нет. подожди, Пивасик есть тільки. І водичка. я тут воду хлещу. Тихо вообще. Ладно, попизди, короче. Наверное, на гору хату шукати. Шмана. Все, вже розсвіт, можна їм. Почти. Серега, де Серега? Серега, попиздив кудись. А, я ж тоже ремкомплект нашел. Забыл сказать. А я 3 знайшов. Красава. Ти куди поліз? Йоп, диви куди поліз, шутя. На заправку. Хуяк, твою мать, баба припала. О, ще один Як уровень там? апнув. Поделись секретом. Якусь будку залез, блядь, лазить там. Ах ти підер, блядь. Питер, бля. Как ты туда попал? Я Поделись підер. серый. А ты заправку лутал? Ну, зомбари не захавай. Пацани, ніхто там не хоче мене вбити. А я заражений, кстати. Что ты туда залез? Что ты там хочешь? Я зомбарі добив, і я заразився, кстати. А, Якого хуя? Ёб твою От і мать. утро. Утро. Так, а ты ящик собрал? А, не, іди не до собрал. мене, Костя, я тебе з радостю вб'ю. Подожди. Хотя, да, в принципе. Да ну что вы делаете? Что вы ломаете? Ёб твою мать. Пиздец, пацаны. Так, давайте якось щось тут, блядь. Блядь. А хто задання активував? А, пройдіть паук. А, щоб добратися до торговця, так він тут 200 метрів. Так я О, ж заебись. спеціально так Вон. зробив. Вам тут Ні, це чепухаєте. задання. Так я ж недалеко від торгаша делаю якраз. Хотя, а Вылазь. это задание, типа, на всі одне дається, чи кожному своє добратися так? Перше завдання кожному своє, а іменно квести, які ми в торгаша беремо, то всім.
Кстати, Серега, ты пропустил ящик запечатанный на крыше. Та похуй. У мене заражання. Так, Я я таблетку съебу. Так, а що ми будемо далі? Ти куди ви посьопуєте? А, ви дома сидите. Чи ви в торгаша? Алкаша. Торгаша дома. Говорю, торгаша? Торгують 70 метрів? Що ви найобуєте? Ви, блядь, в будці сидите, блядь. В будку залізли, це найобуєте. Найобуєте. А, Серый, так що? Що там по убійству? Пішли на вулицю, вийдемо. Такий Не кажеш, хочу, блядь. щоб це було до хера крові. Сука. Блять, що я нахуй по... Ай, сука. Ща, подожди, повилажу цю всю дрочь. Так, ну, понакладывал, пиздец. Ох, блядь, 2 пальца заніміло. Ну нічого, зараз зроблю так, що вони взагалі тебе німіть перестануть. Части стальной кувалды. Я не Будуть просто холодні і все. Вилізай, ти. Ти ж ти. Вилізай. стальной кувалды. Что это такое? Что у нас? Части стальной кувалды, части стальной А, кувалды. ти там уже, а я... Ти готовий? Погоди. Что, торгаша уже тиша? Не, Ні, Костю вбивати. я тут квест выполняю первый. 3 спальника нахуй валяются. Стоп, а Потом- спальники что? Вже поставив. Пока що спальники хай там будуть. Ми їх Що ще не перенесемо. виповнив квести? Я вже виповнив. Та то ж ти Я щас такий спальник. шустрий. Так, поставить блок и на землю. Маленький камень. Ти, сука, не хоче здихати. Тікає і тікає від мене. Так, знаешь, ты сейчас его вещи заберешь. Котыняка так. Готов? Сейчас шмотки сниму. Катя, як можно друг друга убивать? Скажи. Вийти з групи. А чого ти прес наперекосяк? Тут типа ПВП есть? Потому що я Бетмен. Удерживать запрятал? блок. Задание. На 5 группы выкинул. Так, как блок Так поставить? твоя башка крепка, блядь, з 2 патронів тільки. То може в тебе урон не вкачаний просто. Что Так за у мене блок? первоуровневий пістолет. А, Собрать. це той, що із труби? Да. Ви там дивіться, я рядом поставив этот. Притязатель. Нет, я по поводу шипов кажу. О, а я знаю, що ми будемо ставити вокруг этого. Так, а хто притязатель поставил? Уберите его нахуй отсюда. Я сейчас квест выполню и все. Ты разбери его просто и все. Що, Костя, убить тебе ще раз? Ну попробуй. Пацики, А зачем? Оленчик, хлопчики, юзей, Оленчика убить, Оленчика. Оленчик, Оленятка он бігає, Оленятка, замочить за пацани, бля. Знаю, Оленятка бігає, Оленятка, біля Будеш. джипа розбита. Оленятка бігає, хлопці, блядь, Оленятка. Байн там панику наводить. Оленятка убить, Оленятка, блядь, вона забита, Оленятка. Серый, ти питаєш, нахуя мене вбивати надо було? Другий раз, да? Ага, другий раз. Оленятка забила, Оленятка, блядь. А нахуя ти його розбив? Кого, Оленятка? Та, там же ж м'ясо можна було собрати. А, не їбу. Цей топором розхуяра його чистити, поняв? Так а він так теж не лутав, но тільки менше ресурсів. Так от іменно. Давайте миссию сейчас выполним. Так, квест. Улучшить блок строитель. Собрать дерево. Это вы заебалы. Разместить дверь. Что за конченые миссии? Что за конченые миссии? Кто их придумал? Найдем будку на будку. Создателю, їдемо туди. Де він? В Вашингтоні живе. Здесь. Это двери. Нахуй. Нахуй. Кажуть, що хуйло, а він вас і здасть, я вас не понімаю. Раз дав йому поїбало, дав занюхать салом і все, він сразу на українську Разместить розмовляв. факты. Собрать животных. Собрать кусок ткани. Точно ты надо выполнять? Чи не його в жопу? Да выполняй, выполняй. А Хлопці, там, кого блядь, животних не жир? діло. У кого есть животный жир? А у нас же ж в этом, в ящику лежить. Опа. Факел надо туда забрать. Уровень. Я повисил уровень. Поздравляем. Комусь сломать блок. Ці блоки ми наломать. Я тепер дохляк. Сука. Поздравте мене.
Качка. До молокососа я ще не дійшов. О, бачу факел. Так надо его поставить, правильно? Разместить настенный факел. А что он не размещает? Ёб твою мать, я в якусь яму провалився, бля. З неї можна легко вилізти. Треба колья сделать. Та ёбаний в рот, як же сложно. Тепер добровить колля. Блін, нема стаміни. Тільки хватає. Дайте дерево візьму, трошки спижу. Сделаю. В смислі спищу. Візьму і положу в 2 рази більше. Да, не стикаю. Так, ловушка с деревянными ковами. Став рядом з моєю. Паша, я не знаю, как там. Ра-ра-ра-ра. Колья, как машина. Охуй, я упал, ёбаный, сука. Так можна ж вилізти, ти на камні. Этот. Сюди йди. Ось сюди, вилазь. Да, пиздец, у меня стамины, блядь, 40 Так, я до торговця. максимальный. Пока, пацани. В каком плане? Пока. Ну я до торговця пішов. Заданьку А, я виконав. думаю. Добавьте группу, бо я Так. так бачу, де ви лазите і хп не Так бачу. ми тобі, я б тобі приголоски дав, взагалі-то. Так ви мене з групи сключили. Ну я тобі Альбо потім тільки опять. Надо було когось чупити. Хорошо, пошла. Кидавали це. Який булыжник в сраку, та пішли ви в шопу, блядь, сука. Да. Так. Мгм. Мгм. Пиздец, ну да, Ну, де 1548 на нього вже відкрито. Кому це там? Хто там ламає, алло? я двері сломав. А, я понял. Я ж Понимаю. поставив двері. Костік, дай булыжник. Що це? На, булыжник. Ой, я булыжника спизжу, пойду блок прокачаю. Сука, опять упал в цю хуйню ебучу. О, аирдроп, походу, слышу, чи ні? Да? Аирдроп чи ні? Ні, тобі показалось. Це він мені кам'яну лопату дав. Ти що, їбанутий? Нащо мені твоя кам'яна лопата, блядь? А, кстати, я торгаша вже було, теж забрав камінь. Ура, я всі квести прошел. Опять салюти? Блок лишний, у которого 1500 хп есть, я хуй знаю, як його прислав. А нахуй ти його там поставив? Так місія ж була. Так місь, ти в хаті поставив би, і воно б засчитало, алло. Ох і умне, конечно. А, тепер за вот эти штуки опыт дают, за вот эти испытания. Ох, ще Да. так і раніше. Да, ні, так сделали іменно в новій версії. Блок притязання, а нахуя його став? Чо? То ж такі квести такі, квести. Хто здох? Хто помер? Я б Коля сам убився, щоб станіна була. Там Да, на станіни може кстати, нормальні штуки. Вы же имеете в виду, что у нас экспа возрождается до тех пор. Блок притязания уберите, а? Ща, це ж задання таке. Так їбане. поставив и убрал. Быстро робиться. Все? Да, дякую. Так, а смотри, А то не дає можна- этот ставить. Все, пішов я зомбаков пойду, блядь. А, тебе ж надо хера мисс, ты на дверь поставить, богу лучше. Заебешься. Заебешься. Так, а с помощью чего топор ремонтируется? Вроде камня. Камни, да. Стоп, а торгаш тут недалеко. То есть тоже есть. Да. Я только не помню, квесты на всех даются, чи на одному? На всіх. На всіх. А я подивлюсь. А дерево ніхто на місто покласти не хоче? Я не брав. Вы доказали эти ближайшие поселения, там торговцы, с которыми можно вести дела. Не, у меня квеста на выкопать вроде нет.
Єбать, я ви не чо, брав. серйозно нахуй? Що таке? Ну і що ми тут поставили блок, а? Та подожди, не трогай. То місія, то квест, це Бога прокачав. Та не ламай, блядь! Ти чуєш, що кажу? Не трогай. Ну піздець, блядь. Сука. Ставляй тепер дерев'яний блок. Мене не їбе. Мені Можна теж треба було доказати. цей квест виконати. Так ти охуєв, блядь, собі ставляй. Щас тобі поставлю. Так, там еще квест. А, вроде все, це прокачка і квест заканчується. Нема більше квестів. Вийдемо щось лутнем. Якусь хатину. Щас підем. Торговця підемо. О, золотарника. Золотарника один чай з нього робиться, правильно? Да. От этого. А Я трачка бать, ви повтора. стрьомні ходите, а ви як зомбаки нахуй. А ти себе бачив вообще? Сука. Крокодил, блядь. Так, тобі Це- там надо улучшить, серий. Та не надо, блядь, спасибо, я без тебе справився. Серега, це ж руда? Метал чи не Я метал? тобі он дерево поставив. Не надо мені вже твій дерев. Все. Тобі блоки скинуть? Не надо. Ти хобий. Окей. Та прокачивай і попизди. Квестомани, блін. Просто його прокачай, права кнопка миші, все. Справився. Та яка дерев'яна дверь, сука, та ви заїбали, ну. Я ж це, блядь, уже проходив. Ладно, поки трошки покачаю, поки покопаю, поки ви там ходять. Ова! Так, а куди копати? Куди прокопати? А тебе щось получше камінного топорика? Це Та піздець. що поробиш? Поки нічого не поробиш. А може десь кірку откопати знайде. Ну, може. Я не исключаю. Так, давай я ставлю ще один ящик для ресурсів. Такий в Слева, мене слева ящик. ставлю, слева. А я бачу, це же. А що він там влізе? О, вліз ніхера. Ладно, потім поперейменовуємо, поки скидуємо, як попало. Все, погнали, пацани. Я докопаю ці блоки. Все, можна пиздити. А блин, лечите только какая-то снимать кровотечение. Ладно, слушай. Блять, сломал. Я решил уже колія поставити. Та на перше время. Окей. По одному раду, я думаю, похуй буде. Так то школе я понял. Багато. Так, тоді нам, наверное, спальники надо вниз перекинуть, да? А вони влізуть вниз. Сейчас Кажется, попробуем. Ладно, вы там хотели гнать, конечно. Я думаю, Вже влізуть. Влізуть. Если Давайте покласти просто плотненько, я думаю, влізуть. Да ёпа, не колья, блядь, сука. Вылазишь и прям на колья сразу, ёпа. На колю? Типа, если- Положить прям писечка до писечки, да? Да. Ну, съебалась на спорте. Сука. Пустить. С ракой своей на голову лізе. Да, интересно, конечно, у мене спальник. Вони совикупляються з камнем. Камінь в моєму спальнику, зайдіть. Такая самая хуйня. Ладно, так пусть делай. Нахуй ти мені пятками по їбальнику біжиш? Сука. Тобі понравилось, да? Блядь, кто ты коля понапрягал? Хай стоїть, Ходим, хай Просто стоїть. самому інтересно. Да, Пошли. хай стоїть. пидорасы. Пошли Ладно, лутатися. А може до торговця? По заданню. Погнали до торгаша, тільки нам треба позначити його, де він тут, сука, недалеко вроді би був. А вон же ж він, он сразу хата. От А, бачиш, між двома Та я деревами. просто, я понял, я просто включив метку. Між СВ і В. Да ладно. Кстати, а кто у нас? Никита нас торгаш. Типа баба, там мужик. Та там, Підар. блядь, всі эти... Правильно Сергій каже. Они ж все разные, типа, там разные персонажи. Ні, там іменно підер. Сука. Якщо ти думаєш, що ти граєш за дівчинку і в тебе буде дівчинка торгаш, то ні, ніхуя. Там бородатий жирний підер.
А, фу, цей рект, він гандон штопаний. Що ти йопаний А, гандон? ще сука папки здирає, блядь, з тебе, як я не знаю. Підарасіна. Фу, чого іменно он? Чорт цей гадині. Старий чорт. Ну що, беріть Пузатый. это квест і погнали. А я з ним пиздіть щось не можу. такого. Тому що серий А, піснічний. нельзя взять квест. Чо? Квест нельзя взяти. Не знаю. Хз. Стоп, подожди. Подождіть. А, задание вже есть. Яке? You best keep clear of me. Все, я беру. Стоп, закопані припаси. Я взяв. А, задание вже є. А де квести? Ну не знаю, у мене там де точка стоїть. Видно точку, ні? 170 метрів. Чесно, Раз. не видно. Сука, як же ж тобі? Ну просто тоді треба бігти за мною. Серега, ти на точку побіг свою? Да, Так, 160 так, метрів. серий, в мене ж воно не виповниться, алло. Мені треба страшом попіздіть. Так, а тут, наверное, у кожного своє задание. Чув, Серега, у всіх різні точки. Ми точка в другій Just стороні. a job. Can't say А, ну I'm так not тоді да. А, surprised. це, наверное, каждому Вот. свій... А, серий, помниш, я тоді перший квест у торгаша зробив, він мені велик дав. А, ебать, я ж без лопати, як ти зараз помогу, ладно. Так создай. За чого? Дерево? Камня. Там. Ну небагато треба, кстати. Блядь, у мене ж торгового уровня лопата. Ага, хуюшки, дерево і волокно. Ага, у мене 300 метрів від торгаша. Этот, А, у мене лопата даже третього уровня, їбать. Ніхуя ти. пиздец ви мощний. Так, дайте лопату сделай, помогу Сереже. Серега, дайте типа втроем каждому накопаем, будете, как бы там долго копать. Попиздим потом до торгаша. Да який хитрий. Так, я тебе первому почти бегу помогать. Блядь, ти злякав мене, піздець. Камінна... Ебать, серий, а ножик имба. А как Серьёзно? ползающие были или не? Или Да. ты пуза нема? Так, у мене кам'яна лопата третього уровня, це мене вже радує. Ебать, а копали ми нахуй з первоуровневой. Ого, байкер. Серега, байкера осилим, чи не осилим? Та сілім хулі осіліть, блядь, у мене пістолет є. Ще, сука. Уже пистолет надыбал, блядь. Супер. Страшно. Ладно, кажи, де копать, будем копать. Тобі создать лопату? Третій уровень. Та якого уровня? Третього? Да, блядь, первого босса на лопата обсыкана. Так третього, блядь, быстріше ж буде. Да похуй, давай там. Потом разберемся. Я тебе зомбак пиздить. Серий, создавал бы нам бы этот набор инструментов. Патронов до хера, чи що, диви, обстрілюються. О, я гаечний ключ знайшов. Ого, страшно. Тепер можна стальні слівки розбирати до того этого. Та машини тепер можна розбирати. Ну да. Так, ну, Типа не машини, показується? машини розбирав із-за того, що движок нужен був. А там Там і серий масло. знаходив... Єбать, ви що, Ого. серйозно? Посеред асфальта мені копать? Ви ёбнулись вообще? Ти забрав уже ящик? Чи забрав, Серега? Не-не-не. Там же Костик трубы еще важны А, с машины. Ручки Ми делать. задання даже не почали, блядь, а вже копали. Серьезно? Не, нормально. А, прикиньте, посеред асфальта появилась этот... Зона землі, нахуй. Мимо. Кстати, землю не викидайте. Что, Она не на- выкидать? Землю, глинистий оцей ґрунт. Він нам пригодиться. Да, я думал выкинуть. Думаю, сейчас выкину. Ха-ха-ха. Не-не-не, уходять туди, уходь. А Що сюди ти? давай. Вот туда копать? Зузишся круг. Да, круг. Ну ты там копать иди. Копатель ты, блин. Копатель онлайн. Костя, ти поняв, у мене свій лічний раб тепер. Так, Копає застрял. мені. Пизда, сейчас моя схавають. Оп, Так, кто-то пиздит. О, к нам байкер пришел. А ну давай, пизди. Дай йому пізди пока. Хай Слушай, займається Дима, чим. у кого там стол формальный? Ти ж казав, що осілім. Мгм. Я спички 30 хп снял. Да, или мені показалось, или ми можемо розганяться. что делать? Розганяться. Біжим быстрее. Так, все. Я готовий.
І батя І батя з лопати уїбав йому в голову. А ну стой, не трогай. Ай, блядь, я в яму впав. Ай, Ти з лопати його відпіздив, чи що? Закопаю, сука. пів голови отрізав. Ось він безсмертний, скотина. Я їсти Так, захотів. ти забрав блядь. ящик? Чу. Да. Опа, я тоже могу. Побежали. Ты, кстати, забирай гнилое мясо, потому что это, ты ж сможешь потом земельный участок получить. Та я їбав. По Костя любитель у нас огородних дел. Ну, Костик будет делянки делать. Це коли буде, так воно, блядь. А что их там кратить? Дерево, это говно, и оно получится земельное. Уже і війна закінчиться, поки ми, блядь, до цього всього дойдемо. Да, ну, нихуя, может, это. Так, тепер до мене підемо, на мою точку. Перед тобой. Мені накопати надо. А велик іноді не дасть. Він дасть велик уже там, коли ти 10 тисяч. Ого. Він сейчас только дасть, може, журнал з этими, журнал навиків може дасть максимум. Ну, хоча б те. Або жратви якусь насипати. Лишнім не буде. Бо я помню, Великин видав на... А що за чистку начав? Я? Я ще за припаси не викопав під свої. Ви ж на зачистку. Ладно, хтось мені поможе з припасами, чи пішов я на? Тобі Сірий должен був допомагати. А я? Я ж тобі помог, голова ти. Соль. Ха, так воно вон як робота. Я думав, це чисто на халяву. Ну Це- ладно. Щас прийду. Oh, didn't we agree? Короче, Your first помощь за job помощью. was Ты gonna be помог, free? тепер ти. Damn. О, не Костик, знаю. уже на асфальті, короче, метка стоїть. А ти де? Там, де я є, там ти бачиш, там, де там я є. А, ти був синій, тепер жовтий. Ну да. Костик, у мене теж на дорогі, походу, точка стоїть. Прям посреди дороги асфальт. Костя, йди до нас, я тобі лопату третього создам. Окей. Ти задолбався Better лопату take this роздавати. job. I'm Так ну gonna халява, just третій stand уровень, there ніхера with собі. thumb up your ass. Get the job done. Я і Так, тобі создав, і Кості создав. А типа з круга виходить все? Вроді ні, з круга. Ні, якщо ти далеко дуже відбіжиш, то тоді вже все. Да. Тоді місія проїбається. А в чому типа лопата третього уровня лучше лопати? Первого уровня? А тут навіть в цифрах, якщо подивитися. А тут тычка Бачу. 50, а там тычка, наверное, 60. Все, я вже викопав, Серега, без самих обошел. Ти дрієш. Обойдемся без помощника. Ебать, тут зомбаков. Ага. Іде я тобі лопату третього уровня дам. Да хорошо свои лопаты же, засунь свои лопаты. А нахуй я її создавав тоді? Ну давай мені лопату. Диви, можу не дати, можу вообще роздовбати. Які там быть? Ага. Так ти її розбери лучше. Правильно, Давай сюди, я її розберу. разбирай. Ресурси будуть халявні. Так я тебе с тобой выкопал, без помощников обошелся. Вон де Костя. Костя, ти копаєш? Ні. А, ти камінь копаєш. Рыбалит Костик накопал просто где сваль. Іди на. Копал страшный. Костя, забери лопату. И, кстати, моя типа точка недалеко от Костика была буквально. Кстати, да. На задання йдем? Да. Яке задання? Я їх я ж торговцю віддам оце задання. Ну іди. Я буду ждать вас там. Я торгашу офіційно. Сука, у мене чувак пить хоче. Не, Фугин разве. Стоит. Рука. А тут покатися. Нормально, ми наоборот, що програли і Тетяну язик, кінця катастрофи творишся. А квест, чуєш? Якщо я вам Сірий? не надо... Квест на юзе, да? Ти пішов кудись. Нет. Челобяка. Между На юзе і юг. этот. Та я ось уже біля нього почти. Не бігай, не будь. То, мабуть, твій квест. Ти підеш нахуй. Не двигайтесь.
Так, він, в принципі, Я твій квест бачу, але він у мене сірим світиться. Угу. сірим квест? Стоп, а як квест? Стоп, нет. Закопанные припасы, зачистка. Вижу зачистка, надеюсь. Здесь зачистка. Дайте сейчас цей квест отдам и пилим на вашу зачистку. Зачистку. Не дочистку. Мы ж будем, как старые добрые, сначала просто Так, хату я удалить. броню третього качества можу создати. Что лучше, винтовка, дубинка из трубы, дробовик или автомат и пистолет? Что лучше из трубы? Це вже смотря, що ти хочеш. Если мне выбирать между винтовкой и автоматом, автомат лучше. Если между пистолетом и дробовиком, пистолет лучше. Для начала автомат лучше, винтовка потом уже буде. Есть какая-нибудь работа. А что выбрали? Принести или лечить спидзомби? Та там, знаєш, як ти воно. Я, кстати, обрез знайшов. Серега, для тебе. О, О, я тоже теж хорошо. пистолет. Я простейший А в мене лук є второго спеціальний. качества можу создавати тепер. Костик, хендехох. Що? Так, а вы ж на той точке, что 300 метров, правильно? Или нет? Я он возле серого. А, ви можете прийняти, кстати. А, твою миссию ж понять? Что? Да. Да, миссии. Как понять Киана? Єбать, ти як тихушник ззаді так підійшов, зарізав, то знаєш, як в КС. На, А как можно серий, на, за- дробаш. О, обрез. А, це дробаш, так дробаш у мене є. Чув? Скажите название вашего дома, которого нужно зачистить. Тебе Там якого уровня? Второго, першого? Серого. Ну, у мене первого. народ, а как понять, чья миссия? Чью брать, Костика или твою? Ти карту сюди, відкрий йди, і просто йди до нас, і все. Так я и открыт, только не отслеживаю. А, не отслеживаю. Так, чью брать, твою чи Сереги? Какую миссию брать? І возле якої ми стоїм? Да. Что робить? Возле якої Та ми нахуй ти. стоїмо, і возле якої ми стоїмо. Тільки раз треба казати, щоб це було зрозуміло. Так, блядь, непонятно, эта миссия будет либо Костика, мы сейчас миссию выполним, либо Та Сереги. похую, нам всім засчитається. Хуй, у нас считается, я в мультиплеере так не гулял. Задротик. Задротик. Ну будеш гуляти. Ну да. Я сам разносил этих бомжей с читанием. Жирний привіт. Як діла? Та не речи на мене, я, блядь, поінтересувався, ти як діла, ти мене, сука, пиздить ідеш. Все, Алкаш. А, Кстати, Ти чого його Андрюха, не- наперед кажу, собирай бутерброди, вони нам в будущем пригодяться. так, так я с Серегой бегаю, я не скажу. Так я ж в так хаті, постріляв алло. комусь. Мы с Серегой тут лутаемся. О, я якесь сокровище якесь знайшов. О, Сокровище? Что за сокровище? Ну, типа книжка з сокровищами, типа, прочитати яку можна. то этот, навыки качаются. Ты что толчок не залутал? О, кукурудза. Та я ж не опущений лутать. Точки, ти що гониш, блядь. Толчки лутать не светило, ты что? О, привіт, зомбачка. Як діла? О, голова XPLR був. Кстати, кто там у нас этот лучник? Я нашел модификацию на лук. Кто у нас лучник? Там всі у нас з луками ходять. Все лучники. Так, а это типа локация, это все домики, это одна локация, чи каждый Скорее домик всего, отдельно? что все домики. Полагаю я. Подожди. Мне, конечно, звук толчка, как ты раскрываешь его, прямо хуенный. Аж пахне так, да? Знаешь, и запускаешь свои шаловливые ручонки. Здоров, дядько. Я нашел фильтр в шапку. О, ну, красота. круто. Будемо пить по очереді. Тепер ми живем. Та ти дивись, сука, яка живуча, блядь. Так вы заходите в дом, типа активируйте зомбаков, потом выходите. Так, ні, ми спочатку залутаємося, а потім активуємо. Ні, ти не поняв, що він хотів сказати. Агрим зомбі і виходимо, щоб нам не в текстом пространстві битися. А, та, блядь, мені вообще похуй. Він не вбив. Я не ищу легких путей. Я їбашу як дядько, нахуй.
Так, тільки льоп, і все. Дайте я проверю одну хуйню, а ну отойди. А, сейчас зарядить цю залупу надо. Так, подожди, у мене немає чим лічитися, да? Костя, хризантема надо или викидувати? Пока що давай викинемо. Вона нам зараз нахуй не надо. Поки що я не докачався до лікарств. Я прям сверху. Слушаю. Катя, сломайте кровать, там же ткань не полезна. Та там ткань, он хлопок Просто, пособирай і чуєш? буде ткань. А дай мені, пожалуйста, свої модифікації, я води поп'ю. У мене якраз 3 бутилки є. Угу. З грязною водою. Так, а что, мы все будем? Тільки куди ти її воткнеш? Ну, у мене є шапка. Значить ти хочеш мені шапку подогнати? Ну, я можу тобі скрафтити. У мене второго чи... А, в мене 3-го уровня вона. О, а можеш мені всю броньку скрафтити? Так, хлопчики, что, мы залутали Це всю що я делаю? всю локацию залутали. Можем миссию начинать? Модифіцирую. Подожди. З місії. А, ні, Костя, прийдеться твою. Тобі создавати і твою одягати, бо в мене ж модифікація вже стоїть. Так отдай. Подожди. Модифик. Да, создай и отдай шапку. Точнее, создай, иди попы, а потом этот. Отдаси Да выпил шапку. ему. Погнали. Короче, іди на, забирай броню. 3-го уровня. Это надо пожрать. А тапочки? 2 Не часа. хватило ресурсів. А тобі не хватило чого? У цього? І у цього? Катя, читал же журнал? Да, Или у цього? Все. Не, подожди. Чё, ты ж там читал журнал? Ты ж можешь уже жареное мясо? Да. А я щось не можу создати. А чого не хватає? Ну, у мене всього хватає, але і зготовити не можу. Не Може знаю. міста нема, міста нема. Ні, міста хватає. Туда навыка можно. Но вам необходимых... У вас нет необходимых ресурсов. Не хватає Так, щось. в смысле? Так чого хватає? Подивись, що там Дерева надо. 15 із 65 волокна... А, волокна не хватає. Трави, Так, трави. тут травки, он пощупай. Что, начинаем миссию? А подожди, А ти ні. що ж ти ж в жопу жалований, йолки-палки. Ми тут броньку робимо, алло. А что за броньки? Зачем броньки? Щоб зомбі не так в жопу їбали. Мгм. Воды попить хочет. Да, це теж нам надо. Так. Залегать. Да. Кстати, тут якраз недалеко істочник, я пішов поп'ю. Добро? Нет. А я теж пить хочу. Так, пиздуй за мною. Тут он, чуєш, за забором, ось, пожалуйста. Не травись, блін, Андрюха. У мене фільтр є. Все, заебись. Блядь, у мене виносливость прям пізда як упала. Туман, туман, туман. Так, миссию стартуем или не стартуем? Шоу. А не стартуємо, ну. Подожди. Іди сюди, попить. Та йду, в мене виносливості нема, він єлі йде. На. Вот эти без Ти фильтров мені нормально. тапочки і... Що там ще? За шмотки. Перчатки. Создам щас. Мгм. Ось тапочки тобі і перчатки. Так, де. А, так, я вже взяв, да. Так, консервы, кости, гвозди. Ничего интересного. Так, 1 плюс уже є в копілку. З водою вже розібрались. Да, це вже ого, як міняє діло. Це вже не надо їбать собі мозгу з этими. З диханням, да? Да. Я так делаю нормально. Ну, це опасно просто так пить. А, Так, держи. а воду грязну ми зможемо просто очищати. І на лікарство або на щось полезне. Давай я стачу шмоток. Так, я зараз собі теж создам. Дякую. У мене 2-го уровня. Єбать, він там нарвався, конечно. Я так понимаю, це у нас салюти. Скажете, когда вы миссию начали на точно темпе, я другой хаты.
Ага. Хорошо. Так ми всі рядом тусуємося. Не, в другую хату. Вот тут двухэтажная аж рядом. Так, а тут вовсе не лутаю. Що це так? Не, гараж. Костя, гараж чистый уже. А, я Гараж понял. уже. И то ящик тоже обчищен. Попиздили в хату. Кухня обчищена. Это... Єбать, що не громко. Я аж сюди чую на вулиці. Ебать, там зомбаков! Да, я уже понял по звуку. Ну, пацаны, если что, я на могилку прийду до вас. Ебой, что Мінус один. ты там с ножика развалишь? Сразу Всё, пиздили. всё. Ну, так на коленях приходит. Где-то еще слышал. А, тут дерево хтось повалил. Кстати, Серега відкрив тут інтересну фішку, що дерево можна зомбака припиздити. Да? Да. А, тут Так, ще й на може, кришу є. Вон на крышу, так было в нем. Так, где-то звук. Зомби. Так, а эти коробки не лутают, интересно. Что, падаем? Подожди. А, так мы тут уже были. Не были, тут главный лук. Ну що, я в принципі готовий. Сейчас мы добиваем главный лук. Бронік я в принципі собі зробив, води попив. Костя, как можно пометить на карте, что мы цю хату типа облутали? А не треба помічати. Вона обновляється все одно. Смисл всіх не через- так, вона просто на... А тут ще підвал є, якщо що. Она ж после РД обновится. До РД еще Ні, не після РД, кожних 3 дня вона обновляється. каждые 3 дня лут обновляется. Ёб твою мать! Оце мені по морді дав. Так, а ты где? Я... Має А, тепер ти в 2 підвал? часа оглушення. А, я Підвал? краску знайшов. Да, я в підвалі. Хорошо. Я ж тобі казав, що я в підвал пішов. Так, аккуратненько. Обережненько, без Опа, лишних движений. бачу. Несколько. Раз. І слева один. А, я его Костя, не убил? Ти в курсі, що в КС добавили обновлення этих, як його? Брілки В курсі, на оружие. в курсі. Повна параша, чесно говоря. Да что бабок срубать, эти белки бы стоить, как хата. Так воно виглядає по-уєбанськи. І FPS більше буде просідати. Там же перчатки, вся оця хуйня, воно бабки. Не знаю, я собі скачав ігру, Вігор називається, блядь. Не знаю, мені зайшла. Інтересно все так, блядь. Що за ігра? Вігор. Біхор? Вона безплатно мало займає, типа там, короче, планіровка наподобие PUBG. Типа, бігаєш, лутаєшся, короче, тільки ти вещи можеш з собою виносити. І там, типа, А, тобі так, збрасують з неба груз, типа, і коли там проходить определенне время, типа, починає йти радіація, поняв? Волна радіації з определенної сторони карти. І тобі треба евакуюватися, щоб не вмерти. Типа этого, типа Таркова. Да. Ні-ні-ні. Похоже трохи. Тарков Тарков по-другому. Ну це по описанню Тарков похоже. Ні, Тарков це як арена Breakout. Один в один. У Таркова там просто кончается время и все. Ну, Тарков тоже ж вынес вещи, типа, накачался. Не, так понятно. Так, давайте уже А там базу можно строить, типа вся хуйня. Костя, ты идешь? Бігу. Давай, Мишка. Может, темнеет вроде. А, дождь. Мене оглушення, алло.
А в мене Е. перегруз уже 9 вещей. Ёп, твою. Кстати, Нормально. перегруз 16. Сейчас возьмем і ніхуя не винесемо. А, це Так у типа мене така костюм. сама хуйня. Да, ну це типа обмотки, типа як бинти для боксера. Я готов. Попробуем, що. Так, що, Ей, попробуем? хуйсоси! Змея десь. Да рядом он ползал возле тачки. Бля, моя глушение крає. Херня, це не обмотки. Зомбі даже не оглушают. А ні, воно швидко б'є. А зомби в ответку бьет. Ну, смысл. Шляпа. Так, а Шляпа ти каже. пробуй бить. Ти пробуй бить лівою рукою, правою кнопкою миші, не тільки лівою. Так, тебе бута все вже? Не знаю. Лучше проверять. Так. Ну все. Давайте так, щоб в дома вряд ли полутались, щоб не проеб. Вот тут дверь. Єба. Понял. Так, у мене мейнлут. А, еб твою мать, жив треска. Пизда, блин. 39 хп, иди ты в жопу, блядь. О, Ай, мирный, слушай. мирный стаканчик. Уже хорошо. Так, хлопчики. Пампушку надо выключить. Ну сам не можеш. Не можеш з тілкою справитися, що за хуйня? Я и добью с этого пистолета. О, новый уровень. Чуєш? Це той їбаша з пістолета, що мені пару часов назад пред'являв за патрони. Он Ну, нам же торгаш предоставил. Ох і Андрій, ай-яй-яй. Так, консервы все поглощаю. О. Я ж... О! А це сюди нахуй. Стоп, там Железна мейнлут. дубина. Кстати, Костя, я кастрюлю знайшов. отлично. А я мирный стакан. Толку с той кастрюли, як нема кастрюли. Лиш костер. Мы поставим. Ой, блядь, проблема. Оранжевый ці бокс лутали чи не? О, собака. Петик. Опа, оце ти попав, конечно. Та ну да. Блін, ножик походу. О, Що тебе ж ти не тут. сказав, що зомбак рядом? Я тільки підбіг, я побачив. Так, Костя, собак. помнишь, що в як мене там є? були А, в трупи тебе как теж така хуйня, в тебе теж дубінка. Другого уровня чи першого? первого? Костик, помнишь, раньше второго. трупы, которые лежали на земле, типа не зомби? Помнишь, как они поебично рассыпались на такие капли уродливые? Хто? Не поняв я. Трупы, которые лежат типа на земле, ты их ломаешь, они как такие капли уродливые. А, так вони і зараз є. Нет, поменяли уже, теперь не по-нормальному рассыпаются, по лифту. А, да? Попробуй разломать, где типа Да. растекаются. Да. Ребята, а хто має этот? Кому? Давай дробовик із з труби скину. І 5 Що патронів. Дробовик із труби скину. Кому? Накидай, пофігу, я верну. Мене і так перегруз. Забереш? Да, мене перегрузи так кидає. І патрони на до нього. О, я броню 4 качества можу создавати. Отлично. Я Так, пока... давай, давай. І костяний нож второго. Так, Так, нам костяний тут нож розбираємо. головне ще на них не увлекатися. Ну, я больше по дубинкам. Мне дубинки прям заходят. О, я нашел вот эту противень. Противень же нужен? Чё? Да, давай сюда. Есть противень, есть кастрюля. Живем. О, Да. книжка покуренная. Бумага есть? Бумага? Да. Да. На. Правильно. Я гриль, а ты бумагу. Модификация есть на лук, типа на тетиву. Давай, Лопата третьего. давай сюда. Модификацию. Сейчас заберу. Так, а ты залутал тут кухню помнишь? Шкафчики все облутал? Да, шкафчик. Пока что не могу утверждать. Так, давайте тут, короче, последним как раз здание торговца. Мы пока все зеленые облутаем. Чего уже облутал, Серега? Тут вроде бы А, все нет. залутано.
Вон жовтий Ні, ще не світиться. Алло. Не Да-да-да. лутав. А може і лутав. Це ж мені сюди і надо. Поймеш. Так, книжечка. Ти чо, підер? Так, все, Куда нахуй? Так. Все, забрали ящик. А це дровосек, я думав, це не дровосек, Це. Що там, ящика що інтересне було? Не. Так, тепер давайте місію Костіка виконуємо. Чи не влізе шмотки не влізу. Шмотки не влізуть, треба скинути. Тряпка є у когось? Ні, я їх скинув. Кому? Тобі. Ладно, я побіг на хату, я буду У мене їх взагалі нема. Коли ти Я крафтив пішов. мені броньку, я тобі тряпки здавав. Всі. А, А що, ми квест виповнили? Все, пошли до торгаша. До торгаша, я Или поки вещи... давайте на хату лучше. не, я до торгаша піду. Ви йдіть. Да, Костик, дивись! От сейчас пизду сюди, от пизду сюди. Блин, ты Дивись. серьезно? Ти должен это видеть, ну Иду, приятно иду, зробити. иду. Сука, эти капли ебучие, эти противники. Да, ты. Я возле серого иду. Это ты есть. Да. Опять перед вами пригаю. От. Дивіться, підходите к трупешнику. От лежить він. Ну і Жди, що? ще не подошел. Помните, раніше вони по конченому розпадалися такі каплі уродські. Ще не Кончені. подошел. Ну, давай. Ну вони гнилі, якщо що дають. Ламайте його просто. О, бачите? Я понял, на Подожди, кости раз- этот. Так я це бачу. Я вже скільки таких зомбі О, розпіздячив. пистолет. Пистолет. Ну Нормальний? просто раніше по конченому Нормальний, ні? Ну, Чи револьвер? обычный пистолет. О, давай мені. А, хуй там. А давай, я, блядь, пістолетом чаще стріляю. А я тобі револьвер дам. Давай сначала револьвер сюда. Так, я поки Подожди, пацани це ж буду... обычный пистолет. Револьвер. Ну, револьвер. Да. А що, ні? Це пістолет І із це труби. таке саме. А, так оказывается, нам ще й недалеко до хати. Нічого себе. Так давайте скинемо лут. Так, а що у нас по хавчику? Хавчик. У мене хавчик є. Так. Так, хавчик. О, у мене 16 яиц. Полная мука, картошка, чай, вода. Єбать, Добре, ти слухай. кашлянув, чуть не здох нахуй. Будь здоров. А що ж Вот, ти ты, блядь, так? кашляешь страшно. Болею. Костя, дай мені пістолета. Так. А? А де каструля, кстати? Ну, в ресурсах. Да. Ага, окей. Сейчас тоді, наверное, костер поставлю, окей? Так, я поки ресурсы перебираю. 5 камней надо. Так, ресурсы, блоки. Камней тобі дать? Да, 5 штук. Только отойди. А хотя я понял. Дайте. Тестируешься. Дай мені пістолет. Так. А слідуще толкове, що я знайду, я тобі віддам. Дивись. Чого базар? Базар. Пообещай, проебешься, Ну, пизды, да. ти це запечатлив на відео, якщо що. Да, ну тільки ти такий в следующей ігре вже ж присутствовать не будеш і такий ай, да. Та ні, що, а може буду, откуда ти знаєш? Ну ти так сказав. Я просто не уверен. Це не означає, що я сказав, що не буду. Окей. Так, подожди. А де цей ремонтний набор? Це ж ним ремонтувати пістолет треба, да? Отойди, пожалуйста, от блоков. Так, що у нас тут? Доски, уголь. Уголь я скидаю, хай лежить. Доски беру і надо Костя, кстати, бери з собою отмички, тому що мало лі. Дайте доски Я- і отмички взяти. А де у нас ремонтні набори ділися? Дайте я отмички возьму. Пропали? У нас ремонтні набори, ні, в другому ящикі ще. Та я вже обискався, нема. Так, а що я хотів?
Трава, уголь виложив, автомат виложить хотів. А, отмычки взять. Так, а отмычки, наверное, в другом ящике. Да, ось отмычки. А я щось реально теж не бачу набор. Пропали кудись. А були? Та ждіть, я піднявся і поки перекладую все. А, Пішов. понятно. Ти перебираєш уже чи що? Да. Та мог би зараз не заморачуватися, у нас хата недостроєна, щоб цим не морочитися. Да, це потом. Нічого, я создав ремнабор. Одну штуку. Я вже все перебираю. Ну дивись. Так, ворог. Сюда, сюда. Сюда. А кому на модификации металлические шипы на дубинку можно поставить? Я дубінка не юзаюсь. Тут не така дубінка, такой, ну, на таку дубінку вроді вони не йдуть. А, ты на Идут. Ідуть. Вроді би должны йти. А гвозді. А ну дайте. Іменно на цю дубінку, да? Блоки ресурси, дайте. Так, части гранатомета. Нифига себе гранатомет. Угу. Каниш, каниш. Так. У мене дерево пропало, йобаний рот. Так, блоки. Давайте в блоках ресурсах разберемся. Дай я Так, зайду туда, скину эти ресурсы. Ай-яй-яй. А что с баблом? Андрюха, дай Я- ресурсы туда скину. Бабло можно взять с собой и торгашу этот толкануть. Обміняти на валюту ігрову. Фишки хай тут, а. Хотя можно с собой взять все одно этот. Так, Да. хавчики от Так, а фишек я пока... Еда. А где у нас Так, фишки, кстати, делать? Ебать вы в медикаментах напихали. Алоэ, кровь, бинты. Фишки Да. этого Джека у тебя? У меня 28 всего точно. Давай сюда их, Сейчас. скидывай. Все. Дай разберусь с этим. Разбирайся, а мы пошли дальше лутаться. До торговця ще треба сходити. Так вот це ж толкнуть ему эти доллары. І задання ж забрати. Угу. Наград. Щас я собі создам же ж цю, блядь, йобана. Так, мені надо. Ага. Так, а что я еще хотел? Нет. Мне надо больше ящиков. блядь. Андрюха, ти на колонках граєш, да? Не, у меня, блин, на телефоне Дискорда я. А, Так, огнестрел, патроны. Части стального копья, металлопинтов. Lock that. Make it snappy. я не знаю, четвертий уровень броні, а вообще внешне він ніхуя не отличається. Вопрос. 5 отмычек, А внешне- 2 жареных мяса, банка меда, электроловушки, книжка или комплект журналов из изготовления. В комплекти журналів. Я думаю, це буде полезно. А комплекты чего? А, ну да. Ізготовлення. Огнестрел. Selling to even a dumbass like Ебать, you. 400 баксов ему толкнул, Cheap 600 ass фишек son of получил. a bitch. That's all Там you ты gonna сам Ого. получишь, блядь. Нифига себе, нормально так ты крутишься, ёпта. Так, я пока отойду ненадолго. На недовго це на скільки? Часа на 2? Не, по-маленькому. По маленькому это хорошо. Так, дайте я еще, блядь, тоже ж пойду торгашу по базару. По базару стал. А Катя, нафига нужна латунь? Что помнит? Латунь треба для переплавки, щоб потім создавати гільзи на Всё. патрони. Кать, я вернул ваши драгоценные вот эти как там, ремнаборы, чтобы О, це хороша штука. не обляпали. Стоп, а нафига торговцу надо? А, миссию надо, точно. Опа. Так, мы еще твою миссию, Серега, не выполнили, и мою миссию не Ні, мою виповнили ж. А це ж була моя місія, як ходили. выполнили. А моя миссия? А, ты ж... Так, зараз Так. Кості треба фішки віддати.
Так, а ми ще Костюну місію не виконали. Це ми твою виповнили, а Костю ми ще не виконали. А, Костю не виповнили, твою не виповнили. Щас Костя прийде, я йому фішки якраз віддам. О, у нас с Костиком одинаковая хата, чтобы чистить. И там, кстати, еще залежи металла, надо будет тоже. Ладно. Бо металл штука. Кстати, а печку ж торговец выдает, чи печку самому делать? Да можна самому. Там прокачатися надо. Так, торгаш, все быстро. Торгаш, где-то можно прострелиться? Угу. Мабуть, ні. Игротный пистолет тоже крутой, так нечестно. С какого пистолет такой, Серёй? Лучара. А ні, не може Честно, бути. с этим пистолетом ходить, ты бы на револьвер уже, ты бы нормально. А Катя торговых автоматов за доллар или за дюки покупается? А, за доллар. И за дюки. Костя, Well, if you got money, На, этот I'll фишка sell забери. you food. You Давай. cheap son of a bitch. Дайте попиздить торговца. що, підемо до этих самих? Ничками, Костя, твою місію виповняти йдемо. Так, погнали. чи ні? Точно. Потім цього і будемо виповняти. Что выбрать? Кукурузу, банку меда, мясо или отмычки? Отмички. Отмички. З їдою проблем нема, з отмичками завжди проблема. Журнали там изготовления есть. Еще у него тоже выбор такий. Ні, тут по-другому. От у мене було із усього саме толкове, це самодільні бомби. М. Я взяв 5 штук самодільних бомб. Так, ты на Костика миссию, чи куда бежишь? Угу. Алло? Да. Блядь, у мене інтернет, походу, вийобується. А что, 300 метров миссия, правильно? Ну, то, що, да. Кстати, питанечко, а как чинить железную трубу, вона ж... С чего вона чинится? Кого? Железная труба, из чего она чинится? Костя, ти в мене завис. Що за нахуй? У мене все Некая тут порядку. не Костик вроде Ага. сидит. Мы нормально фурычим. Та у Серої Да. не підпав. Серегу выкинь. Давай уже ж потужним його чи як. Да, потом. Вот тебе така хатка, типа, да, одноэтажка. А я упав сквозь карту, вниз під текстури. В тебе і не Я вже- підпав. Ви мене чуєте? Да. Давай, ми тебе чуємо, тебе з ігри викинь. Тобі приглас кидати. Та ёбаний в рот. Чего, Костик, давай поки цю будочку маленькую лутнем, поки все. Маленькую будочку. Так, я вам не, не, можно... Ты хочешь так? В хаті їх записати? Не, сука. Костя, кинь приглас. Щас, подожди, у нас тут кипиш. Да, трошки. Уразика. І в мене не показується, що в сеті. Алло. І не Ти не в сеті у мене. Ладно, короче, тоді все, пацани, я не буду грати. Все тоді. Ну, добрый. Иди. Иди, добрый. А, Костик, можно ж воду прокипятить? На этом, на костре. Я ж для чого каструлей нужна? Все, пушка. Ну, куча воды у тебя грязно, думаю, что это? Зампорядок чего? На вулиці. он Здесь? є. А улицу точно надо. А ти не все лутаєш. А что я пропустил? Зверху ящик був, і знизу ящик. Не, ладно, хата не ломай. Ждать активации. Ну. О, подожди, будочку еще можно выйти. Тут зомбарки, что ли? Ёпана. Я, походу, понял фишку ножей, Костя. У них кровотечение есть? Да. Ничего, мабуть, там. Я офигел. Все, там гвозди були, я забрав. Все, пішли тоді в хату. Так, Пошли на машини. квест, на квест. Там хата пуста вже.
Да? Ти помниш цю хату? Бо я не помню. А ну Ось. чисто. Вест рядом ось оцю хату лутати треба. Ну, цю ж хату треба лутати. А я Гаражом? думав, ти за другу хату хотів сказати. Не, по квесту нашу. На Мгм. крышу вылез. Крыша должна быть. Я цемент знайшов. И на крыше пуст. Птички є. Птичка есть. Птичка есть. Ой, блять, хотів перепригнути. Ты зомбарячую. Так, ты гараж лутнул полностью? Да. Так. И верстак. Так, ты паркурист какой? Паркурист. Ты паркурист. А, ты паркурист. Меня будки. Пока що не активіруй квест. Не, не активируем. Мы ж лутаем хату первый раз так, а потом активируем квест. Так было момент. О, мейнбут вроде прям здесь. А, главный... О, главный лут. Грибу мы с тобой везучий. Прям вылезли сразу. А пока двери закрыли. Скажешь, что там интересно. Там булыжники були і журнальчик. И все. Угу. Вот тут все ящики главные. Подожди. Надо будочку наломать трошки. Я тобі скажу, самий золотий лут тут, а це це книжки. А я знаю, только из Ой-ой-ой. походу- Обожжений зомбак. А, ты же туда ушел? Я його вбив. Моя левел апнувся до 5-го. Так, я просрал все патроны на этот пистолет. О, модификация колючая проволока. Она что, надевается, а тут... Ты... А ты кухню лутнул уже? Вторую? Не знаю. Тут она. Лучше Я проверять. кухню- Потому Ні, що ти не комнат лутав. тут разных багато. Нет, ты кухню не лутал, тут не трогал. Там такого багато нічого не було особо. Тут ще є вход в підвал. Пока що підвал не спускайся. Я просто открою пока двери, возьму ключи. Так, а ты был в комнате с шипами? Нет. Главный вход. Я понял. Где вы поняли? О, книжная полка. Это тема. Не, она пустая тоже походу. Че лутнулся, че она просто. Да. Лутнулся уже. Я кузницу могу А, создать. ты просто- Я уже кузницу могу создать. И броню 4-го качества. Та броню цю тканевую в жопу цю тряпча. Чи такая з трави. цю. Там же легендарный чат и тратится. Так, что, на крышу? Угу. Тихо, На полу аккуратно. Тут может Так, быть нема что за- угодно. Тут рюкзачок с кремом. Алло, это ж фото для аптечки. О, зомбак. Что, лопатой пиздишь? Не, копьем. Не всегда ж ножик юзать. Ножик то лучше в ближней дистанции. Ну, имеется в виду, коли прям ЧП. Что, в дырку падаем? И А, погнали. все, не, все, мы хату залатали. Вроде Подвал? я. Я хату залатали. Вот в подвале будет страшно уже. Не, там не подвал, то просто выход. Че, блядь, Придумал. наебал получается. Наебал, получается. Наебал, наебчик. Все, погнали к миссию активировать. Да? Тут не было зомбака в этом, да? О, чуешь, каркасный велосипед. Как раз одно колесо есть. На туре уже почти велик сделали. Да, ще один велик и руль. Ой, ще одне колесо и руль. Минус Опять птичка. птичку отпить. Ты шо, Да. Да я ебал этих птичек, я их так Но- не люблю, блин. Не, а чё, с них хотя бы для лука стрелы можно крафтить. Их перья падают. Да. Что, опять в главный лук?
А только аккуратно, что зомбаки повылазят. Тут 3 зомби должны вылезти. Куди ж ти лізеш, блін? Не, Угальок, двери закрыты. Нормально, нормально, двери закрыты. сиди знизу в мене на ногах лучше. А то мені прям на шию лізе. О, Що, ящики? ремнабори і книжка. Кстати, ремнаборы потом самому можно крафтить. Да, на потом. Там клей и металл вроде. Так, ты пока там не открывай, Ти, потом ти зомбаков. все забрав? Да, все пусто. Ну, звук передержать типа такой же остался, но хотя бы скорее нормально разлетается. Угу. Звук оцей такой. О, горевший, нифига, это ножи не вижу. Так я його в прошлый раз і вбив тут. Тупо там же. Я их не помню, давно я уже не бачу. Так, а тут у нас что? Да не надо туди йти, це виход в туди, в ту комнату. Там дивись, там був. Чё, может, ты наверх пошел? Ладно, Да. ты в комнату потом оставишь. Дивы, еще на обгорел. Та я його почти вбив. Замочил. Так, мусорку лутнуть. Фига себе, в мусорке дивись труба. Механические части. Це мусорка, конечно. Короче, Костик, це якась кончена дубинка із труби, на нього ніфіга не модифіцирована. Дубинка. Так, книжечка в ты лутнешь. На крыше были замки чи нет? Один. А наша комната с главным лутом еще осталась. Я Ой. её- Слушание робота. О, тут сундучок, точнее рюкзак. О, модификация на лопату, пушка. Костик, тебе нужна будет модификация на лопату, чтобы быстрее команда? Та, я думаю, не помішало би. Давай тебе скину поставишь. Все, осталась комната с тем главным лутом. Всё. Там, скорее всего, будет и у торгаша. Мотки. А, тут она просто зачистка. Блин, трошки не рассчитал. А що-то у нас не всі області очищені. Да, внизу еще 2 зомбака добыть надо. Я трошки не рассчитал станет. Пиздюлей получу. Для того ножик і нужен. Подобивай их там, я станет. А, ты сдохнешь, что ли? Две разлёгся. Чисто прилёг отдохнуть. Забей ящики тут мы не залутали. Тут. А, это чи що? Єбать, це що, прошлый раз ми теж їх тут не залутали, чи що? Или Не, залутали. Я их залутал. Так, ты позабирал, то А, ящик. це ж ти сюди на кухню тоді приходив. А, Я окей. не все підняти не можу. Сейчас я Я позабираю. можу підняти бутерброд. тільки те, якого типу вже є. Все, последний шкафчик и вроде все залутали. Мусорка оця з трубою. Все, забрал. Ну все. Все, вроде, справились. Можно на торгаша бежать. Перегружений. Сошки, Хочеш мені модифікацію этот. Давай ти скинув це. Я не Кстати, буду. чуєш, принадлежности для изготовления брони появилось. Не было раньше такого. Ну, оно ж теперь типа части оружия, части брони типа создавать можно. На верстаке. Там теперь дофига брони. Нихуя, появилось, чил. И дрей, ты жесткий. Что ты на себя напялил с этого со знаком чисто чисто с этих. Ну, посмотри через бэшку на себя. Та я бачу. Як в Fallout прям. Чисто Fallout ставил. Помнишь, в Fallout тоже такая броня есть у рейдеров, что голову? Да. просто Одевай. Мені вона якась не совсем. Она ж стамину режет, пиздец. Не, не пав я. Ну дома, значить, викинеш.
Може розламаємо її на металик. Ні, пускай лежить. Пригодиться лежить? на судний день, пригодиться, да. Ты А. хочешь тройку зовут? О, подожди, тут пикапчик есть. І О, радиатор. Так, клей же тоже пригодится. Клей пригодится. клей пригодиться. Так, может цю хату розбити, що не хотілося. А пошли далі, в мене немає куди що брати. Я так чисто мельком гляну. Ладно, потім подивимось. Если что-то не влазит, то я подивлюсь. Я заберу, если что. Можем как через хату пройти, в хаті скинуться і пойти дальше. Ну, погнали. Де у нас хата? Там. И важно такую кирку быстренько хату раздолбать, настроить. Нормальный ящик. Подземный. О, подойди, мусор. Хотя ж типа красить патроны мы пока не можем. Пока, пока. Що не можемо? Патроны крафтить мы пока не можем. Поки не можемо. О, ты костер уже прокачал? Фига ты. Шустрый. Так а що? Много надо було. Сейчас, подожди, я все поскидываю. Я все поскидаю. Так, дюки надо буде кудись складувати, якийсь отдельний ящик мабуть зробити. А, у меня есть кастрюля, а кастрюля есть уже, мать еще. Так, продадим. Принадлежности для изготовления брони, части стальной дубины. Він все-таки решив залізти мені на голову, блін. Да, да. Та що, блін. И по кошаках. Так, патроны. Модификации, ресурсы. О, части брони. Так, я вроде все поскидал. Так, там вечір скоро. Пошли з торгашом попіздім. И Иваны. что робить с дюками? С дюками. Поки що хай буде. А, Костик, стопай, мы походу еще мою миссию не выполнили. Та погоди, уже вечір, завтра твою. Давай завтра. И вечером будем копаться. Да, сейчас начнем копатися. Это нахрена ты сразу создаешь типа каменные блоки, все можно заработать, типа прокачать. Что так быстрее получается. Так, быстрее строиться. Ты думаешь, мені хочеться оце тратить время, дерево и этот? Так дерево А, хотя це бы ж не є. тратиться. А Даже так надо еще тратить идти дерево. дерево рубать сначала, ставить стройблоки, улучшать, а потом уже булыжниками. М? А так сразу в камень херачишь. Дерево просто больше уходит. Так, я забрал ветку Didn't we тактики. agree your first job was going to be free? Damn, this is Trader Rick is closing shortly, so finish Все your damn закрывается. business or Да-да-да-да. come back tomorrow, if you're still alive. Кстати, что будет, если мы ж типа останемся? Типа нас выкинут? Да, да. А ты что забыл? Да там мы уже так не экспериментировал. Так, а что я прокачал? Что мне дали? Какие-то журналы максимально бесполезные какие-то попались. Что там по электронике, по автомобилестроению, вообще по якось херні. Такая самая херня, отвечаю. Ни по этим, ни по инструментам не выполнили, хотя бы по готовке. Хотя готовку ты у нас уже прокачал, получается. А мы як Ну, Серега просто- гуляли, готовку тоже я брал в основном журналы, а потом уже Но в итоге ты на максимум прокачал. не закрывайся.
Так, а що будемо цю розширяти оту дирку тут? Да. Чим шире вже розширяться. Давай, короче, думать, куда в какую сторону строить. Ты, типа, примеряешься какой-то факел поставить. Ні. Вот такая модификация. Так, может, мы первый, может, я могу более крутой топор сделать. Я оце зараз теж дивлюсь. Ну, вот. Ні, поки що я первого уровня можу создавати. Да, только первого. Сука. Да, ще, блин, долго масло. Це були журнальчики, було вообще. Угу. Торгашки, гневчики, такі кончені журнали, там да, вообще бесполезно. Я вообще не до электричества, не до машин. Нас спасає те, що я фільтр знайшов для води. Ми можемо тепер з калюжі пити, ну тільки з моєю шапкою. Не, я помню, ви там робили якийсь колодязь в старій грі. Да, Ви типа це відром перенесли? да. Ну колодец я захотел, я сделал, я прониз, я все сделал по поводу колодца. Серый не любитель был строить. А який ми блок копаємо? Нижній или верхній? Ладно, 2 блока копаємо. Ну, давай сюди залізу. Так. Це звук вроді би ночі. Угу. Да, с киркой дело быстрее, что? Кирка вот с 2 чи з 3 тысяч. Ну и стамину вона жрать немало. А я не помню. Интересно, а торговца не була в ассортименте, можна просто купити. Надо буде подивитися, завтра як будемо віддавати місію, може у нього можна буде купити. Там вот кирку там купить. Или можно... Эй. Стоп. Тепер нижній? Угу. Стоп. А ти в Skyrim піратку гуляв? Ну да, я ніколи не купляв. А я купив. Це, якщо купити ради ачівок, я тільки онлайн купив скоріше. Ні, там, Пойдем. типу, як всі DLS-ки. Если покупать, то Skyrim онлайн. По сети ж воно то. Ты самый Skyrim только по сети получается. Та по сеті Skyrim Online не то, повна параша, я тобі скажу. То, типа не обычный Skyrim, только с друга можно бегать. У мене, ну, типу, ти не поняв. Такого Skyrim не буде. То прям бегаешь, те же самые миссии, все то же самое, только с другом. Нема такого. А, типа щось упрощенное там. Не упрощенное. Там, Я понял. там Ну, бред, такая- короче. Я оце, Skyrim Online це перша ігрушка, яку я вирішив купити. Да, тоже надумал, что она реально. Хоча ні, не перша. Перша це була CS вроді би. Я не пам'ятаю, або Skyrim Online, або CS. А потім CS-ку я відбив, як ніхуй петь. Ні, в детстве я продумав. Skyrim Online це була перша ігрушка, яку я купив. Помню, со стипендіальних грошей купляв. Не, я помню, дрочь хотел купить в детстве. Кого? Овердрочь хотел купить. А, Капец. Когда где мене комп овердрочный там.
А тут тоді якась купив овердрочь, так виділився. Інтересно, як там овердрочь? Сильний гол? Та хера. Що не гуляють? Так я тебе овердрочь не удалил? Тебе він остався? Та вроде бы остался. Я просто интересно, сколько там А обновляет. там добавили пару персов вроде бы. Як даже не тройку. З того моменту, як ти последний раз гуляв. І раз я в неї же не гуляв, мабуть, хер знає сколько. Полгода не гуляв. Там, мабуть, 3 перси добавили. Може ще добавили. Ну, І на може якісь нові карти, може якісь там. не знаю. да, и карты, кстати, тоже есть. Новые. А Серега дрочь з нами не гуляв чи гуляв з нами? Ну, що ти робиш, бля, гульок? Ні, він дроч не гуляє. Тоді ми з Льохою походу в дрочку гуляли. Він гуляв хіба що в Харедопс. Ага. Ну з кимсь ми втроєм в дроч гуляв. Льоха. Вроде Льоха би. в дрочь. Вроде би. Не помню. Я не помню, з кимсь ми в дрочі грали. Що ми Да. втроєм. Не помню з ким, хоч би. Ти тоді ж на лишники викупали ті грати. Да. Да, з Льохою вроді грали, він там на чомусь точно не настав. Там в Пірсі он не грав. Да, з Льохою в дроч гуляв, точно, сколько. Бо Льоха ще в дроті прокачаний, після цього сам в нього в дроті чимось. В Діпрок гуляли з Льохою теж. Да, хотя Дипрок там тоже обновили, там новых миссий, куча новых там. А миссии, Та типа, Льоха там на пиздец, бу- такий задрот, що прокачався аж до нескольких звезд на одном персе. короче. Там какую-то миссию добавили, короче, спускаешься на огромном таком буре, можно бачить в тизере, типа, тебя эти собаки не так, да. Уже собаки добавились? Да, типа, такие собаковидные монстры, короче, что-то. Ні, не бачив. Там еще что мне понравилось, Топ. новая, типа, появилась эта фигня, якийсь, типа, кристалл, ты его бьешь, типа, він закрывается на время, призывает якісь твари, потом опять закрывается. А, так я його бив уже. Ты уже пиздил твой кристалл? Да. Там, типа, разлом такой похожий. Да. Леха уже, мы с Лехой уже это делали. Ну, а так там, вот, прочее все просто. И обновляют его. Существенно. Раз. Два. Что, мы крышу ломаем, что ли? Подожди. Да, и ломать-то надо, но я дай проценюсь по блокам. Раз, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. А как ты блоки насчитываешь, если они такие крупные? То есть, не как в Майнкрафте. Так, а что там считать? Это уже посчитать хоть- надо нас. Два. Типа на 3 блока или как? Или она будет шире? Самое типа по А, на ширине. 4. 4 блока выхода от лестницы, если считать. Это Ну, 2 стороны будет их 9, правильно? ящики тут не будуть. Ми їх перенесемо туди в конець, як було тоді. А, ты прям хочешь скопировать ту будку, что у вас было? Ну да, что-то похоже сделать. А что робить с нашествиями? Потом типа отдельную хату строить на нашествие? У Да вас там была отдельная. Не. Я зверху Ну, типа. будку менять не буду, типу. Возможно, мы настроим башню с горы, понял? Ну, у вас просто в том серваке была типа такая башня для нашествия. То було отдельно, а я думаю, може тут замутим її. Ну, давай тут. Щоб ресурсів більше не тратить. Бо і туди Не, ну, може- ресурси, як то воно зайобує. Если мы там уже нормальный инструмент откроем, такие уже. С теми каменными топорами, конечно, мы заебаемся быстрее. Нам же ж не тільки в інструменті діло, чи ж і в навиках. Так, Костик, а ты можешь сейчас, мабуть, запекти воду всю? Чому запекти? Дай пока воду поставлю, чтобы она кипятилась. Так, воду поставить, мясо пожарить. Дай. Кстати, как разделить дерево? Воду, мясо и это. По мене же жачка напала. Жачка, срачка. И воды еще хочется.
Що ми тепер копаємося в ту У сторону? мене ще їда не прокачана, щоб жарити м'ясо нормально. Подгоревше тільки поки. Поки що тільки підгорівше. Одної книжки не вистачає. Ні, давай таке м'ясо поки не тратимо, хай буде. Лучше потім нормальне м'ясо. Так. Хай так лежить. У нас же ж є м'ясо. Ну, я просто кажу на будущее, що поки Юля. жариться. Поставь, пожалуйста, на зарядку срочно. 30 секунд, отключается телефон. А ну подожди, там так прикольно бензин лежить. Язик виставив. Короче, хай вода переваривается. Зубку подойди. Зубку. Наша лоб. Что побыстрее? Топка вверх. Все, я буду. Теперь он падает. Это кнопка. Закрыто. Это вот на проверке. Я на все стоял. Кстати, холодрига присылаю вот открыла. Кстати, Андрюха, рекомендую тебе поднять свой этот Что сделать? спальник. Спальник, да. Так, мне надо пожать и попыть и все заработать. Кстати, ты знал, что спальники на ограниченное время ставляться? На ограниченный? Да. Не знаю, то вроде стоит. Вони где-то спустя 30 дней или чуть больше, или 60 дней. Не, вроде 30. Чи 60. Да. Пропадають. Більше як до этого, до Києва-Рачки. Ти що? 30 дней это с 30 игровых часов, грубо. Ой, 30 реальных часов или 40. Не, у нас же ж 1,5 часа один день. Ну, ну, трошки больше, часов 70, может, и реально. Ну, ты, короче, понял. Что... Долгий А ты, Катя, куда копаешь? Да я там, ты расширяйся, вот туда дальше. Так я же расширяюсь, ты же, кстати, другое копаешь, в другую сторону. Так, а я вниз все делаю. Ну не прям вниз, я вже на уровень хочу вивести. Щоб нам спокійно йти. А сколько ты хочешь, чтобы было 5 блоков в высоту? А у нас 5 вийде, чи що? Ну, вот тут уже 2, и ты Ну, там 3 прокопал. А тепер подумай. А у нас 3 чи 4 ряда ящика буде вдоль всієї стіни. Ну, как в старой базе, я помню старую. Ну, Что вы вот. спускаешь, там такая стенка Да, из ящиков. ну типу, щоб для ящиків, іменно із-за цього робиться. Ну, по бокам печки как раз, ну и тому Мгм. все подобное. Ну да. Як все, як старые добрые. Ага. Так, я все пиво висерпаю пока. Мгм. А, ты воду пить? Так а пиво нам же ж не самі не видає. Разве? Воно вроді би для їбало, щоб бути Да, бонус. это для воды чисто. Не, воно да, стамину не дає. Интересно, а в сторону яку расширить? Как долго расширяется? Куда ты там замеры делаешь? Хочешь А, накопать? типа, скільки штук туди? Ну да, сколько блоков в одну сторону, сколько в М. другую. Да, и потом важно на днем побегти по инструментах попукать. Что за шашечки коситься? Муторный долгий Ну процесс. дивися, от ти зараз зробив, да? От в якому блокі ти стоїш, це 6-й. Ще 5 блоків в ту сторону. От мене, якщо считати.
А, тебе ще 5, я только 2 прокопал. Ще 3 Я имею в виду от тебе. Ну, А. просто в том направлении. 5 блоков. Блин, надо воды выпить, что вообще стамина не имеет. Так, пошли попьем. Я Моей тёпнул шапкой. вам. Ех ти, не трогай ту воду. Вона Мене кипятиться не для пиття. виживати, я воду пить просто. Банки і скопати. Ну ладно, я тоді поп'ю. Блин, Кстати, надо вспомнить. я сейчас кое-что сделаю. А тепер заново запрос кину. Потому що мене показує на карті, що ти синій, а по факту жовтий. Принимай. Я, походу, просто миссия пропала. Чи моя, чи твоя? А, не, моя миссия еще осталась. Твоя миссия, походу. Давай, принимай. Ай. От. Квест в мене обновився. Тепер ми все таке його візьму, зараз і відслежувати просто. А в мене Все, воно є. відслежується. Коли я перезайшов, воно почало відслежувати. Так, тут я запутался, хотя куди копати ті блоки. Так, а утро там с 3 или 4 утра? 4. Ебать, 6 минут реальних блоків делать буде. А? Реальних 7 минут блоки делать буде. Ты в своем там инвентаре или в крафте? В інвентарі. Верстака ж немає, Льо. О, утро вроде. Ты звук утра? Вроде так. Так, скинуть камни все. Чи ты бей скинешь, чтобы ты сделал блоки? Та поки що в мене, якщо що, я візьму з ресурсів. У мене самого тут скоро цілий старт буде. Ну давай скину пока в ресурсы, там еще разберемся. Так, а что мы еще не думали с этим, с дюками, куда мы кому отдаем? Куда? Что с ними делать? Дюки в запчасті авто, туди хай поки лежать. Ну давайте. Ти ж за фішки? Ну да, кстати, дюки. Золотая тут монета. Ну давай запчасти авто скину. А ти що, решив спальник поставити? Ну хай стоит, не мешай. Я поки убрав. Так, интересно, а чего там именно хату, которая прям перед нами такая здоровая? Я вроде не там. Мусор. Это что такое вот это за штука? Свинец, нафига нужен свинец? Что? Свинец нафига нужен, надо вспомнить. Свинец? Пули Мгм. делать. Катя, Костик, есть у нас оружейный дом, точнее магазин прям перед нами. Там 3 звезды. Я про нього казав, поки ви там умирали 1000 раз. Так мы ж с Серегой тоді ото базу эту дебільну маслали, блин. Туди, чесно, трошки не до цього було. Тут теж А така куди ти база. впиздив? Куди ти впиздив? Я трошки з хати поладив. Заїбався? Чесно, да. Хоча б надо якийсь цей. Така. Хоча б якийсь нормальний. Так утром настало і тоді попиздуємо. Що там вже пустив? А я думав, що вже утро, такой звук було, коли утро. У 4 часа ночі буде утро. А тогда буду пока вдоль прокапываться. Да. Это надо будет за дерево, и там это отремонтировать. Шипы наверху зомби поломать. Угу. Так, и что можно копнуть? Блядь, это подгорев мясо, консервы. А у этого, у Сереги зомбойка нема? Мгм. Так просто пытаюсь.
А вдруг? Нема. А так, ну, там втроем можно гулять? Чуть пятером, там или шестером можно? А Я не там помню, там вот вроде би можна Ага. багатьма гуляти. кто из зомбоид хер накатал. Та така ж сама хуйня. І... Я помню, як тільки починав стрімити у зомбоїдах гуляв. Ще последний раз. Да, я помню, ты там жесткий забор поставил. Но мы там что-то намутили со спавном, что-то там переборщили. Нас все время зомби его ломали, там почками вздыхали его. Надо якось правильно сделать зомбак, чтобы каждый перезаход в игру не спал. Бо мы с тобой так долго забор ставили, из досок тягали, очень долго. А зомбаков там такие орды были, что они все время ломали. Ну да, була така хуйня. Но каждый, мы там уже читы использовали, что мы только не работали. Чтобы... Ну, не со всеми чити. Я як вспомню. Ну, хорошо. Читання І пошли. книжок, це ж пізда. Скільки времени треба було на це потратити, щоб изучити якийсь навик. Що я ставив книжку, пішов там, кайсь кофе себе замовив. Ну, це ти такий, а я ж не можу так отойти. От. Все. Сидів, в ютубе позалипал, пришел, вот, книжка прочитана. Просто в одиночке есть перемотка, а в мультиплеере перемотки не было. Что хуёво. Так, раз, два, три, четыре. Надо 5 блоков пока. Я пока 3 пока. Не, може якось там можна буде якусь скорость читання книжок. Ну. Там бы типа добавляли в зомбоиде животных, которые прям физически бегают, типа зомби. Там охотники. Ладно, что добавили. Смотрите, там новое здание. Короче, как там, сегментейки. Ты типа пол раскапываешь? Лютий. Що ти кажеш? Ты пол раскапываешь, чтобы пол был потом. Да. А цементка тебе без бетономешалки что не сделает. М-м. Никак. Если не ошибаюсь, Ну, вот этот бетономішалку ми можемо Я? даже купити. Я помню, що я купив чи бетономішалку, там ще помню кузницю. Ні, не кузницю, наковальню купляв у этого. За 20 тисяч фішек. Ого, 20 тысяч. Ну да. Так а в нас Я там по- цих фішек було 40 тисяч. Бо каменные ж блоки это типа средние, что-то деревянные, строительные, потом бетонные, потом металлические. Слухай, для мене кам'яні блоки тут для вообще построєння чого-то уже заебись. Я вже поближе чую салюти. Родео. Что? Стрельба по шахедах называется Родео. Он и Ні, я салютами це називаю. Не знаю, я как-то комендантский ехал перед носом, я без вспышки полетели, мне аж гильзы в машину падают. Аж гильзы по машине посыпались. Там зомбак на вулиці. Нам надо вийти срочно. А півчасика осталось до утра. А хто двері, блядь, відкритими оставляє? Ти, А голова. может я за... Да. Он что, вниз спустился? Да. Ты запиздил его? А Так с него сумка выпала. Я тебе сумку подарил. Ти, голова, не оставляй відкритим. А что это в сумке, интересно? Це той, що вилазив пиздить этих і не закрив. Книжка випала. Я в сумке класс гайковер. И шуруповерт. Машина. Гайковер це, конечно, сильна тема. Ми, помню, до нього докачувались уже. Я з ним бігав, він тачки за 2 удара розбирає. За 3 Ніхуя удара. собі, це вже сильно. Тачки рассыпаются. Ну это обычные тачки. Если какой-нибудь трактор, там за Чуешь? 1500. Андрюха, який бачить. Я не чую, у меня окна. Ні, у мене тут прям єбаше конкретно. Я не чую, у мене окна. Так, а ну подивись, нормально я прокопав? Чи ще глубже? Подожди.
А я щось не поняв, маєш, у нас же ж 1000 фішек було, алло. Я всіх- У Сереги можеш, у Серега спить. Я прокопав нормально, тепер щипа. А ну щас. Сейчас, подожди. Раз, два, три, 4, 5, 7, 8, 9. Ще 2 блока. Ще 2 блока. Ну, це вже херня. Не, ну 2 блока, да. Конечно. Не 5 блока, але не 6 пока. Угу. А воды выпить под стаминой. О, у нас 14 воды. Она потом, в принципе, пригодится для этого. Для клея нужна будет кости и вода. Да. И как-то в этом. Того я і А- кажу, не трать воду. Будем так, через фільтр пить наш. А клей же нужен буде, щоб цей, щоб ремнабори робити. Бо там последняя ручка, конечно, на ремнаборах. Уже крутые ручки. Я 2 блока докопаю і попиздим. Давай нам, мабуть, ту хату, щоб я нас 3 сьогоднішню там та оружейну. Може, Можна, якась оружка попадеться. там скоро утро Стоп, буде. не надо. Штук. Я ж не на... Это 7 очков навыков. Подожди. Оце я проїбався. Оце я проїбався, Костік. Я навики не Опять покладу. зомбак. Я ж докапував блок послухав. Опять буде. У меня так новый уровень. Так, вроде только один блок покопал. Все, тебе камни и полети. Да, ти один попав. Ще один і можна закривати стіну. Но тільки это, боковий не бий. Ти бий іменно той, що... От, зараз. А, ставить стенку куда? Она же тоже боковые будет. Ти не понял. А, нет, это угол будет. Все, это Угол не да, бий. Не бий угол. Да, все, разберемся. Попыздили, короче. Оружие кулотным. Подожди. Поможи. Подожди, сейчас надо отремонтировать шипы. Ремонтируй. Мне, кстати, трошки проще прошел процесс. Я прокачал силу и этот шо, навык шо. Добычу, типа урон ускоряет. Трошки Мгм. быстрее пришел. Все, я готов. Зараз я буду. Пестик, якщо в мене нема патронів. Що? Я гаю з собою пестик, а на мене к нему нема патронів. Так, там вроде железная дверь, у которой 1000 хп. Я буду ее фармить. Или я не проломать. Забыл. Що, возьми з собою якісь медикаменти, чи не буде? Та нахуй. Пішли. Стоп, а может через забор пробраться? Не, стоп. Сколько заборов? Стой. Стой. А ти не забув, що є сторіблоки? А папа там же внутрь попасть тоже надо ехать. Ну, ми туди попадемо, а оттуда вже вийдемо. Давай строй блоки. Тоже да, будут или строить блок поставим. А я столбы щас- так раньше рассыпались? Чи ні? А? А столбы так раньше и рассыпались?
Так, я Ну що, зроблю. Я пригаю туди. Ай! Тут собачка. Типу, акуратно. Може з огнестріла її замочити. Запіздив. Так, зомбаки. Ты ж не забывай, тут 3 звезды или 4. Тут могут и пизды быть. Похуй, запіздим. Ну, головне птічку тут? отпіздь. Птічку. Птічка Птичку твоя. запизды. Вот дивись, прыгивают, сука, с других, да, и Таня. Так, когда стамины не будет, скажешь. Военный. Блять, стамина. Там сзади вояк, если что. Стаміна отцепив. Так, я сейчас помогу с этим бомбом. Так, все запиздили. Все, всех замочили. Угу. Так, тепер лутаться. Що у нас? Тут? Булыжник, труба. Закрытые двери все. Что это будем прорываться в эту дверь? Или через крышу можно Ну, тут? може через те, що буде. А, ты по фото... Стоп, это одна локация? Так, а генник, если включить, то что будет? М? Так, я включил генник. Ти пропустив патрони. А я включил генератор, что он доводит? Что я А тут же ж переводив в сусіднє здання. Не, это другое здание уже, вроде, или тоже? Сусіднє здання, яке теж під нашу участь іде. Ты хочешь спустить, а так прям? Тихо. Чтобы сейчас не откисли просто. Двери закрытые. А, эти открыты, эти двери. А, блин. Тихо, не відкривай поки. Лутайся спочатку. Так ты что, ты пролутал все лутал. Ще ж в поисках нема. Ось ще не тронуто. Все, теперь можно... Зомбак. Давай закроемся, хай вон двери было. Нет, в такую дырку ты ему не попадешь. А, не попадешь, господи. Достаточно метко въебать. Все, запиздил. Нет? Не запиздил. Я думал, ты двери ломаешь. Ты по зомбаку. Все, я запиздил, хорош. Так, а тут у нас что? Тихо, не двигайся. За скритную атаку бонус. Вот, это какая-то, короче, Daylight звук слышу. Это ползучего. Есть такая хуйня. Заходим. А тут, оказывается, открыто было. Ну тут да, я просто хотел именно оружие залутать. Ладно, заборы мяса, гнилые. Полки. Закнули. Давай там аккуратно, не полазили сейчас. Не, именно хотел вот оружейный. Да я закрыть. понял, Андрюха. Я понял. Ты мне интересный по луту. Вообще какой-то такой слабенький. Что-то полезное было в этом магазине? Ой, пойми. Тоді знаешь что? Ух ты ж, блядь. Ничего не могу вылезть. Странно, ты чего? А, ну попробуй залезть на эту лестницу, может просто не получится.
забрався. Магазин. На которую? Та на кришу, щоб по магазину там добратися на вже. Ну я уже на ступеньках тут. Так, через кришу будемо якось ламати? Чи що тут? А что-то мені кажется, тут проще Ні, будет. Друга будемо ламати. Блядь, и тут 5000 нахуй. Давай хоча б 1000 якусь пошукаємо. А, так мы чё... Не... Давай не будем тупить. Ну, двері були просто. Пиздец. Мене это... Стаміна? Да. Так, душ пустой. Бумага. И свинец. Так, тут дом. Нашел. Так, главная комната. Транспортные средства. Я могу теперь велосипед создавать. Не туре? Да. Походу, все все-таки работает по принципу, пока не изучишь, хуй зробиш. А то, що воно показує в рецептах, не означає, що можна його зробити. Залутаем всю эту фигню. Кожа. Кожа. Так. А, можна пестики подобрать, блин. Пестики были? Бронька. Ух ты, шлем. Че камера нас записує? Винтовка. Есть не одна. Модификация утяжелитель. Лук есть. Кожаная обмотка. Не, ну винтовка із труби, вона однозарядна, то хіба що на перший день. То есть я кто сдалека снайперить. И в ближнем боюсь, мне не повоюешь особо. Подожди, Костик, тут подвал есть? Подожди. Да, подвал. Мы подвал проебали. Играть ты теперь шахтером будешь. Шахтер. Найдет модификацию фонарики, будешь как нас фонарик. Или можешь почепить на него этот. Та подожди. Я вже оце що і думаю. Ладно, шо у нас тут интересно. Не, ну фонарик на цій каске не работает. А, фонарик надо ж модификацию найти. Да. Так, к сожалению. много Костик отступай. Там 5 зомбаков. Отступай. Сейчас поднимутся. А вони дебіли не поднимаются, вони лестницу б'ють. Если мы с тобой вдвоем не вместе, то давайте по одному. Не подбирай, пожалуйста. Ай-яй, Запиздил? Там еще парочка. тихо. Опа, сучка. Сейчас вторую повалю. Хедшот. Смачно. А, блин, я бы хотел в голову попасть. Тварина. Ебать тут что? Начнем. Бейсболка. Ключики. Ой, О, хорошо, наконец- что я отмычку взял, а тут пару сейфов. Я наконец-то смогу второе качество инструмента. Пистолет из трубы качество 2 можно. И... О, открыл. О, усиление на это. Ты еще 5 отмычек подобрал. Я, кстати, взял какой-то утяжелитель, там тоже усиление. Утяжелитель. Він вроде бы. А я не помню. О, не зря отмычки брали. Ты сейф, скорее? Не, я оцей железний открывал.
А, сейф уже был открыт. Да. Так, ну вроде все было правильно. Если ворота даже открывал. Тебе труба надо? А давай, наверное, подкидываем, пока до дома все пойдем. У меня же подзабито. Улучшение для кирки нашел. Ну, то, что на кирку считай. Шапо по каменным конструкциям. Сюда нахуй. Так я тебе могу второй качественный инструмент. Отлично. Спасибо. Второй. 15 перегрузок. Так, что куда? Я на хату банду так перегруз. Направиться к точке сбора, вернуть припасы. Все, я второй. Если я не бачу. Я на хату побіжав, поскидувати, бо мене підуть. Чую тепер. Закривай. Медитація. Так, а що за утяжелі? О, я могу на позицию поставить. Подожди. Так, прикольно. Так, вот и все. Конечники в патроны скидываю, стрелы тоже. Все, Костик, я вроде... А, не стоп, похавать, потом и пойти дальше. Так, похавать. Ты, Костик, у нас хавчиком тухенько. Що ж поробиш? Там пара сэндвичей так остался. Сэндвичи, ты что? Яких сендвічей старих? Эти вот те сэндвичи, еще. Что? Ті бутерброди, вони не годяться. Вони, Я на знаю. вони взагалі в медикаменти повинні лежати. Не знаю, в чем прикол. Типа, они типа больше хилят или что они делают? Нет. Вони используются в рецепте создания антибиотиков синих таблеточек. Ты ж понимаешь, перед тем, як вийшов реліз, я якраз только докачався. Ну, на записи, если интересно, передивись. Только докачався, только открыл все таблеточек, там нахуй 60 штук накрафтил. Понял. Ти квест якийсь активував? Ну, так квест же це вроді мой типа квест. Там и твой выполнили, типа це. Там просто у нас был перегруз, и поэтому мы сразу пошли к торговцу. А це вже вроді мой типа. А часом не та сама хата. Та сама, поки тепер не квест. Тоді вона пуста, виходить. Да, двері виламані, вона пуста. Активіруй. Активірує. А тепер не пуста. І на машина і була пуста? От, да. Там буде тільки жмур і птиця.
Пішки поки не бачу. Ага, бачу. Вона Ось скоріше сюди, стоїть. сука. На мене тебе. нагло. Скотина. Так, закрыть двери. И успеть собрать. Лук говно. Одно мясо. Як ти через дверь? Стаміна. Я супер голодний. Блин, пиздели. Так я тоже голодный. Да, запиздили. Бэк, да. О, пирог сюда, нахуй. Нам нахуй. Патроны. О, модификация. Наш. И броню. Можешь поделиться, я заберу. Подивись броню и модификацию. Это броня интересно. Я нашел консервы, могу тебе дать. И бутерброд. Тыква. Кукуруза. Так, давай тебе скину журнал для чтения. Давай тебе скину консервы. Угу. О, я тепер можу жарене м'ясо готувати. Нормальное мясо или именно... Нормально, горячее? нормально. Шеф. Так, тут колья. Тут мы лутали теперь второй этаж. Ну і заставимося. Что ты горел? А, не загоревший. Так, где тут должна быть это? Должны быть эти ресурсы разобрать. А не на першому були. Вже. Не, мне стрелочка наверху ходит. А, припаси іміш. Да. На крыше, походу, где-то. Я нашел зеленый антибиотики. Вітаміни. А, ну можно. Ладно. Запиздили его. Так, а что припасы? Все, пушка, припасы есть, можем текать. А я щось маю, ще нема припасу. А, тоже тут. I can fly. Десантировался, чего? Там машина есть. Ти чув цей Давайте хруст? по-красивому. По-красивому десантировал. Я ебу. Ти чув цей хруст, да? Я хруст не чё, но красиво. Я можу создавати гаечний ключ тепер. А у тебя же не был вроде. Ні, я його знайшов, але я тепер можу создавати. Ну да, ты же находил. Тільки этот, нам треба зайти на хату, там шина лежить. Одна единственная. Так, а мы тут тоже все шмотали. вроде. Мої Не может ножки. даст. Или гипс. А, у нас гіпса нема. Ну, может, шину туда просто даст. Ну, до неї треба добратися. До цієї шини. сволочь. Ні, моя нога. И строители у них башка позащищеннее, чем у обычных солдатов. Хм, не факт. Кирпич на голову і до свидання. Блин, выносливости не хватает. Только эти проблемы с голодом. Ебаные.
давай, ради хавчика лутавлю дом, хавчика. Стоп. Ой, я гаечный ключ тоже нашел. В буфете, обычно. Такое по мелочи, патроны всякие, говно. Говнито. Рекомендую чаще заглядывать в почтовые ящики. О, есть журнальчик по книжкам. Точнее, по готовке заберу тебе журнальчик. Все, пушка. Ага, в мене перегрузка подорожна. Та в мене і Ні, в мене перегрузу нема, але в мене поломана нога. Та одно і то же. Ні, я похуже. А я тебе книжку пронесу по готовке, будешь у нас шеф-повар. Кстати, рекомендую создать это полочки книжні. Ну, це я сам зможу создать. Це вже коли обустроїмося плюс-мінус нормально. Коли підвал у нас буде достроєний, я тоді создам полочки для книжок і туди складувати книжки будемо. Так можно? Ну, там ограниченное количество. Не, выкупаем, все равно. Да. Опа-на. Части роботизированной пушки. Слухай, а ти не хочеш мене вбити? Мене якраз також що левел апнувся. Да, можно. Сейчас, так, подожди. Я долутаю дом. Давай тебе хавчик еще. У нас там голодный семьи. Так. Что интересно, части роботизированной пушки, что это за фигня? Зато потім пригодиться. Это интересно просто. Так, ебать, ты перегруженный. Один из вещей перегруженный. Я теж жду. Вот пока доползу до хаты. Тут скоро стебинка моча. Я вже тебе бачу. И, в принципе, потом и ты меня можешь Да, левее, Меня левее йди. очень- Левее, левее. Левее. Андрюха, я слева от тебе. А що мене Катя по голову? Дивись, Я зараз теж- уб'ю. Ваша мать. О, даже эти, ачивка есть. Я цю ачівку давно получив з Серегою. Не, ну вы с Серегой Тати еще жуки. Так, рядом зомбак. Як оказалось. Не слышу. Ох, як хорошо він біжить. Ты забрал уже шмотки? Мгм. Так, пойдем вещи поскидываем, чуть торгашу. Хорошо. Блин, надо походу поскидывать вещи, я буду долго до него писать. Я вже бодренький. Ти мене оживив. Хотя в шипы можно убить, если что. Не обязательно в группу выгонять. Ну Виганяй. це ж шипи надо строить. А то і тобі ікс позаодно падає. И мы только типа почти уровень, блин. Жалко сейчас сюда. Кстати, да. Так, скинуть ресурсы сейчас все. И до торгаша. Копить давать. Я тобі там пригожу покинув. Так, я скину, подожди, гильзы. Гильзы, ты что же, по идее, в патрон. Модификация, модификация. Так, где чуть змею? Принимай приголос. Это ж миссия не показывается. Андрюх, Чё, мы же в этой хате. ага, понял. Take a look. Сейчас я спустю так. Some days I don't even know Может, у меня why якийсь I open хавчик my был. doors. Кстати, нам нужно добывать Take эти care. залежи руды You need металла? some more? Well, good luck. Добывать Looks of it, надо. you're gonna need it. Торгашу их продавать просто надо.
Металл? Это железо, тут не Не, переплавлено. я за золото имею в виду. А, нет, золото я пока еще не хочу. Я про железо просто добыл железо. А железо нам надо буде, ну поки що в нас стадія стройки. Як А далеко построить? хоть копать? А? Копать далеко ресурсы? Или ничего? Не поняв я. Копать далеко, кажу. А Ну, ты имеешь. квест имеєш в виду? Мгм. 400 метрів. Ну, так уже далеко, там потом по 1-2 километра бегает, полтора. Угу. Да. Это еще на расслабоне. Так, мир винтовок, жареное мясо. О, комплект журналов. Забираем. Есть работа. Очиститель дрона. Забираем. О, броню изготовлять. Я попиздував копати. Копать такое себе. Копати ідеш? 100 фишек всего на все. Це поначалу. Писец. Простейшая броня, качество. Вот такой. О, уровень 8, кстати, отдыхать. Я вкинул. Пытько. Будь здорова, Сань. Єбать вона чихнула. Там півхати не снесло. Іде в жопу. Апчих. Я прокачал добычу до 3 уровня, тем будем быстрее 790. Будем хату быстрее расширять. Ой, так, а ты Катя куда съебашься? Ау. Я Ти хату об латав? колючу проволоку зацепився. Я уже пошел этот копать. А я думал, ты хату. Побазікай ще. А, это по идее ферма была. Сколько семян? О, помню эту ферму. Или не ферму, что ли? Так, а у тебя после заправки далеко эта точка? Мені ще 100 метрів. Ого, стычки там показаны очень. Общаєшся. И что, с первого раза прям взломаю машину? Да не, так не может быть. Трошки ще повалялись, не буду гратися, не ставлю відмінятися. Честно, хватит ли мне отмычек? У мене 7. А що там відкривати? Машину. Не надо. Я- Там Я открыл. ззаді зомбак. Дубинка, патроны, патронтаж нашел. Ну окей. Это просто повезло. Бать ти, конечно, железний нахуй. Ти як рейдер нахуй. Чуєш? Вот та броня, вот то Із рейдер. Fallout рейдер нахуй. Не, вот то, что ты скидывал броню, вот то рейдер. А то эти, як їх, я забув. В 3-му Fallout були. І в 4-му Fallout були. Мусорщики вроде. Да-да, ну щось таке які. Не знаю, это разберусь сейчас. Рейдери в металі. Подтвердый, блядь, хули такой. Всі утром на ком. Разберемся. Сидим. Ба, О, опять земля появилась. Я не знаю, знаєш, ці слова означають, що Ай, Костик, я ж без этого, без лопаты. нічого страшного. Ой, что? А ты, тебе так зомби нет, тут не прожили. Вот топором тебе буду помогать. Не надо портить топор собі. Что ты уже выкопал? Не ще. Хоча Ого, 43 тонов.
прошлый раз було так, що я прийшов і викопав. А ти зараз шумиш, привлікаєш більше зомбаків. Я знаю. Це ж як ви там, як на інвайті стрельно зомбаків підбіг. Ти ж бачив, що я пройшов Daylight недавно? Прям повністю на Стрімчик. 100%? Ну, без доповнення. Там ти ж типа відпочивав, там розвлікався, віддихав, місію, може ти його не проходиш. Ну я питався ще допки. Я вроді би всі допки даже виповнив. Ну, я доповнення не вважаю. Не, ну дополнение, я про это спрашивал. Ты там отдыхал, бегал там. Ну, це ж я так писав, що віддихав, бігав. Жопа. Осталось это дополнение The Following пройти. Угу. Там трошки посложнее, бо там кроме тебя надо будет еще и машину прокачать. Ну, трошки подольше. Ти о чому? Надо же будет и машину прокачать, и ты в этом прокачать. Ти о чому? Ну, чтобы поставить, ты можешь побежать сохранить. А, Ну, в The Following еще есть прокачка. я понял, я понял. Ну, я ж в официально, если что. Вещь надо будет и баги Опять прибегать. А де ж ти О, все, нашел. Это вообще не везет на сокровище. Зомбари стягивают. Вийти не можу. Так, найти припасы рядом. Ты чё? Ёб твою. Не надо их в яму. Хотя. А если у них лут четкий? Ну, кстати, и так Минус. мочи. А пизда все. Да я просто з ями виліз. Похоронили їх тут. Давай закидувати їх назад. 1500 опыта. Так, я взяв. Тепер твій квест. Сейчас я вылез отсюда. Давай. О, еще ты зомбака. Чуть падал. Да, 3 зомбака. Сейчас у нас стоит. Цього бомжик. Панагету наступний. Так, а цей квест надо ж отдать твой, потом уже на миг. Окей. А, в тебе ж теж воно вважається чи як? Или ні? Да, такой же один квест вместе. Я сейчас забирал с ямы припасы, твои забрал. А, я понял. Что такое? Не визбен. Полос, фут, фу. За магазинчик такой. Носа сюди свого запхать. Так, бежим к торгашу. Хоть бы на инструменты дал. Как его? Журнальчик. Как бы было хорошо. Там я же лутнул хоть эту будку. Хоть бы был журнальчик на инструменты, хоть бы на инструменты журнальчик. Типа химию забываешь. Угу. Ну надо ж буде потім садити. Ну да, селитра там вся. Це Серій каже, да? Забавний факт. Коли я з Серегою гуляв, то ти так відносився до ігри. А тепер наоборот. Як ти гуляєш, як в основну лінію. Так тепер Серега. Так от зайшов. Нет, это просто не выкупил шармы. Так вот и думал, чисто игра неинтересная, скучная. А нас таки довольно интересная прокачка, мне интересно. Если я не ошибаюсь, у меня там миссия чисто зомбаков зачистить и всё. Да, частіше область. Так, овощная рагу. Фото заберу овощную рагу.
I'll sell you goods, but if you cross me, you'll meet the wrong end of my 44. Now that you did the job, I guess you ain't that damn bad after all. Я за миссию выберу. Зачистку. А ти ще й місію виповняєш, чи як? Ну, Давай. дальше моя миссия. Ти маю в Ты виду, пока не миссия. вибираєш. Я уже выбрал миссию. А. Главное, что ты себе миссию выбрал. Вот ты сейчас же выбрал. Ні, поки не вибрав. Зараз виберу тоді. Бери сразу следующую миссию. Оно и эксплудай. Buckhead, I'll give you a word of advice. Next time, bathe Надо на хату before зайти. coming to a job interview. Давай заскочим. Скинешь там что-то важное. Интересно, что за миссия? Мы там уже были? Водичку Ні, подай, ми- пожалуйста. Я в холодильник закину. Две бутылки мне надо. Нет, 2 бутылки. Одну в холодильнике кину, вторую буду пить. Так, ну мене інвентар вроді ще влізе. Ну, що таке? Заберу, скину. Скину парахлишка. І треба щось думати з інструментом. Пока что с инструментом ничего думать не думается. Нам Там велик без надо. А ну подожди. Едет? Чтобы Надо велик купить. создать, мне нужен верстак. Это 100 пудов и кузня. Він так подивитися у торговця може купити, можна буде поставити. Мне 100 Что, она пудов тут? нужен верстак. А чтобы создать верстак, я сейчас должен посмотреть, что я должен сделать. Книжечки почитай. Книжечки. Скорее всего, что да. А ще 2 книжечки рабочие инструменты. И мы создадим творно верстак. Ну, И тоді піде діло, уже по-другому. ну это тупо на удачу надеяться, что торговец, торгаш даст нужные эти, даст нужную книжку. Так, что у нас по модификациям? Здесь грузоподъемная сумка увеличивает, это полезно. Разброс оружия. Порядка. А, я понял. Фишки просто в ресурсах лежали. Ну, топор можно по дереву прокачать. Кровотечение надо делать, модификация. Ну и вроде все по модификации. Я за броньку тут прокачал. Да, модифицировать. Да, броньку прокачал. Сергій в Севендейку заходить. Да? Да. Я думал, к нам присоединиться. Так, я с собой гаечный ключ взял, может пригодится. Ну, я його з собою теж таскаю. Ну, он просто сломанный, а лишнего ремнабора не хочется. Ремнабор только это. Не, пока на вес золота. Может, якась натуре ружка серьезная попадется. Ну, у нас набори йшли, знаєш, на велосипеди. Ну, ты звучало, я тебя когда спрашивал, велик если поломает, что с ним будет? То ничего, ему пизда, да буде новий делать. Ти кажеш, Хто це сказав? колись я на твоєму сервері, коли ще був тут, на крутому, зайшов перший раз, ти мені віддав велик і сказав, щоб я його не ламав, бо якщо він зламається, то другого вже не буде. Ну, да. А щоб він повністю не сламався, треба його чинити время від времени. А, все-таки можна якось його типа отремонтувати. Да. Я ж це- Бо типа, если его так бьешь об это, ну, там, врезаешься куда-то, чи с концами он ломается, чи потом новый корабль. Все, теперь я помню. Топорик так неплохо наваливает по нему, по-моему. Так, що у нас тут? Ну так ось чи що.
Да, только эту хату мы еще не... Понял. Подруги. Подруги, нема башки. Ти цього запіздили. Блин, топорик если бы не ломался, нормально быть. Ну, урон такий маленький, проти толпи не годиться. Вот чем я не люблю дубинку, дубинка полусломанная доламывает. А типа не зомбаков песня, она доламывает. Ну Она хто? доламывает. Так, нема. Стань. Бать ти, конечно, полісмен нахуй. Там, кстати... Так, у нас есть сейф. Только чем его открывать? А, в мене отмічки є. Подожди, я ще не все залутав. До сейфу він каже. Есть коктейль молотова, можно на какую-то особо вернуть. О, ти остав, це пригодиться. Будет где-нибудь разрушить. Я можу пістолет второго качества создать. Із труби той що. Как у те пацики, у которых типа на сиське бомба, ты ее активируешь, типа она не взрывается. Если такие попадаются. Скоро попадается, конечно. А я таких ще не зустрічав. Даже в той игре? Угу. А, я думал, что вы там встречали таких уже. Типа там самая бронированная тварь в игре, типа самая. Та ёбаний урод, блядь, всі отмічки сейчас сломаються. Пизда. Я Я не відкрив. Я слышу, как он там типа ломается. Я без отмычек. Хоч одна отмичка, нахуй. Не, попробуйте его сломать. Та і скільки там їбашить його. А, ну давай вдворила. Только я не помню, сейф он не сломается, он не откроется. То есть он с конца не сломать, я буду Тиму сейчас просто Ні, ми з разломаю. Серегою відкривали. Да нет, отварила воно быстренько. Угу, вони вже 1000 уїбали. Да, 1400. Может, просто моим топорик второго. Может, под собой он пирает. Може. Я не помню, эти отмычки крафтятся, может, они крафтятся. Крафтиться. Понакрафтят. Тільки вроді з железних слідків. Або просто железо, не пам'ятаю з чого. Оп, Разряд пару не книжек. зря. Ночной сталкер, мастер бронник. Ну, бронька неплохо, не зря получается. Ломали. Ну, плюс-минус. Ну да. Что ты, я активирую миссию? Я тут не сдохну, если ты будешь активировать пока этот. Надо проверить, но я не знаю. Дай хотя бы запрыгну туда. Ебеня якийсь. Костя, А ну. приглашай. Опа. О, А що це у нас тут? я почти- Активізувався. А я не знаю. Я не знаю, чи я надовго, тому що хуй я знаю. Я вроді інтернет настроїв, ну може в будь-який момент пропасти. А, так то Ловно із-за інета було. ти вийшов. А, я думал, Мгм. ты потом не хочешь играть. Ты- Я теж так подумав. Я б грав, але в мене інтернет, піздець. Сейчас Костик Ви ж бачили, як я почав лагати під кінець. А ти що, на кришу заліз? Яким нахуй образом? А, Ми з Костя вибігаємо від торговця, блядь, я починаю бігти і провалююся тупо сквозь землю і падаю кудись вниз, коротше. І Ну, ты піздець. будешь на месте, а потом все, с концами пропал. просто ти з такою інтонацією сказав, будто би все нахуй. Єбав в Да, рот ты, ігру. пацаны, я все, типа, я нагулялся. Та в мене ж інтернет пропав, Бать у ти мене молодець. почали жорстко лагати. Що я? Ні. А я що не молодець? А ти що, просто скажеш? Лёва там молодец. Чи третій лишній? Залітай. Самый молодец. Ми тут квести робимо якраз. Мгм. Я хуй його знаю, де я зараз буду і який я буду, живий чи не живий. Ты возьми торговца. Блядь, серед карт і пропав, блядь. Ой, блядь. Ну, все, больше. Та він зараз возле Костя. Тараша очнеться просто. А, я у нього. Так, а что, мы сейф осилим снова, чи не осилим? У мене нема отмичок. Ні, ми можемо Ні, його слабо. спиздити хіба що. Ну, вот, поезды. А ви далеко?
Это... Ну ти глянь. Я ти в групу кинув этот. Приголос. Мы в этом сейчас на моем квесте. Не Так, плачь. недалеко. О, давно этих подруг не бачу. Що ви тут, щось новеньке нашли, ні? Розработали. Да, пока квест выполнил. Пока ничего. А мы хотим эту оружейку залутали. Не помню. Что важного того оружейку? Так, ну, квест я чий-то бачу, 246 метрів до нього. То хіба Це що. мій. Ну, або його, або мій. Ну, він слева від вас. А де то мій? Так, а где такая главная будет? А, он тут. Так, я правый ящик возьму. О, якісь окуляри є. Блядь, мені б кастет, я то помню з кастетом бігав перше время. Охуєнно було. Зомбакам єбальники сносить. Блядь, я не знаю чого, но у мене в останнє время... У вас немає такого, що перепад напряження сильний? Є таке. Да. Я із-за 240. цього стабілізатор напряження взяв для холодильника. А. Не, я на комп поставив. У компа блок питания работает этот. Потому что у него защита срабатывает. Ну, а я помимо блока питання поставив. Ебать у тебя шапочка, нахуй пизда, Андрюха. А то красивый кейк. А ну, стой. Глянь на мене. Глянь на мене, сучка. Да, Та, блядь, перепрыгнув. заскриненный. То красивый кейпер, что тебе нравится? Кейпер, кейпер. Ну, це прям, ну, стиль точно не Севендейки. Ти будто би вообще з другої гри причапив. Дядьки, здорово. Ку-ку. Так, что в сейфе было, кажи? Колись. Я тобі можу показати. О, помощь, пацани. Це що таке пішло, блядь? Що то за шапка, нахуй? Ти що, дитячий садик робив, Андрюха? Вон, забирай. Возможно. От, блядь, пищука. Давай, що там забирати? Ти хочеш забрати? Кого? О, кого? А, там в мене є. В мене таке є. Забирай, ми вносимо сюди. Як ти нахуй Так, на а вона кришу моя. заліз, блядь? Додому принесеш, алло. Блин, не Так у птица, мене і а так что? перегруз. Блин, Ладно, свой. пизжу не перегруз. Так, пацики, надо сейчас забыть одну птицу последнюю. И Слушай, вот эту Андрюха, як ти, блядь, на кришу забрався? Покажи мені, де вона. А, тут перчик сидить на крыше. Гля, який чубчик. Який чубчик. Костя, Тут а ти всі- забув? Забув, як ми этими блоками піднімались наверх? Ну ми та блоками, ну він вряд ли, щоб блоками заліз. Или ти блоками заліз, Андрюха? Не, не вдох. Потому що я після нього блоків не бачив. Не, там лестничка есть сбоку. Збоку конкретна вулиця. І Сейчас там- я вам покажу. У меня просто сломанный инструмент, ничего ремонтировать. Еще ногу себе вывих. Из-за птицы. Вот тут подходим, вот тут. Поняв. Вот заходим. І оце І там так, і це така лестниця чи що? Да. Єбать, копать нахуй. Ага. Ты что, не знал? Реально не похоже ніхуя. Я думал, ты по такое же дело лазил. Ні. А что это, кстати, зомбаков до хера? Тут их примерно. А це Серега сюди причапав просто. Пацаны, а дивіться, яка пачка запиздить. А ну, позовите Костика Рэмбо, он сейчас размочится. А я щас розмочу, давай, кого там, де там? О, толпа, ніхуя себе. В атаку! Проститутки прийшли, блядь. Ты. А что, табак у кого-то, чи что? Так, что? А, еще трое, еще там. О, хтось з лука научився стріляти. Хто-то научився з лука стріляти. У мене уровень почав. Там ще вдалі Єбать, этот байкер. Андрюха, єбать ти соска, я б тебе жахнув. Блять, мене байкер уїбав. Сука. Ах, байкера Що, жах. я герой, блядь, или що на? Ляж, сука. Байкера Да, жах. стой. Заебал. Меня убьет нахуй, сука, ты заебал. Мне 20 хп. Что, прикольно, ты чуть не запиздил. У нас дома є бінт. Заклеїшся. Вообще это.
Мы его вообще О, мене- заболели конкретно. Все, у мене уровень. Так, я Качаємо. тут домики по цей. А, ви тут уже все По цей. полутали, я бачу перед. А чого не По могу? этот, короче, по цей, понял. Этот по цей. Так я тебе почти добычу вкачав на максимум. Ще. О, що це за двір? Один череп. Ви тут були? Ви були, лутали вже. Чи А, ні? це церква якась. Ні, не лутали, стоп, ми тут не були. Да, Ні. це церква. Ой, бля, там зомбі. Наверное. О, рюкзак. Гниль. О! 5 очко. Ти такой. Гриффиндора порване. Що ти мелеш таке? О, я вже рохля. Скоро буду атлетом. Качки, Котлети. качки, качки. Куда нахуй? Ты чё нахуй, молокосос? На, блядь. Я уже рохля, а ты ще до молокососа не дарить. Качки, качки, ви що страшні качки. Саме Вот, обкачки. забрал мне лут, пиздец, ты понял? А куди ви пошли? А, ви тут церкву пошли. Да, тільки тут... А як мене залізти? О, чую, пиздец, чую. Так, пацики, у кого є камінці? У мене так. Тут цю дверь заліз. О, камінь. Я ще один фільтр знайшов. О, мені давай. Или Давай. Андрюхе давай. Давай Давай, лучше давай. Андрюхе дам. Давай лучше Андрюхе. Мы с тобой уже есть налажена схема. Ого, железные Мгм. колья. А як ви хочете залізти? Шапочка, шапочка, пиздуй сюда. Классная шапочка. Що вгадиш? На тобі. Молодець. Чуешь, то Молодец. есть куда этот модификацию ставить? У мене вопрос, а що це за церква, блядь? З решотками для пленних. Все. Не знаю. А ви трупи ці не розбиваєте, ні, в мішках? Ну вообще Вони ж надо, гниль вообще дають. надо, да. Надо. Ну, я ж вам і кажу за це. Я розбиваю, після них хімія падає. Так, подожди, мені треба щось пожрати, у мене ніхуя нема. А, у мене ще 5 самодельних бомб. Серый, а где этот каменный топор? Який кам'яний топор? Ты можешь создать Ну. каменный топор третьего уровня? У мене второго. А, І у второго. мене второ. Ну подожди, я не знаю, може і можу третього, я... Третього, да. Посоздавай нам троим. Що, а тут столько этих. То лопати создавав третього, тепер топори кліпаєш третього. Так, а я ж всякі... Я ж уже прошарений тут. О, м'ясне рагу нашов. Мы это по кругу її пустили. Читер просто, чи так? Чирюга. Я просто, короче, коли бігав, всякі почтові ящики, я їх кривав і читав, короче, принадлежності. Що, ви кухню залутали чи ні? О, тут подвал есть. Так, дядьки, йдіть молотки забирайте. Молотки третього йдіть забирайте. Сейчас. Пари, тепер. Ти де, на вулиці чи що? Ні, я тут в домі, тут де ми лутались. Нафіга нужна краска? Бутилочка така. Дайте мені топор, топор дайте, бля, піда. Що забрали? За топор, топорчик мій, ух, бля. Піздець, А, третя Нахуй. вилка. Тепер атак до дерева підійшов? А, Чотири. де, блядь. Хуяри сразу по 45 единиць. Так, Ви поможіть. там що ламаєте, алло? Я дерево зрубав. Я думав, ви это роз'їбались. Так, ти де? Бігу. Я... Я походу тут. Що ти там, Андрюха, сказав, що тобі там? Я до побачення, чуть не здохну, 5 хп. Не, ну а я нахуя. Пройшов, пизди дав, все, герой. Та з 5 хп вряд ли. Ладно. Костя, ти у нас там по хавці, да, ответственний? Да. Там- По поварству, короче. Ну, у мене, якщо що, книжечки для тебе. Угу. Потише, І так тихо. Нахуй. Що зробити потише? А як потише телефон? Ой, Я ще телефон. Наушники все у мене равно. 27 хп, у кого є этот?
Ну, тоді робіть. Есть. Виручалка. Кофе не пользовался. Ты Есть, зарядила? есть выручалка. Ты не пользовался? Давай, выхожу на улицу. Слухай, а что ты А я ще тут можешь трошки создать? Копье можешь создать? А ну, Не первого первый- уровня. Я второй Не знаю, надо подивитися щас. Ножик костяный. О, я гриль знайшов. Ножик костяный. Катя, Копье. первый. Ау. Я второй. Что, ты Так. нормально наушник? Да, мы чуем нормально. Копье первого уровня. Понял. Ножик Ножик. второго уровня. Давай, ножик крафты. Скільки? Андрюха, тебе Один, надо два. ножик? Да я дубинками пользуюсь. Понял. Ну, дубинка второго уровня. Но мне ножик точно надо. Хорошо, кравчу. Запиздили его. Запиздили, Я на второй запиздили. этаж вышел. Чуєш, ти мені хілку даси, ні? Сейчас. А, уже все, залутали все хаты. Хочу хоть бы самому не сдохнуть. Залутали. Таке, все перелутали, ну ви страшні. Та погоди, ти ще не все перелутали. Ще все лутаю. Зомбари. Зомбари, зомбари. Хоть Полка. вже і голодний. О, тут сейф нашел, ребята. На второй этаж поднимайтесь. Так, сейф, сейф. А, с Серегой бегать, Серега. Вера, тоже давай, поднимайся. Ой-ой-ой-ой. Сейф надо долбать. Блять, псина. От їбись. Де, я поки там сражаюся, Андрюха вже лутається, ти поняв? Серый, иди до мене. Андрюха Сейф, тоже. сейф, сейф. Давайте, обои сюда. Тут сейф. One moment. One second. Андрюха там кричить. Так, Андрюха, походу, отправился на той свет. Бля. Там у меня Поминаємо. 2 хп було. Я спеціально. У мене було 2 хп, зараженість і поломана нога. Вивихнута. Ти ж так експу тратиш. Угу. Я ж уровень, короче, только. Я ж все прошарив. На нахуй. Ти чо, гніда? На, блядь. Костя біля сейфа, за сейф. Все, короче, можеш іти сміло забирати рюкзак, я тут убив його. Ніхто А не де потрібен. побув Костя по сейфу? А я уже сам. Уже и без вас справился. Серйозно? Катя, Да. Костя, я тобі фонарик на голову напав. Отлично. І рюкзак пропустив, тут не залутав ящик з інструментами. Я Ох, ж тільки Андрій. возродився. Та да, то от маски вже Ти почали. стиралку пропустив з каструлі, так О, а я бетономішалку знайшов, Костя, забираємо. Что, серьезно? Та ні, в смислі стояча, Да, блядь, готова. угораешь. Сейчас бы все в бетоне было, отвечаю. Де ти там є, я до тебе йду. Мені треба твої хілки Ножик і ножик. Я и дам этот книжку. Я книжку. уже рядом, что ты? Я возле здания. А в яке здання? Голубое? Чи ні? Да, блин. А ты рядом. А ти сейф не вскрив? Чи сейф не вскрив? ще? А я уже открыл. Ух ти, блін, взломщик сейфу. Вот ты тут накидал, конечно. Да. Та я чуть-чуть, бо у мене перегруз слегка там. У меня вообще Так, никуда давай, класться, давай. если что. Гаражик я вутнув. Андрюха, надо этот аптечка. Ні, я аж тільки здох. недавно. Блядь, а я проїбався з аптечкою. Що, тоді на базу біжимо? Все? Так тебе, Андрюха, ой, серый скинуть. На, Да. ты сюда. Бо Да. я- Ты накидал всякого Ага. тут. На. Все, я на базу побіг, бо я пере... А мы сейчас все Берет. идем на базу, потому что у всех про этот. Ну, я тут їди нормально підсобирав. У мене картошка, черніка, тиква, похльопка із срама, ці бутерброди, тушонка всяка. Все, я нашел себе хату, реально, пацаны. Та йди нахуй сюди, ля, уйобок. О, електростанція. А ніша може бути інтересно.
Спинка, ты так перегрузом вздыхаешь быстро. Да, є така хуйня. Опа. А чий це тут спальник? Песик красивий. О, їда. О, я тобі ще одну книжечку знайшов, Костя. А я її проїбав, виходить, там. Ви там книжечки шукайте, як сімечки. Получається, да. А ми вже просто прошорені. Це ти по що це в тілі получається? трошки є. Краситель зеленый нафига? Ну, Забирай. Шмотки, велики, красить. Все, що краситься. что ты делаешь? Я не знаю, что краситься. Усе краситься. Даже інструменти. А, я думаю, що за хуйня мене піздує. Я А, кстати, ящик забыл Выдохся. только под ресурс. Надо ставить. бать, він лопатой пиздиться. Так, третього уровня, чого Красний нет. тип. Тут аптечка забери. Точнее, не аптечка, О. это... Пакет крові. Так, Костик, фонарик буде в медиками. Окей. Побачимо. Нам надо расширять наш... Я знаю, на своє місто. Да. Склади вже забити. Так, я просто прогашу місію там. Опа. А що в тебе, сука? О, Точно ж пацики, опа, поздавайте. хуйня, патрони є, латунь. Давай сюди. Поздавайте місію торгаша. Зачекайте, будь Костя, я ласка. тобі дві книжки знайшов. Ага. Ми скоро будемо кушати, як в ресторані, да? Ну не так скоро, як ти думаєш. Но уже жареное мясо нормальное я могу готовить. Ну ніхуя себе, це Ну, вже правда. прогрес. Только тут Да, ресторан картошка, тоже. забери картошку. Тумбочка над Подожди. этим. Над кофемашиной. И кофе забери. Хоть бы інструменти до того. Блядь, я себе чувствую ходячим рюкзаком. И тут картошка нахуй, и кофе. Хоть бы інструменти, пожалуйста. Хоть бы інструменти. Так, давай книжки, чтоб ты ячейку освободить. Угу. Так, да. Заблудився, блядь, прикинь. Так, дед старый, давай. Давай хороший лут. Книжечки, пожалуйста. У мене ще книжечки. гриби є. Не, пока не надо. Да. Грибы хай дома выложишь. Часті дробовика 2 штуки знайшов. Може обрез можна потім буде. Ой, чуешь, а создати. тут можно и на крышу залезть. Ебать, а что тут вошел? До тебе лізти? Ну, як сказать. А чо ти тумбочку не обискав? Тут шкура. Походу, да, лезть надо. Кстати, пацики, вы там от миссии недалеко, я так смотрю. Пизда, Типа случайно. Отдихай. вообще птичка рядом. Ага. А ви там біля місії? Там треба, надо збити. Поки я. Там далеко відходити не надо. Ви прям походу Патроны впихаєте надо в якусь- брать. О, патрони, да. Забирай. Забрав патрони. І будьте там місія у вас. Ей, ломиться через кришу, ти поняв, підарасі наєбаний? Я понял, Андрюха. Ну, все, ти. Свічку, може, цю заберем? А, Ніфіга свічка. Запускай. Слухай, а в тебе Я есть забрал. медикаменты? У Бантик, мене? бантик. Ні, немає. Блять. Свічку це в попу ставить чи куди? Ну зато в мене пірог. Я ти ж казав аптечка, ти там знайшов аптечку. Это не аптечка была. То это пачка крови. А, пачка крові, що вона робить? Ну, з неї Бумагу не можна викидай. создать. Слухай, мене і так нікуди було класти. Ну, ти б не сказав, я забрав би цих патронів на Забирай. дробовик знайдів. Забирай. Я тепер броню 5 качества можу создавати. Нормально. Так, пацики, що це таке? Це воно типа свалки? Чи що? Інтересно, коли ми на желізну перейдемо, буде охуєнно. Так, що там? Окей. А, полутались? Андрюха, ти хотів квест? Ми вже облутались повністю. Ви прямо цю лутали, мусорку цю? В смысле мусорку? Ми в хаті зараз лутаємося. Тут типа свалки щось є. Ай, блять, рука заніміла. О, книжний шкафчик. Ох, ніхуя, я уїбав їм в А, голову, не аж Это серый, кстати. О, я щас якраз Просто поїм. так велик не сделаешь. В смислі? Ага, В прямом книжечки. смысле. Без книжек ты не сделаешь. А, Помнишь, так, як ми це учили?
Подожди, в смислі без книжок? У мене не надо. Скільки ти книжок треба прочитати? 6 було прочитати. А в мене не треба взагалі читати книжки. Значить, ти вже прочитав нормальне Ну, кількість. ось дивися. Ве... Ти Ве... Велосипед. Нажимаю на нього, і все, у мене немає книжок. Тобто у мене сразу пишеться колесо, каркас велосипеда, руль, та механічний. то, що воно це пише, не означає, що ти можеш його Так, а создати. де тут? Ну, тут не треба книжок читати. Дивись, це транспортне средство можна Справа. розмістити в мірі. Замочок світиться. Що там на Нема замочці? замка. Нема замка, справа, де? Давайте йдемо. Є замок. Ти навіть не можеш ці інструменти Подожди, зробити. подожди. Ось десь. Давай, я зараз демку включу, ти подивишся, скажеш. Кресло. Ось, чекай. Ну я не знаю, де тут той замок. Щас, подожди, тут собака. Два колеса, каркас, руль, механические части. А ну направо вкладку, де книжка відкрий. Де що? Книжка. Ну, Ось значить, так надо. ти вже відкрив. Так як я відкрив, якщо в мене не попадалось ніхуя? Так само, як і третього уровня інструменти. Ніхуя. Тут эта собака бігає. 6 книжок, мені 6 книжок скільки не попадалось. А ви де? Та я он возле этого Андрюхи квест А, выполняет. я возле вас. Тут точно не луталось, мене- правильно? Бумагу забери, серий, бумагу забери. Ні, Забирай, тільки в ми мене тут ще не вже лутались. 15 перегруженості. У мене 18 перегруженості, і що далі? Я пустий. Може Я ти мені... вообще кажу. Скидуйте вещи, я позабираю. Я пустий. Та щоб тобі таке скинуть, щоб ти не здох зараз. Диви, Какие Андрюха вообще жир, ти ба який? Птицю бросив, пір'я не забирає з неї. На, У мене раз, нема ножа. Два. Є три, якась труба? 4, трубу розібрав. Бля. 5, 6, Бать вони ломляться, пацани, нам Забираєш? піздач. или ще дать. Мені ручка нужна просто, я без ручки. Оружка? Блядь, щоб тобі... У мене з оружек більше нічого, ну, нема ніхуя. Тоді з топором буде. Що, ловимося? Що за обіцяна нахуй? Нема вже обіцяна. Так, мені труба нужна, позарядка. Дайте Труба? йому трубу нахуй по голові. Труба, десь була. Щоб Параші, отремонтировать. дивіться параші, алло. А, ні, труби немає у мене. Механічні часті, о, вже порядок. Тоді буду з топориком бігати, хуй з ним. Ну, Що, блядь, вносимо? нема. О, лягай, жим лежа, жим лежа. Жим лежа, пацани, жим. Ай, блядь. Ти що там хуліганів? Лежать, підер. На. Та сука, ляж. Ай-яй-яй. Ти нахуй, проститутка. Я всіх запіздив. Так, щас, у мене там. О, я тепер уже атлет. Поздравте мене, пацани, я вже тепер не молокосос і не рохля. Хочу, Сука. знаєш, Ну, на масі. На масі. я себе. Так, а що тут был какой-то главный лут или еще? Вон, дивіться, эти ящики. Чекай. Автомат з трубою. Непогано. Гриль подберіть. Та есть у нас гриль, нахуя нам дві. Тумбочки. А вони ж потім продають, чи що? Да. Я забрав. Свинець. А гриль не забрав. Не знаю, де гриль. Гриль Ну, в да. этот, над ящиком обмотаним. І ще одну гриль знайшов. Растіночки. Ми їх торгашу можемо пихнуть. Пісок нужен, нет? Да. У мене пісок, походу, є. Кидай. Давай обміняємо. Пісок. Тепер Що в починаємо тебе ще місію. є? А, смотря що ти хочеш дати. Гниль. Гниль є. А просто по скелету я позабираю, якщо що. Що ще? Бумага тиква є. есть? Могу бумагу скинуть. Тиква є. Давай бумагу ти мені скидуй. Давай чернику сюди. І тикву Давай сюди. наче. Яйця. Железо. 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 Свинець.
Свинца. Ага. Пружини, Пружини железний немає. Є слиток. синтетичний мусор. Давай сюди. Так, ага. Кості. Давай. Кості до кості. Порошкова селітра. Давай. Тряпки. Ткань. Есть. Давай. Бутерброди. З рамом. Давай. Що ще? Вода мутна. Давай. Латунь. Давай. Латунь. Як аукціон, нахуй. Що ще тобі? А, Кукурузна мука. давай. Свинець є? Свинець. Да. Кукуруза сама. На цей, типа. Кукурузи нема. Качан. Я поняв, нема. Гриби. Нема. Кофейные зерна. Есть. Кофейные зерна давай отдам. Ну, в принципе, все, у мене места хвата. Клей давать? А, то дерево. Не, нема, получается. Забирай и то, и другое. Что давать? Клей. Давай. Сука. Ебать, мені нравится, що сейчас було нахуй. Аукціон, Так, ебать. зараз залізти на машини, А я тому хоч що собаки Тепер не заспавняться. загружений. Хлопці, на машини лізьте, бо зараз собаки заспавняться. На високі тільки машини. Подожди, Ага. дай залізу сначала. Тут собак до хера було на цій. Або на цей ящик зелений залізти. На Да кришу. я вообще на крышу залез. Ну, пригайте на кришу. Все, тоді активірую місію. Птичка, бежит, птичка, бежит, птичка, птичка. Птичка ушла. І собака. Сіна? не буде. Псинка возле мене тусується. Якраз вона на видному місці була. Мінус одна псинка. А, вона одна була. Автобус Так, щось ну ніхто тут не виносимо цей трейлер забери. Так ти тепер показує, як зомбака кровотечення йде. Мгм. Ну, маєш Раніше на, не було? має на ноже кровотечення стоїть. Той бонус, помниш, Серега? Не О, помню. Тоже до велика дожив. Ну, то лезвие, модификация. Костик, теперь с тобой мы два велосипедчика. Тоже до велика дожив. В смысле? Жир заберите. Открыл. Животный жир. Открыл. Тоже Понял. велик. Понял. Лесопедисты. были. Там жир Одного это. мене він відкритий був, да? Так, все Получается, позабирали? да. Пацани, а вже ноч, кстати, їбать копать. Там мы Бля. сейчас додому. Нам надо быстро Качает. Ви не забувайте, вони зараз бігати будуть. А то, що я запав. Готовимося. Уже. А, блядь, це ти біжиш. Ай-яй-яй-яй. Я вже не розгоні. Так. Бумага. Шкафія. Шкафія. В кафе чи в шкафе? Ну, блядь, тут, а в тумбочке, нахуй. Книжный шкаф, нахуй. Цветком. Так, там же в ящики ще не позабывайте, хлопці. Ящички собрать. Тут там. Ось ящики. Эх вы. Везучие искатели книжки. Так. Буфет. Кастрюля. Забирайте, если есть место. Продамо Костик, торгашу. кулинария. Костик, кулинария. Блядь, брать никуда. На, кисточку. Мегадавку я нашел, ніхуя себе. Шо-шо? Энергетик нашел. Мегадавка. Нихуя себе. Пушка. Вода 60, восстановление выносливости 15%, скорость бега плюс 50, продолжительность 6 минут. А походу ми з тобою щось таке подобне вже знаходили. Ні, а ти подивись, яка вона. Заходила, Такої ми да. не знаходили, це Да. точно. Вон, дивись. Ага, на. Понял? Чуть не схавав її. Ні, будемо берегти її. Це екземпляр 1 на мільйон. 1 на мільйон. Этот енерджайзер, нахуй. Что, потихоньку бегомте? Или потихоньку Ой, блядь. бегом? Заберіть мені штангу додому, я буду жим льожа делать. Так, а ми Косарь все, какой? ми все облутали. А що у мене знак якийсь? Чуєте?
Ліміт Це заданій значить, показує. ні. Ліміт заданій показує, пацани. Не, вернуться к Ні. торговцу. Поговорить з торговцем. У мене ліміт Ні. заданій показує, там О. де над їдою. Знак А в мене вернуться к восклицательний. торговцу. Ні, хлопчики, просто ночі торговець не може місію прийняти. Бо я вже такий знак бачив. Це типа ночі ми зараз не можемо місію дати, бо торговець закритий просто і все. Утром знак пропаде. Це просто зараз торговець закритий на ніч. Так що піздуємо Ой-ой-ой, додому. пацани. Там же рабас красноглазий. А є чим убивати, бо я безоружний. У мене ручка слова. Патрони! А мені тут теж не весело, якщо чесно. О, О, я подлічусь, забирайте патрони. пальцики. Ладно, Мені сам надо, заберу. мені надо патрони, На мені. пестик, на пестик. Бить. Куда тобі спригнути? На, упал. До жира. О, Я... запав. Все, пошли отсюда. Пацаны, пошли Контрольний отсюда. полу. Домой. Я перегружений, я так сильно не можу. Ну така ж бути. сама хуйня, 17 загруженості. Я можу сейчас кофе в'їбать, но я не буду його. Мне, кстати, Не хочу. понравилось, что Держи. этот. Я и так у Что, я вас зашел? позабирал до хера, чё. Бежить. То обично. Подруга вроде. Почтовий ящик не лутають, а тут ось книжечки були. Да я, блин, А я выжить. сейчас со запустите, без стамины, без нихуя, тут зомбачка пробежала. Та стой. Мани на мене. О, олень. Все запиздили. Побегли. Дальше. Все, минус олень. В смислі, ми оба живі. Да, вы В оба смислі мінус олень. Жир Ти кого заберіть. оленем назвав? Возле мене жир заберіть. Там пригодится на свечке. О, банкомат вз'їбе Алло, мені. пацаны. 5000. и Да, будет погнали. Golden. Банкомат бить будем. Не, погнали додому. Пацани, давайте більярд зіграємо. Серый. Разве что только твоей головой в бильярд сыграли. Іди нахуй отсюда, откуда ти взявся, ти, блядь. Пацаны, вы еще ребята, домой давай, пиздуем. А то сейчас опять раздыхаете там. Да, мы на кстати полуровня набраны, сейчас проебу опыт. И у мене полуровня набрата. Я ебал вздыхать. Я вон лучше піду, сейчас я как раз добью уровень. Кстати, что-то я не Костя, понял. куда побежал? Зачем? щось- Сейчас торговец закрытый, сейчас ночь. Да я А понял, я проебал, что мимо хаты побежал. Надо Я якісь з тобою побіг. обозначительні знаки поставити. Ну, як я помниш, тобі розказував, ставить такий типа стовп із дерев'яшок или із бетона, і зверху на них факели. Несколько штук. Я вон чуєш, Я Серый, я предлагаю так- сделать нам башню тут, як ото помниш у нас була. Таку саму башню сделать Ну, тільки я тут. взагалі так і хотів. Пацики, у нас проблема, нас нема вже місця в нутуках. Так а надо складировать просто этот самый, там же ж есть сортировка, короче. Так даже сортировка мало. А так, оп. Да нихуя я тут место освободил, ты же гонишь. Не надо, нихуя там не надо. Даже сортировать. Та не гони. Нихуя там не надо. Так, а мне нужна труба. Трубу поэтому. Все, заебись. Там хавчик понесся, якраз заїб. Так, а с помощью чего бронька ремонтируется? Не знаю. Бронька, М, скорее всего, якраз ремкомплекти. Да, ремкомплект, не хочу попки тратить. Жалко попки в пчелки. Та ти шо, Костик, разъеб, ты шо, по 50 хп у камня снимается. Ты шо, разъеб. Да, есть така хуйня. Все, гуляем, живем, гуляем. Той фонарик, що ти приніс, це не то, якщо чесно. Не то, а я що, розбираюсь, що ти фонарик ваших. Так а не можна бігти і в руках світить. Це хіба що. А що, є такі прям темні міста? Не, ну типа охуєнно ним світить. Єсть очко. Сука. І на це, конечно, самое темное место. Мне некуда. Преисподній. Короче, Серый, забери свій этот спальник, поки він не сломався. Серый. Ага. Ти ж хочеш Ти спальник ставиш. поламав. Та то не мій. А, Андрюха, забери спальник свій, поки він не сломався. Я свій забрав, мій став, мій я тут стояв вообще-то.
Я понял, його Це ви теж треба пам'ятаєте? забирати. Ну я тоді тут його поставлю якраз. Ти поки не став його. Ну я тоді його скину в этот Да, лучше ресурс. А чем спальник не устраивает? Нормально спальник. на камні вже поставити спальники. Я зараз буду пробивати вниз на площадку якраз. Давай, я дерева піду порубаю трохи. Давай. Андрюха, не хочеш помочь? Сейчас я одно хочу важное дело зробити. Покакать? Андрюха, Тоже. тобі б ХП восстановити не помішало б. Та ми ж поки не будемо під. Та ну мало ли, ще зомбі прийде, начне, ти ж не знати. Да, може і ночі прибігти. Тоді буде не весело. Якщо ви будете хату закривати, ніхто не прийде. Треба просто закривати хату. Все буде Андрюха, окей. ти ж собі фільтр Окей. поставив? На шапку. Я це фільтр чи що? Я тобі фільтр давав модифікацію на шапку. Кстати, на будуще, коли приїжджаєте, йдете, бачите там свинцову руду, желізну, або ще якусь. Сірий, мені отмічайте. можеш це не казати. Ні, ну я в общем кажу, може ти забув. Отмечать, да, надо. Ну, поки що ми ще, як младенці, нам після першої ночі треба буде тільки відмічати. Ну, имеется в Скільки виду. вона 6 тисяч ложиться, поэтому я знаю, що це таке. Ну, вот, Да? например, Ребят, тут я сейчас стою, тут свинец. Ну да, свинец. Сейчас я его отмечу. Сохрани точку маршрута. Андрюха, ти ж собі метку хати поставив? Ні. Я Спальник оце пропав. достаю, я тут ставлю метку хати на той случай, якщо спальник проїбеться. Ну, хорошо. Рекомендую тоже. Там же ж можно поставить не временную метку, а постоянно, типу. Так, це звук типа ночі чи що вам? Да. Короче, там у нас есть хата с 3 черепками, там 2 стенки по 1500 хп, я пробив там вход в ту хату. Днем потом підемо в неї. Знаешь, Потом. как я підписав? Підписав Білий дом. Сука. Ну так, В прямому смислі. Так, Костик, а если я прокопаю так по кругу, типа периметр обозначу? Нормально буде, подивися, почав копати уже. А ти прокопати нашу хочеш? Типа зачем? Прокопати нашу хочеш? Щоб Так. шипи туди поставити? Ні, то ось дивись. Сірогай Серега, на да? этот пол. Ось же ми ж хату типу копаємо. От капаємо. А, ти туди? Хаті імеєш в виду. Ти Щас, в камері подожди, удобно. подожди. Я не проти, но тільки ти ж это, ти ж іди вровень з цією стіною. Лучше отсюда начни. блядь, перепад напряження в'їбав тільки що. Ну, ми тебе Ем. поняли, нічого страшного. Ага. Тебе ніхто не схавав поки що. Так він просто лівнув. Я різко пропав, да? Да. Він же вийшов. Ех, Костя. Тут Так. ще такі скріншотики охуєнні в мене осталися. Який Це конкретно? деякі. А. Да. Скріншот дома. Кольїв наших, сука. Охуєнно. Нічого, це ще вернеться, я ще покрашу нашу хату, нову башню в флаг України. Вон башня наша, їбать. А ви там мотоколі железні зробили чи дерев'яні? Ні, ти що, ми не настільки транжири по металу були, щоб железний Да, коня да, да. хуярить. Серий би Скільки заїбався металу їх надо чинить. переплавлювати? Та це переплавлювати, скільки його треба того металу, скільки треба, Ні, блядь, ні, кожний, та це так. Хіба надо обов'язково переплавлювати? Ну, і слідки, щоб чинити, там треба були. Все, можеш приглашати. Там срака. Там слідки треба були, да. Пише, що приглашення відправлено. Сейчас вообще попизже, по 40 этого камня ебаша. Да, по 40 хп сниму. Нам ще уголь треба. Патрони. Ну, Делай. подожди, от этой серии уже не спеши. Нам постепенно развиваемся. А там уже робототехніка, турелі, ловушки, вже вся хуйня там. А, до того ми ще не дійшли навіть тоді. До того ще далеко треба йти. Мы тогда так А, первый свой электрический стену, блин, сделали.
Ну Кстати, да, окей. ми тільки там до мотоциклів дійшли. А автожир він же одномісний чи багатомісний, не пам'ятаю. Що? Автожир? А, одномісний, Автожир скорее всего. Ми до нього не дошли. Ну, той вертольотик. Загрузились, полетіли кудись. Чисто. Та одномісний, Ага. ти просто подумаєш, Літаючі зомбі то, збили то нахуй. хіба що машина може бути многомісна, єдиний транспорт, який в цій Ну, ігрі. машина, там же ж, по-моєму, пікап. Там, по-моєму, 4 місця. Хіба пікап, а не УАЗик. Ні, пікап. Якийсь джипчик там, типу. Це після моцика. Поки його зробиш. Ні, ну моцик тема. До мотика дійдеш. Там в Може, Кості не можна моцик, стріми, а в скутер Кості був. стріми можна подивитися, як там на мотику ганяли. Так у вас же цей був скутер. Ні, Чи та я потім мотику тільки- вже У нас і маленький був, і мопед прям мотоцикл. Ну ви ж мопед зробили. Костя, Мопед приглаши. зробили. Один мотоцикл нам собі Серега. зробили. Єбать я голодний. Проще копати. Так у нас там жвачки, дивись, блядь, там пирог є, що хочеш. Да? Сейчас захаваю, бо що то має аж краснюче. Кстати, Костик, у тебе, щоб розуміти, тебе ж під інвентарем є твоя шкала води і їди. А то Єбать! зелененька, голубенька. Андрюха, де ти, блядь, був раніше? Серий, поняв тепер? Я тільки сам замітив. Короче, справа то под нашим инвентарем вода, а слева еда. Понял? Бать вони і запхали, звісно, хуй тебе скажу. Ти поняв, Серий, ні? Ні. Короче, дивися, там под інструментами в центрі екрана, да? Дві шкали, зелена і синя, поняв? Чуєш, я думаю, чого у мене 60 FPS постійно, блядь, а в мене вертикальна синхронізація стоїть. А, Йобана хуйня, так це ж блядь. ограничення, алло, нахуй. А все, я, блядь, вже й настройками балувався. Ян в КС вертикалку вирубив і FPS піднявся. Ні, Так і це в мене таке щас було, така ну, сама хуйня. 20 Гц, тоді наоборот було б хорошо. 103, 115 FPS щас показую. Якщо Серий, цей був би Так монітор, ти почув? Ні, ніхуя не почув. А снизу дві шкали, помниш, ти мене спрашивав, нахуя, зелена і синя? Які движки? ну, їда, вода. Под інструментами. Це Зелена і синя. Ага. Зелена це хавчик, вода а це синя. Ні, синя взагалі це левел. А, все, синя я її побачив. Я Синя? навіть тут не дивився ніколи. Я Ні, питав треба взагалі за подивитися. пуску, що зверху йде фіолетова, поняв? Ти і Вона ж зверху тут- питав, і знизу питав. Знизу я не бачу, то ти путаєш. Ну, коротше, хавчик Да, можна вона- дивитися знизу. води випив, вона підіймається. Це вода. Синя вода, Полезно, зелена їда. полезно. Раніше, кстати, не було це. Ну, імеється в виду, раніше ще хуй зна коли, блядь, до Альфа Ну, 7 давайте, нахуй ну, ще. знаєш, Це якась голодний. хуйня, пацани, тому що синя це вода, да? У мене до половини якоби є вода. І він у мене зараз пить хоче. Ну так, Ну, хоче пити, да. він напоминає тому, що він хоче пити. На Я тільки середині що випив води, мені синя пищевої шкала пищевої підійметься. цепочки. От це дивіться, всередині. хлопці, випив зараз води, і у вас синя шкала підійметься. Схавайте їди, у вас зелена шкала підійметься. Попробуй. Ну, Тільки що провір. от, наприклад, мене зараз опять хавать захотів. Сейчас пойду, От здесь і подивись внимательно. хаваю на консерву. И повышается шкала зелена. Да. Андрюха правильно все сказал. Послідить Вообще. можна. Что ты Ну, говоришь? типа, Костя, кажу, ти прям похуй. решив. По очереди, джентльмены. Похуй в тому, я кажу похуй в тому плані, що, блядь, він і так дає знати про те, що він хоче пити. По факту. Ну, А То ну, есть щоб, це знаєш, безполезно. не, ну мне полезно. Я тебе скажу Ну, так. мені не особо. ні, якщо на якийсь рейд виходить, там хати лутать. Наївся, напився, щоб потім не було стаміни, проблеми зі стаміною. Костя, а ти колектор роси можеш создавати, щоб воду собирати? А нахуя у нас фильтр есть? Ну, блядь, у вас є, у мене немає. їбать. Так а что, мы с Ёбать. тобой шапку не можем меняться? А що, можете чи що? Блядь, ты- Спасибо. Ты прям так кажешь, будто бы мы с тобой шапку не менялись ни разу. Не мінялися. Да ты пизды. Я от зараз пить хочу, допустим. Уверен? Да. Пиздуй. Візьми там накипячена є вода на кострі. Та нахуя її тратить. Взял? Каже, я можу ту броньку создавати і ходить з третім шлемом.
Потому що мені щас... Ай, блядь, не до цього. А де тут вода вообще? Ага, все. І наші копати і копати. Копати. А, ти Як прям сказав так зробив? Гулливер, їбать копать. А чого? В принципі, хуйня Привіт, Яш. осталась. Ти тут накопав такого глибокого, що страшно. Не, чого, порядок. Здох Гулливера, йому кажуть, їбать копать, да, бля. Так, а чого мене не добивають? Так, пацани, я ще 50 минут і все. Хорошо. Окей, боже, поздно. Ну, конечно, можливо, лапу на копанні. Ну, тут херня осталась. Копатели, блин, онлайн. Ебать ти чхнув нахуй. Ні, я кашляв. Щоб ти не Або здох. кашляєш став. Не буде, не переживай. Сидиш так ночью копаєш, у нервно, тут такий звук, блин, партії можна. Вот і помер десь Максим. Привикайте, пацани. Так интересно, я его успею доклепать на цих камнях. Мелон скоро Чуєш, Костя, апнеться. я тобі скажу, що з нашим етім, як його, з нашим люком буде тепер цей раз проще. Можна буде создавати на еті, як його. Кстати, ти дивися, щоб тут там не попадали ящики. Бо Вони не фізика вся. попадають. Уверений? Да. На, Да, вони свій як попадають, то ламаються в мусор і будемо без вещи. тепер пожрати треба. Лучше все реалістично. Ла-ла-ла-ла-ла. Яшечки. Помниш, як ми з тобою довбали це піщери, що нас камнями привалило? А, я дивлюся, Костя взагалі їсти нічого не готове. Отбився від рук. Кстати, да, Повар. ти вовремя мені знали. про це напомнив. Как там? Невыгодное вложение журналов получается. О, все на уровне. Мені ж нужна ще й водичка, помимо цього. Да, ты что здесь опасно так ставишь. О, я яичницю з беконом можу нахуярить. Ну так я ж не казав, 15 що штук. вже. Все, погнали нахуй. Так, яйца и бекон, точнее яйца и мясо собираем. Если хочете хавать. Ну, А я що не Всё. собирав? повар взялся за свое поварское дело. Будуть ресурси, буде хавка. Так, что надо В основному у приводить нас яйца и не мясо? хватає м'яса. Ой, не хватає того яйця. Ну, мене ж цього як його, як це написано. Кстати, Мене ж оце яйця і не може. бекон нам повишають ті характеристики, як я помню. Не помню. Я помню. И повышают нам здоровье. Ну, вроде, чтобы больше робот этого, нужен же ножик, чтобы больше мяса добывать. Да. Вроде как. Но нам же ж не в м'ясі проблема. М'ясо то олені якогось вийди, знайди і припіздяч. Нам яйця нужні в основному. Із-за яєць у нас все туго було. Ну, Так, зомбаки. Та ні, це я. Ти хоч закривай Я знаю. люк, йобаний в рот. лякав це Костіка. Нашугали оце хлопці. Ще один будь Здорово, вона здоров. в мене ще щось каже, чуєш. Спасибо. Твою мать. Не там блок поставив, де треба. Та така ж сама хуйня. Коль я не там, де треба поставив. Ох, Андрюха там по щам роздає. Та я в хату одну прокопав. Така здорова, така з ловушками дуже хата. Ну, Пам'ятаєте, ловушки ви готові? Ну, знаходили локації з ловушками. 100%. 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 100
Там десь типа огонь треба перекривати, там ще якась фігня. Я По так поводу перекривати огонь не делав такого, но був сталкивався. А по поводу того, що провалювався пол или чердачне перекриття, така хуйня була. Постоянно, да. Прям Да-да-да. це сама основна Видиш. тема, нахуй. Є такі. Ну, у нас типа видно, що блоки розбиті. Туди не ступайте якраз. Не совсем і видно, коли ти в кіпіші тікаєш від зомбаков, Серега не дасть спиздіть, коли зелені або якісь біжать, то ти не дивишся під ноги зовсім. Я помню на стройки пригав, піздець, блядь, я там чуть не здох. Та даже і самі зомбі провалювались. Ну да. Тоже логічно. Уже попізже, уже від носа обретаються. Блин, стрёмная хата. Здорово, стрёмно. Жуля повылазили с котенят. Я так понял, пацаны начали на расслабоне, да? Угу. Я строю колья. Понял. Андрюха, Я Пизди хату зомбі. лутаю, что там под нами. Поиска чего-то ценного. Може інструмент надо, бо що зря оце навики прокачував добичі. Що зря там навики качають добичі. Кстати. А я так поняв, коли цепляєш колья, вони не ламаються. в смысле цепляешь? Ну я тільки що Ламаються. зацепився за колья, воно не поламалось. Серый А ломается. урон тобі. ХПшка снялась. Ну Ломается. типа, не поняв. Вони, короче, зробили прочність більшу. Бо Ну, раніше ти цепляєш їх і вони сразу і корежаться. А, ты це имеешь в виду. Ну, може Да, вони щас. поміняли эту анімацію. Там уже игроки задолбались уже их колы уже ремонтировать. Да-да, особенно серий. Та ну да. Яйками десь зачепив, коли перепригуєш. Ти там сильно больші лабіринти не строй. Ну вийдеш, побачиш. Та я вже виходив, то і сказав. Та нормально, чого ти не гоні. Пойдем. Так, що, можна спальники ставити. Я букви Г делаю так, щоб вони просто этот самий А чого ви? блукали. Да я ж оце йду. А спальники? Але точно, ви ж не спальники. Забрали. Туманчик, туманчик. Сідріть ви тут колі наставили. Йоп. Це от Андрюхи, блядь. Я такий, ай, блядь, яичко. Да, щоб я точно в хату не пробрався. Так, тепер до ящиків не забратися. Не, чо, уже потихоньку приобретає від. Так, можна Блять, як відкривати. спальник ложить, ёбаний рот. Так вот вот сюда лучше рядом ставляй. И все. Серый. Так він не ставляється. Правой кнопкой. Ні, він крутиться. Нафіга нам такий? Отойди. Правой Кожного кнопкой дня. ставляй. Правой. Все. Так, утро, ну що, пиздуємо по квести? А, ще торгаш не відкрився. Ти жирна сволоч. Жирна скотиняка. Не, благодари. Джеймс Бонд всегда рядом. Стоп, ты сейчас не понял, ты что, его через дверь завалил, ты что? Ну да.
Ну, чого Там він же ж здох? дирка була в дверях. Дирка була. А це там. Вообще не чув, що я стріляв. Ні, я думаю, він такий біжить, упав. Думаю, ладно, може глюк якийсь кібах. Споткнувся, да? Пацнувся чисто, да. Не, ну а що? Хорошо. Холодненькая водичка. Блін, тут двері вроді прочні в цьому зданні, але вони щось так швидко виносять. Я думаю, двері ми ставити не будемо. У нас. Пускай люк буде. Ну да, на нього й менше ресурсів буде. Та що люк теж прочний можна зробити. Ну, Да, металічний да, теж да, да, можна да, зробити. да, просто його апнуть і все. До 15 тисяч, да, серий? Ну да. Давай його ти мій. А, це ти тут стріляєш, піхи, тому це зомбаки ловляться. О, я разблокировал тяжелая броня качество 1. Ого, Сильно. Да. хорошо. Мені теж броню крафтить. Кстати, ми тут Та теж тут все пробував. броню понаходили. А я крафтить можу. Желізну. Да, фонарика не хватає пиздец. Щось десь кипіш. Де ти кипіш? Андрюха, ти обійти можеш, якщо що. Серега так і бігає, тільки. Такого опити капає. А, це дивить напряму. Все, понял. Интересно, а де у них головний лут? От ящики пропустив. Гнилим м'ясом. Якась... 7 слитков стали. Хорошо. Ого. Опа, сейф. Що, будемо зламувати чи ламати? Ну а что делать? Тут 2500 вообще хуйня. Ни о чем. Костя, я тобі два поварські книжки знайшов. Ці Окей, дві окей. штуки. Де, він, блядь, лежить без ноги, в нього нога дірвана, короче, блядь, і в нього кров цебенить. Ні, це сейф маленький, тому быстро. Да, я ж кажу, це так, ни о чем. Чисто на розслабоні. Та да, він в мене Ну, навіть не запихався. Це взять би бур, зараз і буром його. Ще чуть-чуть і левел лапнеться. Я бачу, буром ціле здання сносить вообще почистую. Мені кажеться, или, блядь, зробили в 7 деки так, що левел швидше апається тепер. Ні, це перший уровень, так. Просто ми ж з тобою вже не на перший були. Так, скоро сейф доламаю. Блядь, аби обрез був, це ж пиздец. Мені з обрезом так кайфово. І, блядь, А що, быстро обрез помощник перезаряджається. дробовика? Ну, А, конечно. дробовик из дробовик- трубы, потом... Да, він же двустволка, потом однозарядний. друг. Ну, типа, я не знаю, я не доходив до дробовика, який самозаряджається, ну, двохстволка, блядь, охуєнна, я тобі скажу. В'їбав 2 патрона, перезарядив, в'їбав. Пацани, не забувайте про іспитання. За них левел дають, я вам тільки що цілий левел. Почти апнув. Четвертий ножик дали. Ні, немає. Я тепер 11 уровня. Так, а ти Патнули ці Серега не команди. знаходив главний лут? Типа цей. Типа що? Ну, типа ящики главний не знаходив, може вони десь там. А, бачу, він отут, смотри, главний лут. Тут через стінку треба пробитися якось. Не-не-не, стой, подожди, по-любому тут якийсь ход є. А не Та ламай. тут це входить, давай проламаємо нафіг. Та там 29 тисяч, по-моєму, ти що, гониш? Ні, 1200 у стінки. Вон. Це 30 тисяч це тут їх через ставить. стінку. А що, проламати. Я вже один блок слав. Я сейчас лучше вокруг здания біжу, може десь тут лишній ход є. Та хер, вход є, там вже все облазили, не знайшли. А там якраз ящички, сундучки лежать. Не знайшов ход?
Ні. Якусь Я сумку. вчора там поки знайдеш лабіринт, облазиш. Лабіринт. А ні, подожди, якась вірьовка на чердак веде. А може з криші якраз? Ого, тут лабіринти. Все. Хто хрокав, блядь? Я вже почти заліз. Так, іди нахер отсюда, ти. Ти там зомбаков ганяєш. А це тут у мене на криші. Бо я теж чую, що там такі. Та йди нахер отсюда, блядь. Та я проліз. Так, що тут у нас? Тут у нас? Оце 2 хп оставили мені. Здорово, я теж проліз. Ого. Що, поіграємо в боулінг? І собаки тут. Тікай, тікай, Ай-яй-яй. тікай. У мене хп вообще мало. Ну, хоч є місце їх покрутити. Так, не запрыгивай, я ще толстого. О, гіпс знайшов. Гипс, то хорошо. У мене 4 хп. Бачу, сейчас последний зомбак тут тусуется. О, я дробовик 2-го уровня знайшов. Вообще кайф. О, то. Типа з труби? Ну да. Йобаний в Ого. рот, це він каже, та чуть-чуть нахуй. Ти про що? І що це за звук? О, книжка для Костика. Поняв. Ніхуя. О, оптику знайшов. Ого. Оптический прицел. Іди ламати сундук будемо. Можеш відкрити? Щоб нашому окну пізда не прийшла. Бо вони там поливають. Ніхуя. Що це за звуки нахуй? І Шахет. похуярять там. Це виходи, походу. Все роблять. Прикинь. РСС-2, походу. Кнопка була. Та є ніхуя, а чим вони так хуярять? Що ж, Сундук, ламаємо? Що ламаємо? Андрей, сундук, кажу, тут є, не взломаний. Или отмички надо, или ламати. А, отмичок у мене нема. 5000 Ну, хп, так от. я і... Андрюха, Це чув, хуйня. да? Угу. Та пізда, ну прям рядом так, настолько гепає, що аж по всій хаті вібрація пиздує. Ну так, серйозненько вони полупашили. Маєш Ламався тепер. напрягло то. Так, і тобі книжку знайшов. От, по стінам нахуй вібрація пиздує. Да, десь рядом. Опа. Летить. Чи щось Як ти упало? бачиш? Воно прям так уї, буде, будто випадає. Бач, Андрюха, вже 2600. Вообще ізі. Та я в окно дивлюся, так чисто зажав ліву кнопку миші, в окно дивлюся. І що там? Бачив? Ну, то я не видно, темно, що ви там бачите, я хуй. Там ми чуємо просто, Темно. тут а у нас виє, будто би упало. То, фу, Каже, глазами чуємо, ухами бачимо. Ахаха, смішно нахуй. Ну а чо? Скоро ящичок под корицем. Там, прикинь, Серега, двустволка лежить. Є. Було б хорошо. Він обожає цю тему. Да. І там А самозарядний Костя, дробовик а Кості нравиться Магнум. того уровня. Ні, самозарядних дробовиків ми ще ні разу не знаходили. Там їх, Шестого походу, уровня. тільки крафтить треба. Блять, яйцями зацепився за этот. За колія, нахуй. О, налобний фонарик я знайшов. Отлично. Модификація, Типа типа. полезно. Ні, іменно, ну да, модифікація. Нахуй я дрова брав, я вже забув. Пізда, сука. А, все, вспомнив, що броню скрафтить.
Так, це не що виходить? Все по блуту, чи що? А, Слушай, сука, точно, Уже нам по же городу липкая висит лента надо. Да, Если так не этой ошибаюсь. брони 5 качества. О, ніхуя. Андрюха, а ти де? Я напротив. Чуєш, на, я тобі дам кое-що. Якщо в тебе на касці місце є, ти нічого не Другу ставив? минуту. А, в тебе, подожди, в тебе ж фільтр для води є. Вы очень голодны. Блин, я знаю. У Короче, нас пора дома виходити. есть бекон. Готовый. Да я теж жрать хочу. Буду покопать. Все дело. Поки лазим, гуляем. Отдыхаем. О, Костик книжки набираю. 2 книжки для Костика. Костя, на книжки. Сейчас. На, цю хуйню надо. Я налобний фонарик цепив вместо неї. А мені пока нікуди. Ага. Так, пока металл. Тряпка. Волокно. Ніхуя, 14 ремнаборів, це вже хорошо. Сколько? 14. Принадлежности для изготовления брони. Прикольно, прикольно, прикольно. О, а ну тяжелая броня, що в мене там є? Слишком много ресурсов на ней надо. Да не знаю, может там по-простому. Ага. Не, по металл, наверное, нужно. Нам еще до металла жить и жить. Пацани, ну. А, це одежда, одежда броня. Бродяги. Броня. Подожди. Все, я маю 5 левел. Забыть торговцу сходить надо. Тут і Не одежду забудь можна к создати. торговцу сходить. Бідний котик злякався. Путі-путі. Ага. Так, так, так. Так, а що я хотів? Це він залутає цю хату нещасно. О, бачу головний лут. Блядь, де пір'я ділась? Ага, А вони були взагалі. да. Ну, якщо були, то хорошо. Не, ну в принципе мы на верстаку можем создать одежду бродяги. Броник, ботинки, каска, перчатки. Сука. А де ж стача? Блять, він мене жрать хоче. Так, я все. Що ти все? Доіграв? Не, я имею в виду этот. И так залип тут, а. Погнал этот. Що, не стойки? Погнал на улицу. Там якраз Там торгаш дощ іде, може не очнувся. підеш. Блять, опять яйцями зачепився. Сука. Що такі всі машини в окрестностях пустые? То машини всі поблутували. Даже не знаю. Хто це міг бути? Хто з таким промишляє, інтересно. Наш самому цікаво. Хуліганством таким. Ну, перша машина, яку побачив, яка не обуслана. 1000 лет тому спустя. А вы задание сдавать собираетесь? Ну, так это тоже надо зробити. Бажано знати.
Культура природи. You're not bringing Блядь, that подожди, smirk я off ж, your face. сука, у мене Doing жизньки one нахуй, job йобаний в doesn't рот. make us Я думаю, fast. 5 отмичок нам надо буде, да? Та тут одна всього. Я думаю, що куди я собрався? У мене хп ніхуя нема. Блін, ну хі. Now that you did the Ніхуя, ви вже job, 3000 I цих guess набрали, you да? ain't that damn bad after Які ви all. дядьки? Там і дядьки страшні. Єбать, Я не вже поняв. Вроді би квести не виповняв, а вони зараз этот. Мені чувак видає награди хуй пойми за що. Чуєш, а ми скоро велик можемо создати, да, я так поняв? Да. А є з чого? Я скоро Так, верстак це получу. Ми ж квест виповнили ось недавно. Ну да, точно. Ось надо збігати. Торгаш. Надо подождіть, поки не йдіть. Я сейчас посмотрю, чи в нього є якісь інструменти, щоб нам купити. Собиратель є якийсь. При охлаждении поверхности увеличивает скорость сброса росы. Для этого. А, знаєте, то ж на станцію збору роси. Чи як Скорее там всего, что да. Ой-ой-ой-ой! Блядь, злякав мене, я думав зомбі, йобаний в рот. Вони сюди не пролізуть. Сука. Може, і Та пролізуть. хуй його знає, можуть і пролізти. Папки захватить с собой. А чим одежду чинить? Ремкомплект. В Прям натурі? комплект не все прям чинить. Яй. Хуйово. Та ну Все да. прям комплектами. Вообще не здрава хуйня яка-то. I'd На go broke посердце with цих more комплектів. customers like you. Та це до того моменту, коли почнемо создавати. Там говно вопрос. Вы бабки захватить? И Ну доллары. я вже виліз. Бабки І і долари. дітки Андрюха. захват. Блять, я з собою тапочки 4 уровня взяв случайно. What Кому the надо? hell do you want this Так, time? бабки захват. Де у нас бабки, бабки, бабки? Ір, де бабки у нас? Вони там в лівому верхньому углу, подивися, в якомусь ящику. Справа, справа. Ну. Ілі в верхньому, ілі в нижньому. Та ходишки вже. Нема цих бабок. Шлей куди-то. Ще не бачу. Андрюха, тобі 4 тапочки надо? Та ні, не горить. Ну я поламаю їх. Thank you very much, and now you can А у go тебе прям fuck такі тапочки. yourself. Не в'їбати. Ні, щось не може бабки знайти на турі. Ось диви. А ні, бабки знайшов, це 3500. Там ще Ні. доллары були. Ні. Долар. Да, 197 долларов. Опять ящики засрали, опять не так сортировать. Кстати, вообще-то цей костюм, що у нас сейчас первейший, він должен нам давать баф до маскировки. Ты там, блядь, Я будто бы кричишь. Що лучше взяти, патрони для дробовика или 5 самодельних бомб? Трабаш. Я теж так думаю. Конечно, на дробаш бомбу кинули, нема на дробаш, наверное, з тобою буде. О, ще плюс 400 в мене этих самих. Патронов. Или фишек. Не-не-не. А що ми Кидаєш. будемо покупати? А. На день. Я хочу книжки купити. Або, Що? або знайти станції якісь, блін, ну. Виходь, Або я ти інструменти. їбала. Виходь. Давай, диви як. гляньте, Фу, що є. фу, Подивись. фу. Кидай. Фу. Так, я за Костику дам книжки по готовке. Все, це повикидав. Угу. Розберете. Що там, в когось ще завдання осталось? Тиквенний чизкейк. Создать Зараз могу. я дам свою місію. У мене ще ось за зачистку. То, що Направиться к точке сбора. Це хто взяв сейчас? Я. вітаміни, патрони, булижники. Стреля. А в Андрюхи бабка-то стара нахуй. В возрасте. З сікелями? Ух, пиздує, конечно. Диви, у нього тут, блядь. Припаси, Двохстволка, сука, лежить, і він мені її не хоче віддавати. Сюди, нахуй. Хіба то до... ну да, обрез бачу. Ну подожди, да, я сейчас Ай. проверю. 400 монеток я You зовут. hungry or something? Я застрял в твоей Бать, маске. Кості. Да, я бачу, я ізнутрі тебе бачу.
Там 400 монеток я залутал. Это хорошо. Ніхуя. Що? Він будто ми над нами. Могу пропасти, якщо що. Чо? Могу А, пропасти понял. внезапно. Все, вроде бы отлетає. Фух, нахуй, не так страшно. Я тільки що звук чув, то по ньому, да? Да. Я Ага. таки тоже. Схема модификации роботизированного дрона, поддержка. И тут, блядь, этот... Мишка, башка Мишки. Походу, Так десь есть сейчас, какая-то походу, чую, сейчас десь в'їбе. Низько летить. Чтоб падает. Так, тихо. Давай ти не будеш на стрімі це розказувати. Я не конкретизирую. Ну, все равно. Так, я пішов на місію. А можно и на миссию пойти. Я Ще, хоть ще, 4 ще зірки одну залутав. мою времени у нас хватить. Блядь, диви, вони пофіксили цю хуйню, я не можу до нього залізти за прилавок. А раньше що А і можна не було такого. А, Ні, ні. та в смислі, ти можеш на стрімах подивитися, як я застрявав в ньому. Ну, я тобі кажу, застрявав дивись, чисто потому що баг був. Так, було ж? Я через стіл перепригував і забігав до нього. Чесно, в нього Сміло. Ну, Cha-ching! забіжиш туди. ніякого знайшов. цінного товару нема. Кроме книжек. О, я молоток гвоздодер можу создавати. Автомат из турмы 4-го качества. Біжим на... Ой. На этот. Які із двох квестів нахуй? Прямо туди. Зараз. Ні, не туди, не туди. У мене юзе показує. Да, на юзе. 180 метрів, да? Так, хлопчики, я на чайний шагриш. А що ж ти все ніяк не здохнеш? Да ну отак от. Ти там хоч не всікаєш, а після таких кашляній. Що робиш? Понял. От резкості. О, водичка. Поп'ю. Чого можна? О, А то давай я сразу. хоче пити. Тобі кинуть? Да. Тоді подожди. Позащищай мене поки що. Тільки не в воду. Ага, то щас накакає нахуй. Та нахуй пішла. І на опасне містечко. Поперся я. Короче, розбрую тапочки. На. Тапку. Ох, мене поперло, блін. Капець. Як будто би хайр миєш. Як кишеня нахуй. Оп. Да, оце мене поперло, звісно. Куда 4 зірки, 4 черепка локація. Дурака як кусок. А, це вже 5-й шлем. Да. Чого мене сюди поперло? А ти бачиш, які у мене Тебе ботинки? Які я приніс. Да. Тільово. Хоч! Плюхан. Хоть удари бокса поотрабатывай. Автобус. Школьный. Пустый. Блин, патики шипы хорошо помогают. В этих, когда опасные Чуєш, а локации. тут ви вже, я так поняв, луталися, да? Maybe.
Тому що тут все пусте. Ну я тоді активірую задання. Подожди, не активируй. Нет, не лутались мы там. Так там пусто все. Але щось я... Може машина пуста. Ні, внутрі все пусто. Нет, ми тут не уверені, щоб ми тут лутались. Ну може Андрюха бігав. Може, я вже А ні, вон, дивись. Не відкрите это. Оп. Та пусто тут, я тебе ще раз кажу. Вон баба зверху. Так це ж я. Та нет, не пусто. Наверху не залутано. До конца не залутано. Мається на Ну, я увазі. можу создавати бинт первої помощи. Отлично. Ох, ніхуя себе вона в позі з ротом відкритим. Фу, Все сука. для тебя. Так стань так, стань так, подивись на неї. Вона як будто би ти її подмигує. Та ну, Ні-ні-ні, так вплотну, так підійди, а так стань. та ну. Прям шмара. Андрюха, йди до нас. Ёбаный в рот, подожди. Тут твоя срака же в хате потеет. Пошел. 4 звезды в хате. 4 черепка, блин, потеет как тварь. Не сдохнет. Я тут в детском садике нахуй. И скоро- Пизда. Та були тут, а тому що тут даже мусорка залутана. Бать, я быстро перемещаюсь. У мене хата не залутана. Все, я починаю. Подожди, ты без мене, чё ты начинаешь? Я он ще лутаюсь, ключики он, пожалуйста. Парковку не забудь. Так, что там? Раз. Два. Ну, в принципе, можно начинать. Ей, тук-тук. Топорик второго уровня. Обычный. Комп. Як же херова Так. голодна добра. 20 минут. Ага. Якого? До окончания. Бать у неї сіськи як силикон. Це ж так і зробили спеціально, щоб таке кубили. О, гаечный ключик. Качество пара могу создать. Я тоже могу создать. Ай-яй-яй. Фу, єбать, вона тільки що аж розприскалась. Ла! Що ж ти на мене розлетілася все? А, то есть есть журнальчики, которые просто экспу дают. Ничего себе, не знаю. Ну, то есть, журнальчики, які просто экспо. Имеется в виду, что ты уже, Ну, например, журнальчик книжку падал, такую уже да? прочитал. Модифікація патронаж. Костя. М. Диви, який я сексуальний. Угу. А мы все уже, получается. Ну, получается. Пошли парковку обследуем. Вернуться к торговцу. О, Костику ще А, журнальчик. ні, не дали. все, ти тут їду не обслідував. Обходим. Мусорку Костик пропустив. надибав журнальчик. Я почув. Це письменний стол. Ти дохуя чого пропустив, Костя. О, А що це за значок з заданням?
Це ж саме. А я тобі казав. Що за нахуй? Андрюха, об'ясни йому. А чому машини не обновились? Обновилися, я вже облутав їх. А ти, сука. Ішак. Ніхуя не ішак. Ну, Типа ладно. 3 дня хочеш? О, Джеймс Ган. Ми з Андрюхою питались туди попасти. Що-то... А Нормально ми тут. серія опять отлетів. Щось і у мене трошки теж провісло. Може перепадає. Серйозно. У мене все на тому все норм. Серій отпав. Серйозно. Ти тут? Алло. Андрюха? Що, я тут. У мене щось просто трабл з інтернетом. Та вроді поки норм. Алло. Я так У мене, понял, короче, опять перепад напряження в'їбав. буває. 251. Опа, крикунья. Серйозно? Уже? Да, только що Не почув. рано ведь. Єбать. Не, Ось не вона рано пиздує до мене. Єбать. Челюха кажу. її кончена нахуй. Бать вона стрімна. Позвала. Короче, я, мабуть, уже поки не заходить не буду, тому що смисла не бачу на 20 минут. Та ти б хоча б на вазу прибіжав би зараз. Ну, блядь, не знаю, у мене он мигає, короче, не дає включити. Я тебе Це поняв. ж в мене тут Ну дивися. якісь приколи. Якщо спію, зайду. Да, реально, дві крикуні були тільки що. О, бачу, Костя бігає. Саме тут толпень просто шерпиться. Зараз помогу в толпінні, поки що мене птиця не замотить. О, птиця. Єбать, що їх тут так дохуя, як апокаліпсис такий. Це ж крикуня їх призиває. А понятно, так я їх двох убив вже. Авіагруз. Да, чую. Що, Костя, доб'єм цю хату, бо я її дрочив. Давай доб'єм. Тільки дай мені спочатку добити толпу. Я подохла от кровотечения. Там мене по патронам. Ну, гусь по спреї позбігала. Після станіни вообще тяжко. Води не Пойди попий с этого ручейка пустыми руками. Так, вже не закінчити буде. Так, сейчас навыки подивитися. Наверное, добычу прокачать. Ты хату хотел долутать, нет? Угу. Долутать, бо я там бідно лутав. Но як не долутав. Не знайшов головного лута. Контейнер. Точно закрась такий главний лут. О, тут такі покупки. Ага. О, і такі. Да, стрела в молоко влетела просто за секунду до выстрела.
Чим ти там это? Те, що нема этого? На шапці нема... Я ж тобі скидав усилення. А? Давай. Я ж О, тобі два фільтр набора. давав. Пушка. Може давав, може вложив уже в ящик походу. Блін, ти би спокійно мог воду пити даже з ручейка. Грязно, не грязно, похуй вообще. Та я ж понимаю, що таке фільтр. Хто там лазить? А он, сука. Застряла текстура. Так, ти розложився? Не розложився. Щось провисає інтернет, що перепади якісь напряження. Ну таке чувствується. Maybe. Каменное копье третьего качества. О, це хорошо. Броня шестого качества. Броня 6-го, то вообще пушка. Лючками все обставлено. Да, це така хата вся в колючка. Зомбарів. Куди, добавили. куди? Пошли долутаємо здесь. Там, мне кажется, тут я уже все болтав, надо в подвале. В подвале Почти. главное. Почти все. А може і на крыше. Тут уже Так, жопа, жопа, жопа. Жопа подкралась незаметно. Так, там ще зомбака 3. Ось там до хера. Де там? Топ один здох, а як він так быстро здох. Гроші. Тряпки. Тут, кстати, может быть таки в химзащите. Да нет. Нет, это не сейф. По кругу пустили. Запиздили. Так, без 10 минут. Нам надо успеть вернуться. Да, сейчас. Нашел, кстати, части легендарного оружия. М? Так, если быстренько лотнуть вниз самый там, походу, главное лут и побегти на хату. Наверху був? Да, де- Що? Був на криші? Да, на крыше вже був, надо в подвал идти. Вот мы уже везде були. Кухня. Кухню долутать. Пошли в підвал? Угу. Я быстренько кухню долутаю. Так уже нагребаю, все, что есть. Так, тут... Ну, ящик всё, там был. Слухай. Хочеш забрати? А? Не влазив в мене. А, заберу. Блин, что за двери такие? А, просто хавчик. Так, а де подвал, де подвал, де подвал? забрав? Ось подвал. Ось тут. Лопата третього уровня. Так, мусорка. Оп. Тогда всякий ход. Потайной.
Тим защита. Ну, тут, наверное, главный. Комната. Главный лук. Сейчас химию подобываю. Тоже пусто. Аптечка. Забери її туди. І Окей. это, там, де у нас пробірки стоять. І тумбочка тоже. Бля, і Да, тут щас тоже на візьму. столі. Я І выгребаю. там тоже. Шкафчик цей не забрав. Добре. Ти. Лево, Окей. лево шкафчик. А, шкафчик вижу. Ох, чую, нам Добре. пизда сейчас буде. Алло. Алло. Ох, еб твою мать. Виглядає страшно, якщо чесно. Як Вон думаєш, толстуха. рисковать? сзади. Толстуха? Толстуха вон. А ну стой. Чуєш? Ви бачили, що я вам в Так, Дискорді бачу. скину, як у мене лампочка дискотеку устроїла на кухні? Ні, не бачили. Ну, зараз можете чекнути. А мы пизда наружу щас сломали? буде. Ёп. твою мать. Ой, Да, желтоглазик. маленький. Не, пошли отсюда, Андрюха, Андрюха, пошли отсюда. Наёбленная. Давай, драпаем отсюда. Я съебал. У мене ж оружие сломалось, у мене дубинка сломалась, пока я лежал. Всё. Ну-ка. Это якась вещи забыл. Ой. Я съебался. Лягу нахуй. Тем более час ограничений. Там это... Нет, не бачив оцю эту музику, но знаем, что этот аирдроп прошел. Почув серый? Надо якась вещи забрать. Ёб твою мать. Не долуталось. Угу. Надо якась вещи забрать. Давай, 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 давай. Короче, Я ладно, пытаюсь. пацаны. Спокойной ночи вам, хорошей игры, у мене опять свет. Да мы Ебало сейчас перепадка. будем заканчивать. Ага. Угу. То я думаю, нема смисла мені сейчас уже опять ждать, поки ми... Не, ну включиться. нічого, і Та на ні, тому ну, спасибо. Дякую за ігру. Що, на наступного тижня чекати? Побачимо, що там буде, як там буде. Мгм. Якщо що, я отвечу, напишеш. Свяжемся. Добро? Мгм. Алло. Да, добро. Да-да-да, добро. Все, на добро, не тоді. Давай. Я пытаюсь шмотки забрать, не получается. Там красноглазец. Собака. Так, я в хате. Где там шмотки? Помнить надо. Не бийте мене, не бийте, суки. Прошел, Я, походу, спиздил и хер ушел. шмотки заберу. Не працює так? Перегруз, ёб твою мать, только перегрузу не хватає. Курва. Забрав шмотки і перегруз. Я знаю, що тобі пизда. Блин, Костик, я нашел главный лут, тут какой-то ящик с кодом. А ти що, военным. відпиздив їх чи що? Не, просто пробежал. Пошли, наверное. Там еще, короче, будет ящик, военный ящик с каким-то кодом. Я понял, будемо мати на увазі. Есть, короче, какой-то выход, только я не могу его поломать. Тут земля, типа, закупана. Андрюха, Короче, путь. Я ж пытаюсь вылезти. Я же знаю, что уже не заканчивать. Пиздеть просто. я позначу сейчас. У нас не получилось. Ёбана земля. 10 хп. Ну, короче, там все равно долго копать, поэтому, наверное, вырубаю. Ну що, любі друзі, на цьому стрімчик буде завершено. Наш другий стрімчик по виживанню в новій версії вже, в релізі. Тому дякую вам за перегляд. Якщо ви переглядали даний запис із Ютуба, тоді натисніть на підписатися та дзвіночок, щоб отримувати наступні повідомлення про завантаження записів. А якщо ви дивилися через Twitch, натисніть на сердечко і ви не пропустите майбутніх стрімів. Пока!
Не пропустять.